Розділ 19. Враження та висновки міс Офелії. Продовження. Томе, не треба запрягати коників. Я не хочу кататися, сказала вона. Чому, панночко Єво? Ці речі западають мені в серце, мовила Єва. Так, западають у серце, серйозно проказала вона знов. Я не хочу нікуди їхати. І, повернувшись, пішла в дім. Минуло кілька днів, і замість старої Прю хліб принесла інша жінка. Міс Офелія саме була в кухні. «А що таке з Прю?» – спитала Діна. «Прю більше не ходитиме», – загадково відказала жінка. «Чому?» – здивувалась Діна. «Померла вона чи що?» «Ми не знаємо до пуття. Вона в коморі», – сказала жінка, позирнувши на міс Офелію. Коли міс Офелія купила хлібців, Діна пройшла за жінкою до дверей. «То що там усе-таки сталося з Прю?» – запитала вона. Жінці самій кортіло про все розповісти, і, трохи повагавшись, вона тихо й таємниче промовила. «Ну, гаразд, тільки ти нікому не кажи». Прю знов упилася, і її замкнули в коморі. Вона була там цілий день, а потім я чула, як вони казали, що її обсіли мухи, і вона мертва. Діна звела руки догори і, обернувшись, побачила поруч себе маленьку Єванжеліну. Великі, незбагненні очі дівчинки розширилися з жаху, щоки й уста побіліли. «Ой, лишенько, панночка Єва зараз зомліє. І як це ми не догледіли, що вона таке почула? Ну й розгнівається ж її тато». «Я не зомлію, Діно», – твердо мовила дівчинка. «І чому це мені не можна такого чути? Певне ж, слухати мені легше, ніж бідолашній Прю було мучитись. Ой, та що ви, ця історія зовсім не для такої малої тендітної панночки, як ви, ще гляди до смерті не лякаєтесь». Єва тяжко зітхнула і повільно, зажурено побрела нагору. Міс Офелія стривожено запитала Діну, що сказала їй пекарева служниця. Діна переповіла їй усе до слова, а Том додав до цього деякі подробиці, що їх вивідав у тієї ж таки жінки ще вранці. «Обурлива історія! Жах та й годі!» – вигукнула міс Офелія, заходячи до кімнати, де Сен-Клер лежав, читаючи газету. «Ну, яке там ще неподобство скоїлось?» – запитав він. «Яке? А ось яке. Замордували стару Прю», – відказала міс Офелія і детально переповіла йому все, що чула, особливо наголосивши найразючіші подробиці. «Я так і думав, що колись цим скінчиться», – сказав Сен-Клер, знову беручись до газети. «Ви так і думали. А ви не думаєте, що треба щось вдіяти?» – спитала міс Офелія. «Невже у вас тут нема чиновників, що втручались би у подібні справи?» Заведено вважати, що в таких випадках найбільш зацікавленою особою є власник, і що це досить надійна охорона. А коли людина сама воліє знищувати свою власність, то я вже не знаю, що тут можна вдіяти. Здається, та нещасна жінка була злодійка і п'яничка, отож навряд чи вдасться збудити до неї співчуття. Це ж нечувана жорстокість, це просто жахливо, Огюстене. Люба сестрице,
моєї вини тут нема, і зарадити цьому я теж нічого не можу, бо якби міг, то щось таки вдіяв би. Та коли низькі, бездушні люди чинять відповідно до своєї натури, що можна вдіяти? Вони повновладні господарі, свавільні деспоти. Втручатися в цю справу марно. Нема такого закону, щоб хоч якось до неї прикласти. Найкраще заплющити очі і затулити вуха. Оце єдине, що нам лишається. Як ви можете заплющувати очі на таке злочинство? Люба моя сестрице, а чого ви сподіваєтесь? Адже цілий народ, принижений, темний і пасивний, беззастережно віддано під владу людям, ані трохи не кращим від більшості жителів нашого світу, людям безпорадним і нерозважливим, що не вміють навіть впильнувати власної вигоди. То що ж робити в такому оточенні людині благородній і чутливій, як не заплющувати очі і не придушувати порухи серця? Не можу ж я купувати кожного нещасного, якого десь побачу. Не можу й стати мандрівним лицарем і карати кожну несправедливість у цьому великому місті. Найбільше, що я можу, це старатися не чинити несправедливості сам. Вродливе обличчя Сен-Клера на мить потьмарила досада, але він зараз же весело усміхнувся і сказав: «Та ну ж бо, сестрице, не дивіться на мене так грізно. Ви оце побачили краєчком ока лиш маленький зразок того, що так чи інакше діється в цілому світі. Якщо вдаватися в усі болі і кривди навколо, то й серця не вистачить. Це однаково, що надто пильно доскіпуватись до кожної дрібниці в тіненій кухні». І, відкинувшись на канапі, Сен-Клер заглибився в газету. Міс Офелія сіла і витягла своє плетиво. Вона сиділа, аж потемнівши з обурення, і ревно плела, та думки пекли її вогнем. Нарешті вона не витримала і заявила: «Знаєте що, Огюстене, ви собі миріться з цим, коли хочете, а я не можу. Боронити такий лад просто ганебно. Ось як я вважаю». «Що таке?» – спитав Сен-Клер, зводячи на неї очі. «А, ви знов про те саме. Я кажу, просто ганебно з вашого боку захищати такий лад», – промовила міс Офелія, ще дужче розпалюючись. «З мого боку, голубонько? А хто вам сказав, що я його захищаю?» – здивувався Сен-Клер. «Звісно, що захищаєте. Всі ви південці. А як ні, то чого ж ви тримаєте рабів?» «Невже ви така свята простота, що гадаєте, ніби ніхто в цьому світі ніколи не робить того, що вважає за несправедливе? Невже вам самі не трапляється чи не траплялося такого чинити?» «Коли й трапляється, я потім каюсь», – відказала міс Офелія, старанно орудуючи спицями. «От і я теж», – докинув Сен-Клер, чистячи апельсин. «Я тільки те й роблю, що каюсь». «Чому ж ви й далі чините погано?» «А ви, моя люба сестрице, ніколи не чинили погано після того, як покаялись? Хіба лиш тоді, коли було надто важко встояти проти спокуси», – сказала міс Офелія. «Ну, то мені теж надто важко встояти», – мовив Сен-Клер. «У цьому от і вся причина. Але я завжди постановляю собі ніколи більше не піддаватись і стараюсь бути тверда. Я ось уже 10 разів таке собі постановляю», – мовив Сен-Клер, – «та все ніяк не виходить. А ви вже позбулися всіх своїх вад, сестрице?» «Огюстене», – поважно відказала міс Офелія, відклавши своє плетиво. «Можливо, я заслуговую на те, щоб ви докоряли мені за мої вади. Я згодна, все, що ви кажете, цілком справедливе.
і ніхто не знає моїх вад краще від мене самої. Та здається мені, що все-таки між нами є істотна різниця. Певне, я радніш дала б відтяти собі руку, аніж погодилась десь у день чинити те, що я вважаю за погане. Та ну ж бо, сестрице, сказав Сен-Клер, вмощуючись на підлозі і кладучи голову їй на коліна. Не беріть цього так близько до серця. Ви ж знаєте, я завжди був негідний і зухвалий хлопчисько. Просто я люблю дратувати вас. Ото й тільки, щоб побачити, як ви розпалюєтесь. Як на мене, ви до краю, до знемоги доброчинна особа. Така доброчинна, що мені аж не сила про це думати. Це ж дуже серйозна розмова, друже мій Огюстен, сказала міс Офелія, поклавши йому руку на чоло. Страшенно серйозна, погодився Сен-Клер. А мене в таку спекоту просто нудить від серйозних розмов. Де ж би то заноситись у високі матерії, коли від москітів спокою нема, і взагалі... О, ідея! Вигукнув він, ураз підводячись. Тепер я розумію, чому північні народи доброчесніші від південних. Ось у чому вся штука. Ой, Огюстине, який же ви пустомолод? Хіба? А втім, може і так. Одначе раз у житті я дозволю собі бути серйозним. Дайте мені лиш отой кошик з апельсинами, і я зроблю над собою таке зусилля. Отже, починаю, мовив Сен-Клер, присуваючи до себе кошик. Коли обставини змушують людину тримати в рабстві 2-3 десятки таких самих, як вона, хробаків, повага до громадської думки вимагає... Щось я не бачу, щоб ви говорили дуже серйозно, обізвалася міс Офелія. Заждіть. Я ж ще тільки почав. Ви слухайте, що буде далі. Коротко кажучи, сестрице, мовив він, і його вродливе обличчя прибрало поважного і замисленого виразу. Як на мене, то про рабовласництво двох думок бути не може. І плантатори, що наживають на цьому грубі гроші, і священники, що всіляко догоджають плантаторам, і політичні діячі, що хочуть покласти його в основу свого урядування, всі вони аж із шкури пнуться, аби лиш перекрутити правду, так що цілий світ з того дивується. Та все ж ні вони самі, ніхто інший у світі не вірить їхнім словам ані на крихту. Рабство йде від нечистого. Ось у чим суть, і, по-моєму, це одна з найбільших його мерзот. Міс Офелія перестала плести і вражено дивилась на нього. А Сен-Клер, явно потішений цим, провадив далі. Ви, як я бачу, вражені. Та вислухайте мене до кінця, і ви все зрозумієте. Що воно зрештою таке, це трикляте рабство? Відкиньмо всі прикраси і погляньмо в корінь, у самісіньку суть. То що ж ми побачимо? А ось що. Мій чорний брат темний і слабкий, а я розумний і сильний. Отож мені можна привласнювати все, що він має, а йому давати лише те, що мені не потрібне. Я ж бо вмію і можу це робити. Все, що для мене надто важке, брудне чи неприємне, я можу перекласти на нього. Я не люблю працювати, нехай працює чорний. Мені не хочеться пектись на сонці, нехай печеться чорний. Нехай чорний заробляє гроші, а я витрачатиму їх на себе. Нехай чорний лягає в калюжу, а я перейду собі, мов по сухому. Все життя аж до смерті він мусить вдовольняти мою волю, а не свою власну. Ось що таке, по-моєму, рабство. Сен-Клер схопився з місця і, як завжди, в хвилини збудження
квапливо заходив по кімнаті. Його вродливе, наче в грецької статуї обличчя аж пашило від надміру почуттів, а великі голубі очі палко зблискували. В нестямному запалі він щоразу вимахував руками. Міс Офелія ще ніколи не бачила його такого і сиділа, не озиваючись ані словом. «Запевняю вас», – промовив Сен-Клер, раптом спинившись перед нею, «хоч воно й ні до чого про все це балакати, але запевняю вас, були хвилини, коли я думав, якби вся наша країна провалилася крізь землю, щоб світ не бачив більше цієї кривди та зла, я радо провалився б разом з нею. Подорожуючи пароплавами чи виїжджаючи десь у своїх справах, я часто думав про те, що за нашими законами кожен низький і грубий невіглас може мати необмежену владу над безліччю людей. Досить лиш йому здобути грошей, щоб їх купити. А як він здобуде ті гроші? Шахрайством, крадіжкою чи картярством? То байдуже. І коли я бачив, як такі типи попихають беззахисними дітьми, молодими дівчатами і жінками, я ладен був проклясти і свою країну, і весь рід людський. Огюстине, мовила міс Офелія, чи не доволі вже? Я ще зроду такого не чула, навіть у нас на півночі. На півночі, проказав за нею Сен-Клер, раптом змінюючи тон і прибираючи свого звичайного, безтурботного вигляду. Ха! Та у вас же там на півночі, у всіх холодна кров. Ви собі завжди спокійні. Отож і проклинати не здатні так, як ми, коли вже нас допече до живого. А ось уже й до чаю дзвонять. Ходімо, і не кажіть тепер, що я ніколи в житті не розмовляв з вами серйозно. За столом Марі згадала про історію Спрю. «Певне, ви тепер вважатимете всіх нас за варварів, сестрице», – сказала вона. «Я вважаю, що це варварський вчинок», – відказала міс Офелія. «Але зовсім не думаю, що всі ви тут варвари». «Повірте мені», – мовила Марі, – «серед цього люду є такі, що з ними просто неможливо ладнати. Такі вони погані, що їм і жити ні до чого. Отож я не маю до них ані крихти співчуття. Коли б вони шанувались, такого б не сталося б». «Але ж, мамо», – обізвалася Єва, – «бідолашна Прю була така нещасна. Вона й пити через те почала». Дурниці. Нібито це її виправдує. Я й сама дуже часто буваю нещасна. Як на мене, замислено мовила вона, та я терплю такі тяжкі муки, яких їй і не снилося. Ні, все це від того, що вони такі погані. Деяких з них не приборкаєш і найсуворішим поводженням. Пригадую, у батька був один негр, такий ледачий, що аж з дому тікав, аби тільки не працювати. Втече, ото й вештається довкола по болотах. Крадіжки чинить і всіляке інше самовілля. Зловлять його. Відшмагають було, а йому хоч би що. А останній раз то вже поповзом утік, бо й ходити не міг, та так і сконав у болоті. І все то без ніякої причини, бо слугам у батька завжди жилось добре. А от я колись приборкав одного такого, мовив Сен-Клер, що його не міг приборкати жоден доглядач і жоден хазяїн. Ти? Здивувалася Марі. Хотіла б я знати, коли це ти вчинив щось подібне. То був дуженний велетень, уроджений африканець, і він мав надзвичайно розвинену несвідому жагу до волі. Справжній африканський лев. Звали його
Сципіон. Ніхто не міг з ним нічого вдіяти. І його продавали з рук у руки, аж доки його купив мій брат Олфред, сподіваючись як-небудь укоськати. Та одного дня той збив з ніг доглядача, а сам утік на болота. Я тоді саме гостював у Олфреда, бо це вже було після того, як ми поділили спадщину. Олфред аж не тямився з люті, але я сказав йому, що він сам винен, і запропонував який завгодно заклад на те, що зможу приборкати того велета. Зрештою, ми умовились, що коли я зловлю його, то можу взяти собі на спробу. І от ватага, чоловік із 6-7, з рушницями і собаками, вирушила на лови. А щоб ви знали, багато хто полює на людину з не меншим завзяттям, ніж на оленя. Треба тільки звикнути. Сказати правду, я й сам був трохи запалився, хоч пристав до них лише як посередник, на той випадок, якщо його спіймають. Аж ось собаки забалували, ми наддали ходу і нарешті погнали його. Він біг та стрибав, мов олень, і на якийсь час залишив нас далеко позаду, але кінець кінцем застряг у непрохідній хащі і тоді обернувся до нас лицем, щоб боронитись. І мушу вам сказати, що бився він з собаками прехоробро. Він розкидав їх на всі боки, а 3 убив на смерть голими кулаками. Та постріл з рушниці звалив його додолу, і він упав поранений, весь у крові, майже біля моїх ніг. Бідолаха подивився на мене, і в очах його були мужність і розпач водночас. Я відігнав собак, заступив дорогу ловцям і сказав, що він мій бранець. То було єдине, що я міг зробити, щоб вони в запалі перемоги не пристрілили його там-таки на місці. А оскільки я наполягав на нашій умові, то Олфред таки продав його мені. Отоді я й узявся до нього. І десь за 2 тижні він став у мене такий слухняний та сумирний, що аж любо глянути. То що ж ти все-таки йому робив? Запитала Марі. Та нічого особливого. Примістив у своїй кімнаті. Загадав послати йому добру постіль. Перев'язав рани і сам доглядав його, аж поки він знову звівся на ноги. А згодом виправив для нього визвільного листа і сказав, що він може йти собі, куди хоче. І він пішов? Спитала міс Офелія. Ні. Цей нерозумник порвав листа і навідріз відмовився покинути мене. Ніколи я не мав такого хороброго, чесного і відданого слуги. Потім він багато років доглядав мою садибу на озері, і там теж показав себе якнайкраще. Я втратив його за першої пошесті холери. Власне, він поклав життям задля мене. Я тоді захворів і мало не вмер. І от коли всі з ляку повтікали хто куди, Сципіон сам один ходив коло мене і надлюдськими зусиллями повернув мене до життя. Та одразу ж після того і сам бідолаха звалився, і ніщо не могло його врятувати. Ні за ким я так не жалів, як за ним. Під час цієї розповіді Єва помалу підступала все ближче до батька. Уста її розтулилися, очі споважніли і захоплено розширились. Коли Сен-Клер замовк, вона раптом обхопила його за шию і гірко розпачливо заридала. — Єво, доню моя, що з тобою таке?
запитував Сенклер, відчуваючи, як стрясається від ридань усе її тільце. Цій дитині не можна слухати про такі речі, додав він. Надто вона нервова. Ні, тату, я не нервова, озвалася Єва, враз опановуючи себе, з рішучістю аж дивною в малій дитині. Я не нервова. Просто такі речі западають мені в серце. Як це розуміти, Єво? Я не можу тобі пояснити, тату. Оце я все думаю. Може, колись тобі розкажу. Ну, гаразд, думай собі, Люба, тільки не плач і не тривож свого тата, мовив Сенклер. А ось поглянь, який пригарний персик я для тебе знайшов. Єва взяла персик і усміхнулася, хоч кутики її уст і досі нервово посіпувались. Ходімо подивимось на золотих рибок, сказав Сенклер, беручи її за руку і виводячи на веранду. За кілька хвилин крізь шовкові завіси долинув веселий сміх. То Єва з батьком ганялись одне за одним по алеях і перекидалися трояндами. Не вийшло б так, що за пригодами всіх цих високородних героїв ми занедбаємо нашого скромного приятеля Тома. Та коли читач разом з нами загляне до невеличкої комірчини над стайнею, він дізнається дещо про Томове життя. То була досить пристойна кімнатка, в якій стояли ліжко, стілець і грубий столик. Перед цим-то столиком ми й бачимо Тома. Він схилився над грифельною дошкою, заглиблений у якусь справу, що, видимо, потребує від нього чималого напруження думки. А річ ось у чим. Томова туга за рідною домівкою стала така нестерпна, що він попросив у Єви аркуш писального паперу і, зібравши докупи всі свої мізерні знання з краснопису, набуті під керуванням панича Джорджа, поставив собі сміливу мету написати листа. Отож він і сидить тепер над грифельною дошкою, старанно виводячи чернетку. То для нього дуже клопітна робота, бо деякі літери він позабував, а ті, що пам'ятав, не знав до ладу, куди ставити. А поки він отак силкувався і зосереджено сопів, Єва, легко, мов пташка, пурхнула на стілець позад нього і стала дивитись через його плече. — Ой, дядечку Томе, які кумедні закарлюки ти вимальовуєш? — Я пробую написати листа, паночко Єво, до своєї бідолашної старої та діточок, — сказав Том, потираючи долонею очі. — Та, боюся, нічого з того не вийде. — Якби ж то я могла допомогти тобі, Томе. Мене трохи вчили писати. Торік я знала всі літери, та, мабуть, уже забула. Єва прихилилась до нього своєю золотистою голівкою, і вони взялися жваво обговорювати справу, обоє однаково поважні і однаково необізнані. Отак, радячись між собою про кожне слово, вони трудилися над листом, аж поки він, як здавалось обом, став скидатися на справжнє письмо. — А так, дядечку Томе, тепер уже справді гарно виходить, — сказала Єва, потішено роздивляючись листа. — Ото зрадіє твоя жінка і твої бідні діточки. Як це сумно, що тобі довелось їх покинути. Ось я попрошу тата, щоб він колись відпустив тебе до них. Пані казала, що одразу, як назбирає грошей, пришле за мене викуп, — озвався Том. Гадаю, вона додержить слова. А панич Джордж пообіцяв, що сам приїде по мене і дав мені
на запоруку оцей долар. І Том витяг з-під одежі свій дорогоцінний долар. «О, тоді він напевно приїде», – мовила Єва. «Я така рада». Отож я й хотів послати їм листа, щоб вони знали, де я. Нехай би моя бідна Хлоя дізналась, як мені тут добре, бо вона ж так побивалася сердечно. «Ти тут, Томе?» – почувся голос Сен-Клера, що саме ступив на поріг. Том і Єва рвучко обернулися. «Що це тут у вас?» – запитав Сен-Клер, підходячи і дивлячись на грифельну дошку. «Том пише листа, а я йому допомагаю», – відказала Єва. «Гарно виходить, правда ж?» «Не хочу вас обох засмучувати», – сказав Сен-Клер, «але краще б ти, Томе, попросив мене, щоб я сам написав тобі листа. Ось я вернуся з прогулянки і напишу». «Йому треба написати про важливі речі», – мовила Єва. «Розумієш, тату, його хазяйка хоче прислати гроші, щоб викупити його. Вона сама йому сказала». Сен-Клер подумав собі, що це, мабуть, одна з тих обіцянок, що їх дають слугам добродушні хазяї, щоб полегшити їм страждання від продажу, а самі й не думають справджувати навіяних у такий спосіб надій. Одначе він нічого не сказав з цього приводу, лише звелів Томові осідлати коней до прогулянки. Того ж вечора Томів лист був належним чином написаний і віднесений на пошту. Тим часом міс Офелія і далі вперто провадила свою лінію в господарстві. Уся челядь, починаючи від Діни і кінчаючи найменшим кухарчуком, однодушно визнала її чудною. Це слівце південні слуги прикладають, звичайно, до тих панів, що не припали їм до душі. Хатні аристократи, цебто Адольф, Джейн і Роза, погодились на тому, що вона зовсім не пані. Мовляв, справжні пані ніколи не працюють так, як вона, та й загалом. І вигляд у неї не той. Просто дивно, казали вони, що така особа може бути родичкою Сен-Клерів. Навіть Марі запевняла, що їй уже просто не сила дивитися, як сестриця Офелія весь час щось робить. І як по правді, то бурхлива діяльність міс Офелії таки давала деякі підстави до тих нарікань. Від рана до темна вона шила, наживляла, стібала, та ще й з таким завзяттям, наче то була хтозна яка нагальна справа. А коли смеркалось, відкладала шитво і тут таки бралася до плетива, що його завжди мала на похваті. І знову сиділа заклопотана, так само ревно орудуючи спицями. Тож дивитись на неї і справді було нелегко. Розділ 20. Топсі. Одного ранку, коли міс Офелія сиділа заглиблена в якусь роботу, знизу до неї долинув голос Сен-Клера. «Ідіть-но сюди, сестрице, я вам щось покажу». «Що таке?» – запитала міс Офелія, спускаючись сходами з шитвом у руках. «Я тут купив для вас дещо. Ось погляньте», – сказав Сен-Клер. За цими словами він підштовхнув наперед маленьку негритянську дівчинку, років десь на 8 чи 9. То була чи не найчорніша дитина чорної раси. Її оченята, круглі й блискучі, мов скляні намистини, неспокійно бігали, з цікавістю озираючи все довкола. Зачудована небаченими дивами у вітальні свого нового господаря, вона трохи розтулила рота, відкривши рівний ряд сліпучо-білих зубів. Її кучеряве волосся було заплетене в дрібні кіски,
що безладно стирчали на всі боки. На обличчі її дивно поєдналися злоба й хитрість, ледь приховані, мов вуалем, виразом сумовитої та врочистої поважності. Одягнена в брудне й подерте плаття з мішковини, вона стояла, з удаваною соромливістю згорнувши руки, і було в усій її подобі щось химерне, сказати б відьомське. Прикро вражена виглядом дівчинки, міс Офелія обернулася до Сен-Клера і запитала: «Огюстене, ну навіщо ви притягли сюди цю істоту?» «Та кажу ж, для вас, щоб ви належно її виховували і навчали. Вона здалася мені доволі кумедним малим галченям». «Ану, Топсі!» – обернувся він до дівчинки, свиснувши так, наче кликав собача. «Заспівай нам і покажи, як ти вмієш танцювати». У блискучих чорних оченятах дівчинки спалахнув недобрий вогник, і вона високим, чистим голосом завела чудну негритянську пісню, сплескуючи в долоні і притупуючи ногами в лад мелодії. Вона вертілася дзигою, змахувала руками, виляла колінами в якомусь дикому чудернацькому ритмі, видобуваючи з себе химерні горлові звуки, притаманні негритянському співові. Нарешті, двічі крутнувшись у повітрі і видавши наостанку неймовірний протяжний зойк, схожий хіба що на гудок паровоза, вона враз спинилася, згорнула руки на грудях і прибрала сумирного та поважного вигляду, лиш хитрувато стріляючи оченятами. Міс Офелія стояла мовчки, наче громом уражена. Сен-Клер, мов пустотливий хлопчисько, яким він і був у душі, неприховано тішився з її подиву. Тоді знову обернувся до дівчинки і сказав: «Топсі, оце твоя нова хазяйка, і я віддаю тебе їй. Гляди мені, шануйся». «Еге ж, пане», – покірливо озвалася Топсі, блиснувши своїми лихими оченятами. «Ти повинна бути хорошою дівчинкою, Топсі. Зрозуміла?» – мовив Сен-Клер. «Еге ж, пане», – відказала Топсі, і оченята її знову зблиснули. «Огюстене, ну навіщо? Навіщо вона вам?» – промовила нарешті міс Офелія. «У домі й так повно цих малих бузовірів. Не можна й кроку ступити, щоб не спіткнутися. Вийдеш уранці з кімнати, аж глядь, одне спить під дверима, друге виткнуло свою чорну голову з-під стола, а ще одне вмостилося на підстилці. Скрізь тільки й бачиш, як вони гримасують, скалять зуби, вовтузяться на підлозі. Ну навіщо ж, скажіть мені, вам знадобилася ще й ця? Я ж вам сказав, щоб ви її виховували. Ви завжди розводитесь про виховання, от я й надумав зробити вам подарунок. Беріть це дике створіння під свою руку і доводьте його до пуття. Та не потрібна вона мені, зрозумійте. З мене й тих, що є, задосить. Отакі ви всі доброзичливці. А покажіть мені хоч одного, що взяв би котрогось із цих нещасних до себе в дім та сам і виховував. Де там? Як доходить до діла, то вони враз і брудні, і неприємні, і мороки з ними забагато, і все таке інше. Огюстене, ви ж знаєте, що я так не думаю, відказала міс Офелія, поступаючись. Зрештою, може, це й справді мій обов'язок, додала вона, вже прихильніше поглянувши на дівчинку. Сен-Клер торкнув саме ту, що треба струну. Сумління міс Офелії ніколи не дрімало. І все-таки, сказала вона, я не розумію, навіщо було її купувати.
В домі й без того їх стільки, що мені б не вистачило на всіх ні часу, ні снаги. Ну, гаразд, сестрице, мовив Сен-Клер, відводячи її набік. Пробачте мені моє недоречне базікання. Ви така добра, що все воно справді ні до чого. Так от річ у тім, що ця істота належала двом п'яницям, які держать тут неподалік таку собі пивничку. Я щодня проходжу повз неї, і мені вже набридло чути, як верещить ця дівчинка, коли вони її лупцюють і лають. На вигляд вона кмітлива і потішна, і схоже на те, що з неї можна щось зробити. Отож я й купив її, щоб віддати вам. Спробуйте виховати її по-своєму, як у Новій Англії, і подивіться, що з того вийде. Ви ж знаєте, я сам на таке не здатен, але хотів би, щоб ви спробували. Гаразд, я зроблю все, що зможу, сказала міс Офелія. Вона підступила до своєї нової підданиці з таким виглядом, наче наближалася до страшного чорного павука, не знаючи, чого від нього сподіватися. Вона страшенно брудна і майже гола, мовила вона. То відведіть її вниз і звеліть комусь, щоб її вимили й одягли. Міс Офелія повела дівчинку до кухні. Не збагнує, куди це хазяїнові ще одна негритянка, сказала Діна, неприязно озираючи дівчинку. Ну, та в мене під ногами крутитись я їй не дозволю. Пхе! Гидливо мовили Роза і Джейн. Хай не навертається нам на очі. І навіщо хазяїнові стільки цих брудних негрів? Просто дивно. Хто б казав, чи ти сама не така ж негритянка? Міс Розо, спалахнула Діна, якій здалося, що останні слова стосуються її. Ти, мабуть, уявляєш собі, що ти біла, а насправді ні те, ні се, ні біла ти, ні чорна. Як на мене, то краще вже щось одне. Міс Офелія зрозуміла, що в цьому таборі не знайдеться охочих вимити й одягнути новеньку, тож довелось їй узятися до діла самій. Джейн знехотя й бредливо дечим їй допомагала. Подробиці того туалету бездоглядної, занедбаної дитини не для делікатних вух. А скільки ще людей на цьому світі мусять жити й помирати в таких умовах, що сама розповідь про них тяжко вразила б чутливу душу. Однак міс Офелія була жінка тверда й рішуча. Переборовши огиду, вона мужньо, не проминаючи жодної дрібниці, довела розпочату справу до кінця, хоч, як правду сказати, вигляд мала при цьому не дуже захоплений, бо найбільше, на що могли надихнути її високі принципи, було терпіння. Та коли вона побачила на спині та плечах дитини великі рубці й синяки, незгладні сліди вживаної щодо неї методи виховання, серце її сповнилось жалю. «Ви погляньте», – мовила Джейн, показуючи на ті сліди. «Чи це не доказ того, яка вона зіпсована? Наморочимось ми з нею, от побачите. Терпіти не можу цих негринят. Такі вони бридкі. І навіщо це хазяїн купив її?» Згадане негриня слухало ті міркування з таким самим, як і перше, покірливим, сумовитим виглядом, лиш крадькома зиркаючи своїми гострими блискучими оченятами на сережки у вухах Джейн. Коли нарешті дівчинку одягли в усе ціле і коротко постригли, міс Офелія вдоволено зауважила, що тепер вона стала трохи схожа на людину. В голові міс Офелії вже зродилися деякі задуми щодо її
виховання, і, сівши проти дівчинки, вона вдалася до розпитів. «Скільки тобі років, Топсі?» «Не знаю, пані», – відказало те створіння, вискаливши зуби. «Не знаєш, скільки тобі років? Невже ніхто тобі не казав? Хто була твоя мати?» «Не було в мене матері», – сказала дівчинка і знов оскалилась. «Не було матері? Як це так? Де ти народилася?» «Я не народилася», – впевнено мовила Топсі з таким відьомським вищиром, що коли б міс Офелія була вразливіша, то могла б подумати, що перед нею не дівчинка, а якесь бісівське поріддя. Та міс Офелія мала міцні нерви, до того ж була розважна і діловита, а тому суворо сказала: «Так відповідати не можна, дитино. Я з тобою не жартую. Скажи мені, де ти народилась, і хто були твої батько і мати?» «Я не народилась», – правила своєї дитина, ще дужче затявшись. «Не було в мене ні батька, ні матері. Нікого не було. Я виросла в торговця, з цілим гуртом малих. Нас доглядала стара тітка Сью». Було очевидно, що дівчинка говорить щиро. Джейн, хихотнувши, докинула: «Ой, пані, та їх таких скільки хочете. Торговці купують їх за безцінь, зовсім малих, і вирощують на продаж». «А в хазяїв ти довго жила?» «Не знаю, пані». «Ну, скільки часу, рік чи менше?» «Не знаю, пані». «Ой, пані, ці дурні негри нічогісінько не тямлять», – знову обізвалася Джейн. «Вони й гадки не мають про час, не знають, що таке рік і скільки вони прожили на світі». «Ти вмієш шити?» – спитала міс Офелія, розваживши, що слід звернутися до простіших тем. «Ні, пані». «А що ти вмієш? Що ти робила в хазяїв?» «Носила воду, мила посуд, чистила ножі, прислуговувала гостям». «Хазяї були добрі до тебе?» «Та вже ж», – відказала дівчинка, хитрувато скинувши оком на міс Офелію. Міс Офелія припинила цю багатонадійну розмову і підвелася. Позад неї, зіпершись на спинку стільця, стояв Сен-Клер. «Маєте незасіяний лан, сестрице. Тут досить простору для ваших принципів, і виполювати майже нічого не доведеться». Виховні принципи міс Офелії, як і всі інші її принципи, були сталі й чітко визначені. Такі принципи панували в Новій Англії у минулому столітті і збереглися дотепер лише по віддалених і темних місцях, куди не сягнули залізниці. Коротко їх можна б висловити так: треба навчати дітей слухатися старших, читати і шити, а коли вони брешуть, шмагати їх. Оце й усе, що міс Офелія знала про виховання, і з цими от знаннями вона взялася виховувати малу дикунку. Усі в домі вважали, що дівчинка належить міс Офелії. Отож, знаючи, що кухонна челядь поглядає на неї косо, міс Офелія визнала за краще обмежити місце виховних заходів своєю кімнатою. Певно, дехто з читачів гідно оцінить її самопожертву, коли ми скажемо, що вона вирішила поступитися своїм незмінним правилом власноручно стелити собі постіль та прибирати в кімнаті і поклала на себе страдницький обов'язок навчити цього Топсі. Почала вона з того, що другого ранку привела Топсі до себе в кімнату і стала урочисто втаємничувати її в мистецтво застеляння ліжка. І от уявіть собі Топсі,
вимиту і підстрижену, вже без любих її серцю кісок, одягнену в чисте платічко і накрохмалений фартушок, що сумирно стоїть перед міс Офелією з таким урочистим виглядом, наче прийшла на похорон. «Дивись, Топсі, зараз я покажу тобі, як треба застеляти моє ліжко. Я люблю, щоб воно було охайне. Ти повинна навчитися робити все так, як я скажу». «Еге ж, пані», – тяжко зітхнувши, озвалася Топсі з сумним та поважним виглядом. «Ну то дивись, Топсі. Ось рубець простирала, отут лице, а тут спід. Затямила?» «Еге ж, пані», – відказала Топсі і знову зітхнула. «Тепер дивись далі. Спіднім простиралом ти покриваєш валок під подушку, отак, а потім рівненько підтикаєш край під перину. Отак. Бачиш?» «Еге ж, пані», – мовила Топсі, зосереджено дивлячись на простирало. «А верхнє простирало», – провадила далі міс Офелія, – «треба стелити отак і добре підіткнути сюди, отак, вузьким краєм у ноги». «Еге ж, пані», – знову підтакнула Топсі. Та ми розкажемо й те, чого не бачила міс Офелія, тим часом, як вона відвернулась, заклопотана своїми простиралами, її малолітня учениця примудрилася вхопити пару рукавичок та шовкову стрічку і спритно сховала їх у рукави. Замить вона знову стояла, як перед тим, сумирно згорнувши руки. «А тепер, Топсі, подивимось, як це зробиш ти», – сказала міс Офелія і, стягнувши з ліжка простирала, сіла на стілець. Топсі зосереджено і вправно зробила все, як хотіла міс Офелія. Розрівняла простирала, розгладила кожну зморщичку, і все те з такою пильністю та дбайливістю, що її вчителька аж дивом дивувалася. Та вже наостанку, за якимсь нещасливим порухом, кінець стрічки вислизнув у неї з рукава. Міс Офелія враз помітила його і підскочила до дівчинки. «Це що таке?» «Ах ти ж погане дівчисько! То ти її вкрала!» Вона витягла стрічку з рукава Топсі, але дівчинка й оком не змигнула, тільки втупилася в неї з невинним подивом. «Ой, та це ж стрічка міс Фелі, правда? Як же вона втрапила мені в рукав?» «Топсі, поганко, ану не бреши мені! Ти вкрала цю стрічку?» «Ой, пані, та кажу ж вам, що ні. Я її оце тільки побачила». «Топсі», – мовила міс Офелія, – «хіба ти не знаєш, що брехати погано?» «Я ніколи не брешу, міс Фелі», – відказала Топсі з поважним і доброчесним виглядом. «Усе воно правда, що я оце сказала, чистісінька правда». «Топсі, не бреши мені, а то я звелю тебе відшмагати». «Ой, пані, та шмагайте мене хоч цілий день, а я однак не скажу інакше», – мовила Топсі, заходячись плачем. «Я ніколи не бачила цієї стрічки. Вона, мабуть, сама забилася мені в рукав. Мабуть, міс Фелі покинули її на ліжку, а вона заплуталася в простиралах, а тоді залізла мені в рукав». Міс Офелію так обурила ця безсоромна брехня, що вона схопила дівчинку і добре труснула. «Щоб ти не сміла мені брехати!» Від струсу з другого рукава на підлогу випала рукавичка. «Он воно як!» – вигукнула міс Офелія. «Може, ти й тепер скажеш, що не брала стрічки?» Топсі призналася, що взяла рукавички, але крадіжку стрічки й далі заперечувала. «Слухай, Топсі», – сказала міс Офелія, – «якщо ти признаєшся в усьому, я не відшмагаю тебе.
Знаджена цією обіцянкою, Топсі визнала обидва гріхи і почала гірко каятись. А тепер скажи мені ось що. Вчора я дозволила тобі цілий день бігати по всьому дому, і ти, напевно, взяла ще якісь речі. Тож розкажи мені, що ти взяла, і я не стану тебе шмагати. Ой, пані, я взяла оту червону штучку, що міс Єва носить на шиї. Он як капосне ти, дівчисько. А ще? А ще розині сережки, червоненькі. Ану, йди й зараз же принеси сюди намисто й сережки. Ой, пані, не можу. Вони згоріли. Згоріли? Що ти вигадуєш? Іди принеси, а то я тебе відшмагаю. Топсі з криком і сльозами присягалася, що не може. Вони згоріли. Я спалила їх. Навіщо ж ти їх спалила? Запитала міс Офелія. Бо я погана. Така погана. Просто страх яка. Не можу себе здержати, і край. Якраз у цей час до кімнати безтурботно зайшла Єва. На шиї в неї було те саме коралове намисто. — Єво, де ти взяла своє намисто? — запитала міс Офелія. — Як це взяла? — Воно весь час на мені, — відповіла Єва. — І вчора теж було? — Так. І знаєте, що смішно, тітонько? Я навіть і спала в ньому. Забула зняти на ніч. Міс Офелія аж остовпіло з подиву. Тим більше, що в цю мить до кімнати зайшла Роза, несучи на голові кошик із щойно випрасуваною білизною, а в вухах у неї хилиталися коралові сережки. «Ні, я просто не знаю, що мені робити з цією дитиною», — в розпачі мовила міс Офелія. «Ну навіщо ти сказала мені, що взяла ці речі? А, Топсі?» «Та пані ж звеліла мені признаватись, а я не могла надумати, в чому б мені ще признатися», — відказала Топсі, витираючи очі. «Ніхто не казав тобі признаватися в тому, чого ти не робила», — заперечила міс Офелія. «Це ж така сама брехня, як і перша». «Ой, та невже?» — мовила Топсі, невинно розширивши очі. «Ха! Де вже там сподіватись від неї правди?» — обізвалася Роза, обурено дивлячись на Топсі. «На місці хазяїна я відшмагала б її до крові. Я б їй показала, як брехати». «Ні-ні, Розо», — мовила Єва з владним виразом, що його іноді прибирала. «Не можна так, Розо. Я й чути про це не хочу». «Ой, лишенько, ви такі добрі, панночко Єво, і зовсім не вмієте поводитися з неграми. Коли їх не бити, то діла не буде. Це вже як є». «Замовч, Розо», — звеліла Єва, — «щоб я більше не чула від тебе такого». Очі дівчинки палали, щічки розшарілися. Роза вмить притихла. «У панночки Єви татова кров, одразу видно. Всіх на світі ладно захищати, так само, як і він», — пробурмотіла вона, виходячи з кімнати. Єва стояла і дивилася на Топсі. «Бідна Топсі, ну нащо тобі красти?» — лагідно мовила вона. «Тепер про тебе добре дбатимуть. А коли хочеш, я дам тобі будь-яку свою річ, аби тільки ти не крала». То було перше добре слово, що його почула нещасна дитина за все своє життя. Лагідна мова так вразила цю дику, зашкарублу душу, що в її гострих круглих оченятах зблиснуло щось, ніби сльоза. Та її в ту ж мить пригасило уривчасте хихотіння і звичайний вищір. Ні, коли вже вухо зроду не чуло нічого, крім лайки, йому не так легко повірити
доброму слову. Те, що казала Єва, здалося Топсі чудним, незрозумілим, і вона не повірила їй. То що ж було робити з Топсі? Її поведінка спантеличила міс Офелію. Виявилося, що її власні виховні принципи тут непридатні. Отож, щоб вигадати час на роздуми, вона замкнула Топсі в темну комору, сподіваючись, що там дівчинка набуде хоч трохи доброзичливості, а вона сама тим часом розважить, як їй діяти далі. «Не уявляю собі, – сказала вона Сенклерові, – як я приборкаю цю дитину без биття. Ну, то бийте її на здоров'я. Я даю вам цілковиту волю робити все, що ви хочете». «Дітей треба шмагати», – промовила міс Офелія. «Я ще ніколи не чула, щоб їх виховували інакше». «Та звісно ж», – погодився Сенклер. «Чиніть так, як вважаєте за краще. Тільки мушу сказати вам ось що. Я бачив, як цю дитину лупцювали, і кочергою, і лопатою, і всім, що трапить під руку. Отож вона звикла до такого поводження, і коли ви хочете досягти чогось більшого, то, мабуть, доведеться вам молотити її ще дужче». «То що з нею робити?» – спитала міс Офелія. «Ви порушили серйозне питання», – сказав Сенклер. «Я хотів би, щоб ви самі знайшли на нього відповідь. Що робити з людською істотою, яку можна приборкати лише з допомогою батога? Та й то не завжди. Тут у нас таке часто трапляється». «Рішуче не знаю. Я зроду не бачила такої дитини». «Такі діти тут не дивина, та й дорослі теж. То як же з ними бути?» – спитав Сенклер. «Просто ради собі не дам», – відказала міс Офелія. «От і я теж», – докинув Сенклер. «Ви так багато говорили про наші обов'язки щодо їх виховання, що мені і справді захотілося, щоб ви самі спробували виховати хоч одну дитину, яких у нас тут тисячі». «Це ваш лад творить таких дітей», – сказала міс Офелія. «Я знаю. Але вони створені, вони існують. То що ж з ними робити?» «Не можу сказати, що я дуже вдячна вам за таку спробу. Та коли вже виходить так, ніби це мій обов'язок, я докладу всіх зусиль», – відказала міс Офелія. Після цієї розмови міс Офелія ще з більшим запалом узялася до своєї вихованки. Призначивши певні години на кожну справу, вона почала навчати Топсі читати і шити. У першому предметі дівчинка швидко посувалася вперед. Навдивовижу легко, мов якимись чарами, вона завчила літери і незабаром вже вміла читати по складах. Зате швачка справа давалася їй куди важче. Гнучка, як кицька, й жвава, як мавпочка, вона одразу ж зненавиділа вимушене сидіння над шитвом. Вона ламала голки, нишком викидала їх за вікно чи застромлювала у шпари у стінах, сплутувала, рвала та бруднила нитки, або й крадькома запроторювала десь цілу котушку. Все це вона виробляла спритно, мов бувалий штукар. Та й з не меншим самовладанням. І хоч міс Офелія відчувала, що стільки лихих пригод заразом навряд чи випадкові, проте змушена час від часу відволікатись на інші справи, ніяк не могла застукати дівчинку на гарячому. Незабаром Топсі зажила собі слави в усьому домі. Вона мала просто такий невичерпний хист до всіляких кумедних витівок та пересміхів. Залюбки танцювала, вистрибувала, співала, свистіла,
наслідувала різні звуки, що вражали її уяву. Щоразу, як їй випадала вільна часинка, всі дітлахи юрмилися коло неї, аж роти пороззявляли із захвату, і навіть міс Єва, здавалось, була захоплена тими бісівськими штуками, наче голубка, який не сила відвести заворожений погляд від лискучої змії. Міс Офелію дуже непокоїло, що Єва так уподобала товариство Топсі, і вона попросила Сенклера покласти цьому край. «Ед, дайте дитині спокій», – відказав Сенклер. «Це їй тільки на користь». «Але ж Топсі така зіпсована. Невже ви не боїтеся, що вона навчить Єву чогось лихого?» «Аж ніяк не навчить. Іншу дитину, може, й навчила б. А з Єви все лихе скочується, мов роса з капустяного листа. Ні краплі не проходить усередину». «Ви певні?» – мовила міс Офелія. «От я ні за що б не дозволила своїй дитині водитися з Топсі». «То нехай ваші діти й не водяться», – відказав Сенклер, «а моїй дочці дозволено. Якби Єву можна було зіпсувати, це б уже 100 разів зробили». Перший час привілейовані слуги відверто зневажали Топсі, а згодом вони визнали за краще змінити своє ставлення до неї. Дуже скоро виявилося, що кожного, хто хоч раз зачепить дівчинку, невдовзі по тому неминуче спіткає якась біда. Чи то пропадуть сережки, або ще якась улюблена дрібничка, чи раптом він знайде щось із свого одягу геть пошматоване, чи спіткнеться на відро з гарячою водою, чи виряджений, як на весілля, попаде під зливу помиїв, виплеснутих з вікна. І хоч як дошукувались винуватці тих пригод, та все було марно. Раз у раз Топсі ставала перед хатнім судом і завжди витримувала допит з таким невпинним та поважним виглядом, який нечасто трапляється бачити. Ніхто не мав і тіні сумніву, що то все діло її рук, але жодного доказу на підтвердження цього здобути не вдавалося. А міс Офелія була надто справедлива і не хотіла вживати рішучих заходів без достатніх підстав. До того ж, усі згадані лиходійства завжди виявлялися в такий час, коли злочинцеві було найлегше уникнути кари. Приміром, помста Розі та Джейн, уже знайомим нам 2 покоївкам, щоразу припадала на ті дні, коли вони були в неласці у господині. А таке траплялося нерідко. І отже їхні скарги аж ніяк не викликали співчуття. Одне слово, вся челядь скоро зрозуміла, що Топсі краще не чіпати, і їй таки дали спокій. У хатній роботі Топсі була метка та вправна і напрочуд швидко схоплювала все, чого її навчали. За кілька уроків вона так навчилася прибирати в кімнаті міс Офелії, що навіть сама вибаглива господиня не мала до чого прискіпатись. Жодна жива душа не змогла б краще розрівняти простирало, збити подушки, замести підлогу, витерти порох і поставити все на місце, ніж це робила Топсі, коли мала охоту. Але охоту мала вона не дуже часто. І коли по 3 або 4 днях пильного і терплячого нагляду міс Офелія, неабияк потішена тим, що врешті навернула Топсі на пуття, лишала її на саму себе і йшла десь в інших справах, Топсі вчиняла в кімнаті справжній погром. Замість того, щоб стелити ліжко, вона починала розважатися, стягала пошивки й буцала головою подушки, аж доки її шорстке кучеряве волосся геть убиралося в пір'я, що химерно стриміло на всі боки.
здиралася на поперечини ліжка і повисала з торчака, вимахувала простиралами, а тоді розстеляла їх по всій підлозі, напинала на волок нічну сорочку та чіпець міс Офелії і витворяла з ними різні штуки, співала, свистіла й гримасувала перед великим дзеркалом. Одне слово, як казала міс Офелія, справляла відьомський шабаш. Одного разу, коли міс Офелія, завжди така скрупульозна, не знати вже і як забула в кімнаті ключ від комоду, вона застала таку сцену. Спорудивши на голові височенний тюрбан з її найкращої індійської шалі, Топсі величаво походжала перед дзеркалом. «Топсі!» – вигукувала міс Офелія, коли їй уривався всякий терпець. «Ну чому ти отаке витворяєш?» «Не знаю, пані. Мабуть, тому що я погана». «Просто не знаю, Топсі, що з тобою робити?» «Ой, пані, та відшмагайте мене. От і та моя хазяйка завжди мене шмагала. А як не шмагати, то я й робити нічого не можу». «Та не хочу я тебе шмагати, Топсі. Ти й так можеш добре все робити, тільки б забажала. Чому ж ти не бажаєш?» «Ой, пані, я вже так звикла, що мене шмагали. Мабуть, воно мені корисне». Часом міс Офелія вдавалася й до цього засобу. Топсі щоразу щиняла страшенний крик, плакала, верещала, благала прощення. А десь за півгодини, вмостившись, мов на сідалі на бильцях веранди, оточена юрбою кухонної молоді, зневажливо розповідала про недавню пригоду. «Ну, міс Фелії шмагає. Таким шмаганням і комара не приб'єш. Побачила вона, як лупив з мене шкуру той хазяїн. От він у цьому ділі тямив». Топсі дуже пишалася своїми гріхами та злочинствами і, очевидно, вважала їх за неабиякі чесноти. «Гей ви, негри!» – промовляла вона до своїх слухачів. «А знаєте, що всі ви грішники? А тож, геть усі як є. І білі люди теж грішники. Так каже міс Фелі. Одначе негри, мабуть, гірші. Та ба, де вам братися до мене? Та моя хазяйка тільки те й робила, що лаяла мене. Мабуть, поганшої за мене нема у цілому світі». За цими словами Топсі перекидалася через голову і, сяючи з утіхи, спиналася ще вище, видимо, звеличена у власних очах. По неділях міс Офелія з дуже поважним виглядом навчала Топсі молитов. Дівчинка мала дивовижну пам'ять і швидко заучувала їх, на превелике вдоволення своєї виховательки. «Невже ви гадаєте, що це дасть їй хоч якусь користь?» – запитав Сен-Клер. «А як ж? Дітям воно завжди на користь», – відказала міс Офелія. «Навіть коли вони їх не тямлять?» – не вгавав Сен-Клер. «До пори, звісно, не тямлять, а виростуть і все зрозуміють». «Щодо мене, то я й досі нічого не зрозумів», – сказав Сен-Клер. «Хоч як ретельно ви мені їх утовкмачували змалечку». «Ну, ви були здібним учнем, Огюстине. Я тоді покладала на вас чималі надії», – мовила міс Офелія. «А тепер уже не покладаєте?» – спитав Сен-Клер. «Я б воліла, Огюстине, щоб ви були такий, як тоді, в дитинстві». «Правду сказати, і я теж, сестрице», – мовив Сен-Клер. «Ну що ж, навчайте Топсі далі. Може, з неї щось і вийде. Я більше вам не заважатиму, слово честі». Міс Офелія дала знак, і Топсі, що протягом цієї розмови стояла, шанобливо згорнувши руки, незворушна, мов чорна статуя, знову взялася переказувати завчене.
Сен-Клер сховався за газетою і сидів, аж поки вона скінчила. Все було гаразд, тільки в ряди годи Топсі чудно плутала важкі слова і, незважаючи на всі зусилля міс Офелії, вперто перекручувала їх по-своєму. Сен-Клер, хоча й пообіцяв сидіти тихо, дуже зловтішався з тих помилок, щоразу кликав Топсі до себе і задля розваги загадував їй знову проказувати перекручені місця, хоч як протестувала міс Офелія. «Огюстине, як же я можу навчати дитину, коли ви таке робите?» – докоряла вона. «Ваша правда, я зробив недобре, більше не буду. Надто вже мені подобається, коли це кумедне мавпеня спотикається на тих словах. Але ж ви заохочуєте її до помилок. Ну то й що? Чи їй не однаково, як казати? Ви самі хотіли, щоб я виховала її, як належить. Тож повинні пам'ятати, що вона розумна істота і не впливати на неї зле. Ой, лишенько, та повинен. Але, як каже Топсі, я такий поганий. Отакий приблизно спосіб і тривало виховання Топсі десь років зо 2. Міс Офелія день у день терпіла її вибрики, мов напади якоїсь хронічної хвороби, і з часом навіть звикла до них, як от буває звикаєш до невралгії чи мігрені. Що ж до Сен-Клера, то його ця дівчинка просто забавляла, як забавляють людей штуки папуги чи цуценяти. Коли Топсі за свої лихі витівки потрапляла в неласку у інших мешканців будинку, вона завжди шукала захисту біля його крісла, і Сен-Клер незмінно визволяв її з біди. Він часто давав дівчинці дрібні монетки, які вона витрачала на горіхи та цукерки, і з безтурботною щедрістю обділяла всіх дітлахів у господі. Слід віддати Топсі належне. Вона мала добру й великодушну вдачу, а злою ставала лише тоді, коли мусила захищатися. Отже, тепер Топсі введена в нашу оповідь і надалі, час від часу, з'являтиметься в ній поряд з іншими дійовими особами. Розділ 21. Кентуккі. Певне, читач не відмовиться повернутись на час до знайомого вам кентуккійського маєтку, заглянути в Томову хатину і побачити, як живуть ті, кого ми там залишили. Було тихе літнє надвечір'я, і двері та вікна просторої вітальні стояли розчинені навстіж, немовби припрошуючи хоч сякий такий вітерець ласкаво завітати в дім. Містер Шелбі сидів у суміжній з вітальнею галереї, що тяглася вподовж усього будинку і з обох боків мала вихід на балкони. Біля дверей вітальні, схилившись над шитвом, сиділа місіс Шелбі. З усього було видно, що їй не дає спокою якась думка, і вона тільки чекає слушної нагоди, щоб її висловити. «А ти знаєш, — нарешті обізвалася вона, — що Хлоя одержала від Тома листа?» «Справді? Певне, Том вже має на новому місці якогось приятеля. Ну то як же йому там живеться?» «Як я зрозуміла, його купив якийсь дуже родовитий господар», – відказала місіс Шелбі. «З ним добре поводяться і не переобтяжують роботою». «Он як? Ну що ж, я радий за нього. Дуже радий», – щиро мовив містер Шелбі. «Може статись, що він так звикне до півдня, що й не схоче повернутися сюди?» «Навпаки», – заперечила міс Шелбі,
Він дуже хоче знати, коли ми не збираємо грошей, щоб викупити його. Цього я й сам не знаю, сказав містер Шелбі. Досить раз потрапити в скруту, як потім її кінця не видно. Вона, мов те болото. Одну ногу витягнеш, друга загрузне. Позичаєш в одного, щоб віддати другому, а тоді ще в когось, щоб поквитатися з першим. А там не встигнеш і сигари скурити, як на тебе вже сиплються всі оті трикляті папірці від кредиторів, нагадування, вимоги, повістки, і пішла колотнеча. Як на мене, любий, то цьому лихові можна зарадити. Чому б нам не продати коней і одну з твоїх ферм, щоб розплатитися з боргами? Сміх та й годі, Емілі. Ти наймиліша жінка в цілому Кентукі, а все ж тобі й не втямки, що ти нічого не розумієш у цих справах. І взагалі жінки не здатні їх розуміти. Але принаймні, мовила місіс Шелбі, ти міг би трохи пояснити мені своє становище. Ну, хоча б показати список усіх твоїх боргів і перелік того, що винні тобі інші. Може, я домоглася б тобі щось заощадити? Ой, Емілі, дай мені спокій. Не можу я напевне сказати. Я і сам лиш приблизно знаю, як стоять справи. Це тобі не хлоїні пироги, що їх можна обміряти і сяк і так. Кажу ж тобі, ти нічого в цьому не тямиш. І містер Шелбі, не маючи іншого способу підкріпити свої слова, підвищив голос. То дуже зручний і переконливий доказ, коли чоловік обговорює справи з дружиною. Міс Шелбі зітхнула і на тому облишила розмову. Правду сказати, хоч вона, як цілком слушно зауважив її чоловік, була жінка, проте розум мала ясний і діяльний, а твердістю вдачі безперечно переважала самого містера Шелбі. Отож її пропозиція допомогти йому в справах була не така вже й безглузда, як то здавалося містерові Шелбі. Вона всім серцем прагнула додержати слово, яке дала Томові, тітоньці Хлої, і скрушно зітхала, пригнічена марністю своїх спроб. То ти гадаєш, що ми ніяк не зможемо зібрати грошей на викуп? Бідолашна тітонька Хлоя. Вона ж так сподівається. Дуже жаль. Мабуть, я таки поквапився з тією обіцянкою. Хто знає, як усе воно буде, але краще б уже тепер сказати Хлої, щоб вона не сподівалася даремно. Десь за рік чи два Том матиме нову жінку, то нехай би вона підшукала собі когось іншого. Містере Шелбі, я завжди навчала своїх людей, що шлюб для них так само священний, як і для нас. Тож я й подумати не можу порадити таке Хлої. І ніколи не дозволю собі зрікатись обіцянок, що їх дала цим нещасним створінням, коли вже нема іншого способу дістати ці гроші. Я зароблю їх уроками музики. Я певна, що охочих знайдеться досить, і я здобуду потрібну суму власною працею. Невже ти принизишся до такого, Емілі? Ні, я цього не допущу. Принижуся? Не більше, ніж коли б зрадила довіру цих нещасних? Аж ніяк. Ну, ти завжди схильна розводити героїчність, Емілі, сказав містер Шелбі. Але я раджу тобі добре подумати, перш ніж іти на таке донкіхотство. Тут розмова була перервана появою тітоньки Хлої. «Будьте ласкаві, пані», – мовила вона з веранди. «Чого тобі, Хлоє?» – спитала господиня, підводячись і йдучи туди. «Чи не зволили б
пані, подивитися на оцю птицю. Міс Шелбі побачила кошик з попатраними курчатами і качками. Хлоя стояла над ними сумовитим, незворушним обличчям. Я думала, може, пані звелить приготувати з них паштет. Та мені байдуже, тітонько Хлоя. Роби, що хочеш. Хлоя стояла, неуважно перебираючи пташині тушки. Було цілком очевидно, що думає вона зовсім не про них. Нарешті, уривчасто засміявшись, як то часто роблять негри, перш ніж висловити якусь непевну думку, вона промовила: «Оце ж я кажу, чого б то панові і пані сушити голову, де б його розжитись на гроші? Хай би брали те, що саме пливе до рук». І вона знову коротко засміялася. «Про що це ти, Хлоя?» – спитала міс Шелбі. Вона вже догадалася з Хлоїної поведінки, що та чула всю її розмову з чоловіком. «Ой, та про те ж саме, пані», – відказала Хлоя, знову засміявшись. «Онде інші хазяї віддають своїх негрів у найми і мають з того гроші, та ще й збуваються в домі зайвих ротів». «То кого ж ти пропонуєш віддати в найми?» «Ой, пані, та нічого я не пропоную. Оце тільки Сем казав, що в Луїсвілі є один кодитор, чи як їх там звуть, і то він ніби хоче найняти людину, щоб уміла добре пекти, і казав, платитиме їй $4 на тиждень. Ось як». «Ну то й що, Хлоя?» «То це ж я й думаю, чи не час уже приставити Селлі до якогось діла. Вона ж онде вже скільки часу в мене під рукою і навчилася робити все не гірш, як я. То коли б пані відпустила мене, я помогла б призбирати ті гроші, а за печиво своє я не боюся і ладна помірятися хоч з яким там кодитором». «Кондитером, Хлоя?» Байдуже, пані. Всіх тих чудних слів однаково до ладу не затямиш. І ти думаєш покинути своїх малих? Та що там, пані? Хлопчики вже величенькі і можуть самі собі раду дати. Вони до роботи беручкі, а малу візьме Селлі. Тож така славна дитинка, що її і доглядати не треба». «Луїсвіл – не близький світ». Ну то й що? Воно ж їхати вниз за водою. То, мабуть, і мій старий десь там, недалеко», – промовила Хлоя запитливим тоном і подивилася на міс Шелбі. «Ні, Хлоя, він ще на сотні миль далі», – відказала міс Шелбі. Обличчя Хлої посмутніло. «Та дарма. Все одно ти будеш там ближче до нього. Гаразд, можеш їхати, Хлоя. А твою платню всю до цента я відкладатиму на викуп чоловікові». Хлоїне темне обличчя враз проясніло, мов хмарка, осяяна сонцем, і аж засвітилося радістю. «Ой, яка ж у мене добра пані! Оце ж і я про те саме подумала, бо мені не треба ні одежі, ні черевиків, а нічогісінько. На мене не піде жодного цента. Скільки це в нас тижнів на рік, пані?» «52», – сказала місіс Шелбі. «Та невже? І за кожен тиждень по $4? То скільки ж це буде за рік?» $208, – сказала місіс Шелбі. «Ого-го!» – здивовано й радісно вигукнула Хлоя. «А скільки мені треба робити, щоб назбирати на викуп?» «Десь років 4 чи 5. Але ти не будеш стільки робити, Хлоя. Я тобі щось докладу».
нехай пані й не думає собі братись до отих уроків або ще до чого. Хазяїн правду каже, це ніяк не годиться. Сподіваюсь, нікому з родини не доведеться такого робити, поки я маю руки. Не бійся, Хлоє, про честь родини я подбаю, усміхнулася міс Шелбі. То коли ж ти думаєш їхати? Та я собі нічого не думаю, пані. Оце тільки Сем має вести туди лошад. То він казав, що і я могла б з ним вирушити. От я на всяк випадок і поскладала речі. Коли пані дозволяє, я б ото завтра рано з Семом і поїхала. Тільки нехай пані напише мені дозвіл і рекомендацію. Гаразд, Хлоє, я приготую тобі папери, якщо містер Шелбі не матиме нічого проти. Мені треба побалакати з ним. Міс Шелбі пішла нагору, а зрадована тітонька Хлоя подалася до своєї хатини збиратись у дорогу. «Ой, паничу Джордже, ви й не знаєте, що я завтра їду в Луїсвіл», – сказала вона Джорджеві, коли той зайшов до хатини і побачив, що вона заклопотано перебирає одіж малої донечки. Отож я й подумала, що треба опорядити ці платячка. А сама поїду, паничу Джордже, і зароблятиму там по $4 на тиждень, а пані відкладатиме їх, щоб викупити мого старого. «Ова!» – вигукнув Джордж. «Оце то діло, щоб я так жив. А як же ти поїдеш?» «Завтра, разом із Семом». «А тепер, паничу Джордже, зробіть уже таку ласку, сядьте та напишіть листа моєму старому. Розкажіть йому про все, як воно є, гаразд?» «А вже ж», – відказав Джордж. «А то зрадіє дядечко Том, коли дістане від нас звістку. Зараз я скочу додому по папір та чорнило. А знаєш, тітонько Хлоє, можна ж написати йому і про нових лошад, і про всякі такі речі?» «Та звісно ж, паничу Джордже. То ви йдіть, а я тим часом приготую вам шматок курчати або ще чогось смачненького. Бо коли тепер вам випаде повечеряти у вашої бідної тітки Хлої?» Розділ 22. Блякне листя, в'яне квітка. День по дню минає людське життя. Отак воно минало і в нашого приятеля Тома, аж поки збігло 2 роки. І хоч він жив у розлуці з усім, що було миле та любе його серцю, і часто з тугою згадував рідну домівку, проте зовсім нещасним ніколи себе не почував. На свій лист додому, про який ми розповідали в одному з попередніх розділів, Том невдовзі одержав відповідь від панича Джорджа, виведену таким гарним та округлим учнівським письмом, що його, як казав Том, можна читати через усю кімнату. Лист містив усілякі цікаві новини домашнього життя, вже відомі нашому читачеві. Зокрема, в ньому розповідалося, що тітонька Хлоя поїхала в найми до кондитора в Луїсвіл, де з її хистом до пекарства зароблятиме хто знає які гроші, і всі ті гроші, сповіщав Джордж, відкладатимуть на викуп Томові. Моз і Піт живуть чудово, а менша дівчинка тупцює по всьому дому під наглядом Селлі і іншої челяді. Томову хатину поки що замкнено, але Джордж, не шкодуючи слів, барвисто змалював, як її розбудують і прикрасять, коли повернеться Том. Наприкінці листа були перелічені всі предмети Джорджевої шкільної науки, виписані кожен окремо
з кучерявої великої літери. Там таки були імена 4 лошад, що знайшлися після Томового від'їзду, а також принагідна звістка про те, що батько й мати живі та здорові. Загалом лист був надто короткий і не дуже доладний, але Томові здавалося, що то неперевершений взірець красного письма. Він ніяк не міг намилуватися тією цидулкою і навіть радився з Євою, чи не оправити її в рамку і не повісити на стіну в своїй кімнаті. Лиш єдине стало на заваді цьому замірові: не можна було почепити лист в такий спосіб, щоб бачити обидва боки аркушика водночас. Дружба між Євою і Томом дедалі міцніла в міру того, як підростала дівчинка. Том прихилився до неї всім своїм добрим і вірним серцем. Чи не найбільшою його втіхою було вдовольняти всі її маленькі нехитрі забаганки, що надають дитинству принадності барвистої веселки. Буваючи щоранку на базарі, він завжди вишукував очима найдивовижніші квіти, відкладав до кишені найдобірніші персики й апельсини, щоб віддати їх Єві, повернувшись додому. І як же він радів, коли бачив ще здалеку її осяйну голівку, що виглядала з воріт, і чув оте дитяче запитання: «Ну, дядечку Томе, а що ти приніс мені сьогодні?» Єва платила йому не меншою приязню і ставала в пригоді, чим тільки могла. Хоч була ще й мала літами, вона чудово, виразно читала вголос і охоче тішила цим свого скромного друга. На той час, до якого дійшла наша розповідь, Сен-Клери з усією челяддю переїхали в свій заміський будинок на озері Поншартрен. Літня спекота повиганяла всіх, хто мав змогу залишити душне, нездорове місто, на берегі озера, де завжди повівав свіжий вітерець. Вілла Сен-Клера була побудована на індійський манір і з усіх боків оточена легкими бамбуковими верандами, що потопали в зелені. Вікна та двері вітальні виходили просто у великий парк, сповнений ароматом квітучих тропічних рослин. Звивисті стежки збігали до самого озера, срібляста гладінь якого безнастанно мінилася в променях сонця і здавалася щораз мальовничішою. Було одне з тих ясних літніх надвечір'їв, коли призахідне сонце запалює золотавим багрянцем увесь небокрай, і вода, відбиваючи ті буйні барви, неначе стає другим небом. Озеро лежало вкрите рожевими й золотими пасмугами, на яких де-не-де вирізнялися білокрилі вітрильники, що нечутно ковзали сюди-туди. Золотисті зірочки ледь проглядали крізь ту заграву і дивилися вниз на своє мерехтливе відображення у воді. Том і Єва сиділи на замшилій лавоці в повитій зеленню альтанці на березі озера. «Дядечку Томе», – мовила Єва, – «скоро я піду від вас». «Куди, панночко Єво?» Дівчинка підвелась і показала ручкою на небо. Багряний відсвіт з заходу сяйнув на її золотих кучерях та розпашилому личку. Очі її задумливо дивилися вгору. «Туди», – відказала вона, – «до ясних зір, Томе. Скоро вже». У Тома боляче стислося серце, і він пригадав, що останніми місяцями йому часто впадало в око, як схудли Євині рученята, яка прозора зробилась її шкіра, уривчастий став віддих. Раніше вона годинами бігала і бавилась у саду,
а тепер швидко стомлювалась і виснажувалась. Він не раз чув, як міс Офелія говорила про кашель, від якого не допомагають жодні ліки. Навіть тепер щічки й рученята дівчинки палали сухотним жаром. І все ж Томові ніколи й на думку не спадало те, на що це натякувала Єва. Їхню сумну розмову перепинив занепокоєний голос міс Офелії. «Єво! Єво! Ну ж бо, дитино, вже роса впала. Тобі не можна бути на дворі». Єва й Том поспішили додому. Міс Офелія мала великий досвід у догляданні хворих. Живши в Новій Англії, вона добре навчилася розпізнавати найперші скрадливі кроки цієї тихої підступної недуги, що забирає стільки прекрасних, найдорожчих душ і заздалегідь ще, не порвавши жодної видимої нитки життя, накладає на них печать неминучої смерті. Вона давно вже помітила легкий сухий кашель дівчинки, хворобливий рум'янець на щоках. Не помилялася вона й щодо того, звідки у Єви незвичайний блиск в очах, і чому вона так легко збуджується. Все те було від гарячки. Міс Офелія пробувала поділитися своїми побоюваннями з Сен-Клером, але той, завжди такий добродушний, сердито й роздратовано відкидав її припущення. «Не крякчте, сестрице, я терпіти цього не можу», – казав він. «Хіба ви не бачите, що дитина просто росте? Діти завжди слабшають, коли швидко ростуть. Але ж отой кашель. Кашель то пусте. Нічого він не значить. Мабуть, вона трохи застудилася». Точнісінько так само починалось і в Елізи Джейн, і в Елен, і в Марії Сендерс. Ой, оближте ви ці нісенітні вигадки. Всі ви доглядальниці аж надто мудрі. Ледве дитина кахикне або чне, як вам уже вважається хто зна які страхіття. Глядіть за нею добре, не пускайте увечері на двір, не давайте багато бігати. І все буде гаразд. Так казав Сен-Клер, але в душі дедалі дужче нервувався і непокоївся. Він день у день стривожено стежив за Євою, і це виявлялося навіть у тому, як він щоразу повторював, що дитина цілком здорова, що її кашель нічого ще не говорить. То, мовляв, просто невеличка шлункова недуга, які нерідко бувають у дітей. Але сам він приділяв дівчинці набагато більше часу, ніж раніше, частіше брав її з собою кататися верхи, і мало не кожного дня приносив додому якісь рецепти чи зміцнюючі засоби. Не тому, казав він, що вони потрібні дитині, а про всяк випадок. Шкоди вони їй не завдадуть. Та коли вже казати все, як є, то найдужче країли йому серце дедалі виразніші прояви дочасної зрілості Євиних думок і почуттів. Завжди жвава і безпосередня, вона, проте, часом висловлювала такі навдивовижу розумні, глибокі судження, що, здавалося, ніби її надихає якась вища сила. В такі хвилини Сен-Клер відчував раптовий дрож і міцно стискав дівчинку в обіймах, неначе це могло врятувати її, а в серці його зринала шалена рішучість будь-що вдержати її при собі, не дати їй піти в небуття. Усю свою душу Єва вкладала в турботи про інших. Вона завжди була добра і великодушна, але останнім часом усі помітили в ній щось нове, зворушливу,
суто жіночу дбайливість. Вона й тепер залюбки гралася з Топсі та іншими кольоровими дітлахами, проте була вже більше спостерігачкою, аніж товаришкою їхніх забав. Інколи вона півгодини сиділа й сміялася з чудернацьких витівок Топсі, а тоді на обличчя їй раптом набігала тінь, очі смутніли, і думки глинули кудись далеко. «Мамо», — якось звернулася вона до матері, — «чому ми не навчаємо наших слуг читати?» «Та що ти, доню, це не заведено». «А чому?» – спитала Єва. «Та тому, що їм зовсім не треба вміти читати. Працювати вони від цього краще не стануть, а ні до чого іншого вони не здатні». «А от міс Офелія навчила Топсі читати», – не вгавала Єва. «Так, але ж ти сама бачиш, як мало з того користі. Топсі – найгірша дитина, яку я будь-коли зустрічала в житті». «А бідна няня», – мовила Єва, – «вона так хоче навчитися читати. Що вона робитиме, коли я не зможу читати їй у голос?» Марі, заклопотано перебираючи щось у шухлядці, відказала: «Я певна, Єво, що з часом ти думатимеш про щось інше, а не про те, щоб читати слугам у голос. Воно все дуже добре. Я й сама це робила, поки ще мала здоров'я. Та коли тобі треба буде дбати про вбрання і виїздити в світ, на це не залишиться часу. Ось подивися», – додала вона, – «усі ці коштовності я віддам тобі, коли ти почнеш виїжджати. Я вдягала їх на свій перший бал. І, можеш мені повірити, Єво, всі дивилися тільки на мене». Єва взяла скриньку з коштовностями і дістала з неї діамантове намисто. Її великі замислені очі дивилися на нього, але думки були десь далеко. «Ти так байдуже дивишся на нього, доню», – зауважила Марі. «Воно дорого коштує, мамо». «Ще й як? Батькові привезли його з Франції. Ці діаманти – чимале багатство». «От якби воно було моє», – сказала Єва, – «і щоб я могла робити з ним, що хочу». «То що б ти зробила?» «Я б продала його, а тоді купила б маєток у вільних штатах, відвезла б туди всіх наших слуг і найняла б учителів, щоб навчили їх читати і писати». Євину відповідь урвав сміх її матері. «Заснувало б пансіон для негрів. А може, ти ще вчила б їх грати на роялі й малювати на оксамиті?» «Я б навчила їх грамоти, щоб вони могли самі написати лист і прочитати, коли їм хтось напише», – твердо відказала Єва. «Я знаю, мамо, як їм тяжко, що вони цього не вміють. І Томові, і няні, і ще багатьом. Як на мене, то це несправедливо». «Ну, годі, годі, Єво. Ти ще зовсім дитина і нічого не тямиш у цих речах», – сказала Марі. «Та й голова у мене вже болить від твоїх балачок». Коли якась розмова була їй не до вподоби, Марі завжди мала на похваті головний біль. Єва тихенько вийшла з материної спальні. Але від того дня вона з запалом узялася навчати няню читати. Розділ 23. Анрік. На той таки час до віли на озері приїхав гостювати на кілька днів Сенклерів брат Олфред зі своїм старшим сином, хлопчиком 12 років. Важко уявити картину незвичайнішу та привабливішу від тієї,
яку являли собою ці двоє братів-близнят. Природа, замість того, щоб надати їм подібності, зробила їх в усьому відмінними один від одного, а проте якісь таємничі нитки пов'язували їх між собою дужче, ніж просто дружба. Вони часто походжали під руку по алеях та стежках парку. Блакитноокий і золотоволосий Огюстен з його жвавим обличчям та гнучкою граціозною поставою, і Олфред, чорнявий, темноокий, міцно збитий, з грудовитим римським профілем та рішучими манерами. Кожен завзято ганив погляди та вчинки другого. Однак їм ніколи не набридало бути разом, неначе сама ота протилежність тісно єднала їх. Син Олфреда, Анрік, був благородний з вигляду темноокий хлопчик, з гордовитою поставою, розумний і кмітливий. Від першої хвилини знайомства його явно полонили духовні принади двоюрідної сестрички Єванжеліни. У Єви був улюблений сніжно-білий поні. Він мав таку саму лагідну вдачу, як і його маленька господиня. Отож кататися на ньому верхи було не важче, аніж у колисці. Цього от поні Том і вивів до задньої веранди, тим часом як хлопчик-мулат років 13 привів туди ж таки вороного арабського коника, що його лиш недавно за великі гроші привезли для Анріка. Анрік по-хлоп'ячому тішився своїм новим набутком. Узявши з рук малого конюха поводи, він пильно оглянув коника, і чоло його спохмурніло. — Що це значить, Додо? Погане ти ледащо? Ти сьогодні не чистив мого коня? — Я чистив, паничу, — покірливо мовив Додо, — то він десь знову забруднився. — Ану, замовч, поганцю! — крикнув Анрік, люто заміряючись на нього гарапником. — Як ти смієш суперечити? Додо був гарний, волоокий мулат, на зріст такий самий, як Анрік, з пишними кучерями, що спадали на високе чоло. В його жилах текла благородна кров. Це видно було з того, як спалахнуло його обличчя і зблиснули очі, коли він гаряче намагався щось заперечити. — Паничу, Анрік, — почав він. Анрік оперіщив його гарапником по обличчю. Тоді, схопивши за руку, пригнув на коліна і бив, аж поки геть засапався. — Ось тобі, нахабний собако! Тепер ти знатимеш, що треба мовчати, коли я щось тобі кажу. Забери коня назад і почисть як слід. Я тебе навчу, де твоє місце. Паничу, — обізвався Том, — мабуть, хлопець хотів сказати вам, що коник покачався по землі, коли він вів його із стайні. Він же такий жвавий, от і забруднився по дорозі. А хлопець чистив його, я сам бачив. — А ти придерж язика, тебе ніхто не питає, — відказав Анрік. Повернувшись на підворах, він рушив до Єви, що стояла на веранді, вдягнена до верхової їзди. — Люба сестричко, ти вже пробач, що тобі доводиться чекати через цього недоумка, — мовив він. — Посидьмо отут, на лавочці, доки він приведе коня. — Та що це з тобою, сестричко? Ти начебто смутна. — Як ти можеш бути такий лихий і жорстокий до бідного Додо? — озвалася Єва. — Лихий? Жорстокий? Із щирим подивом перепитав хлопчик. — Про що це ти, люба Єво? — Я не хочу, щоб ти називав мене люба Єва, коли ти отак робитимеш, — сказала Єва. — Сестричко, ти ж не знаєш Додо. Якщо його не бити, то нічого з ним не вдієш, бо
брехня з нього так і лізе. Ото єдина рада – зразу приструнити його, доки він ще рота не встигає розкрити. Так само і тато робить. Але ж дядечко Том сказав, як усе було, а він ніколи не бреше. Ну, тоді цей старий негр просто якась дивовижа, мовив Анрік. Додо починає брехати, тільки не розтулить рота. Ти його залякуєш, от він і каже тобі неправду. Слухай, Єва, ти так уболіваєш за того Додо, що я, дивись, почну тебе ревнувати. Та ти ж його побив ні за що. Ну, нехай це запишеться на майбутнє, коли буде за що. Тоді я йому подарую. А взагалі, зайвий раз дістати стусанів йому тільки на користь. Знаєш, який він норовистий. Та коли ти цього не любиш, я більше не битиму його при тобі. Така обіцянка не дуже задовольнила Єву, але марно було б сподіватися, що красень Анрік зрозуміє її почуття. Невдовзі надійшов Додо з кіньми. «От тепер, Додо, ти зробив усе добре», – сказав йому молодий господар уже прихильніше. «Ану, йди потримай коника міс Єви, поки я посаджу її на сідло». Додо підійшов і став біля Євиного поні. Обличчя його було невеселе, очі почервоніли, ніби він щойно плакав. Анрік, що дуже пишався своєю галантністю, вправно підсадив двоюрідну сестричку на сідло і, забравши в Додо поводи, передав їй. Та Єва обернулась у другий бік, де стояв Додо, і, беручи поводи, промовила: «Ти хороший хлопчик, Додо, дякую». Додо вражено звів погляд на її лагідне обличчя. Щоки в нього спалахнули, на очі навернулися сльози. «Додо, сюди!» – владно гукнув йому панич. Додо мерщій подався до нього і придержав коня, поки Анрік сідав верхи. «Ось тобі, Додо», – сказав Анрік, – «купиш собі цукерок». І, пустивши свого коника, легким чвалом він поскакав за Євою. Додо стояв і дивився їм услід. Один дав йому грошей, а друга – те, чого він потребував куди більше – щире та добре слово. Минуло лише кілька місяців, відколи Додо забрали від матері. Господар купив його на невільницькому ринку, вподобавши загоже обличчя, що добре пасувало до гарного коника. І ось тепер молодий панич саме приборкував хлопця. Брати Сенклери бачили всю ту сцену з другого кінця саду. Обличчя Огюстена спалахнуло, але він стримався і тільки зауважив насмішкувато і безтурботно, як звичайно: «Оце, мабуть, і є те, що зветься республіканським вихованням, так, Олфреде?» «Анрік – справжнє бісеня, коли скипить», – недбало відказав Олфред. «Певно, ти вважаєш, що це для нього добра наука?» – сухо запитав Огюстен. «Хоч би як я вважав, а з ним однаково нічого не вдієш. Анрік – це просто буревій якийсь. Ми з дружиною давно вже втратили надію його приборкати. Але Додо теж добрячий неслух, і покара йому ніколи не завадить. До того ж це навчить Анріка першої республіканської заповіді: всі люди народжуються вільними і рівними». «Пхе», – мовив Олфред, – «пустопорожні французькі словеса. Смішно й згадувати про них у наші дні». «От і я так думаю», – значливо докинув Сенклер.
Адже ми чудово знаємо, сказав Олфред, що насправді далеко не всі люди народжуються вільними і рівними. Справи стоять інакше. Як на мене, то добра половина отих республіканських теревенів просто казна що. Рівні права можуть мати освічені, розумні й заможні люди, але ж ніяк не чернь. А ти спробуй довести це самій черні, заперечив Огюстен. Колись вона вже повернула на своє у Франції. Тим-то й треба держати її в покорі, твердо й несхибно, ось як я, відказав Олфред і з силою тупнув ногою, немов би прибиваючи когось додолу. Та коли вже вона повстане, спинити її неможливо, сказав Огюстен. Як от, приміром, у Сан-Домінго. Ет, мовив Олфред, у нас такого не буде. Ми про це подбаємо. Треба тільки покласти край отим балачкам про освіту і виховання, що поширились останнім часом. Нижчим верствам освіта ні до чого. Пізно схаменулися, відказав Огюстен. Освіту вони однаково матимуть, але яку? Ось в чим річ. Наш устрій виховує в них лише варварство та жорстокість. Ми зневажаємо всі людські почуття і робимо з них грубих звірів. І коли вони візьмуть гору, добра нам від них не буде. Вони ніколи не візьмуть гору, заперечив Олфред. Так, мовив Сенклер. Надайте пари, замкніть випускний клапан і сядьте на нього зверху. Побачимо, куди вас позакидає. Гаразд, відказав Олфред, побачимо. Поки казан міцний і машина робить справно, я не боюся сидіти і на клапані. Французькі дворяни міркували так само, та й тепер дехто в світі так міркує. Дивіться тільки, щоб одного дня ваші казани не повибухали, і ви всі не зустрілися десь у повітрі. Час покаже, зі сміхом відгукнувся Олфред. Та, мабуть, годі про це, Огюстене. Ми з тобою вже сотні разів повертаємось до цієї розмови, та все не дійдемо згоди. Чи не пограти нам краще в трик-трак? Брати піднялися на веранду, сіли до легкого бамбукового столика і незабаром цілковито поринули в гру. Вони не бачили нічого довкола, поки не зачули неподалік кінське тупотіння. «Діти їдуть», – сказав Огюстен, підводячись. «Поглянь, Олфе, чи ти бачив колись щось прекрасніше?» І справді, то була прекрасна картина. Анрік, ясночолий, з чорними, як шовк, кучерями та розпашилим обличчям, весело сміявся, нахилившись до своєї чарівної сестрички. Єва була убрана в голубий костюмчик для верхової їзди та капелюшок такого самого кольору. Після прогулянки на щічках у неї паленіли рум'янці, ще дужче відтіняючи навдивовижу ніжну, аж прозору шкіру та золотаві коси. «О небо! Яка вона довершена красуня!» – вигукнув Олфред. «Згадаєш моє слово, Огюстене, ще не одне серце буде краятись через неї». «А буде твоя правда. І я так цього боюся», – відказав Сенклер з несподіваною гіркотою в голосі. Він квапливо зійшов з веранди, щоб зсадити Єву з коня. «Єво, ластівко моя, ти не дуже стомилася?» – запитав він, стискаючи її в обіймах. «Ні, тату», – відказала дівчинка. Та її тяжкий уривчатий віддих стривожив батька. «Навіщо ти так гналася, Люба? Ти ж знаєш, це тобі шкодить».
Мені було так хороше, тату, що я про все забула. Сен-Клер на руках відніс її до вітальні і поклав на канапу. «Анріку, ти повинен оберігати Єву», – сказав він. «Їй не можна так швидко їздити». «Я піклуватимусь про неї», – відповів Анрік, сідаючи біля канапи і беручи Єву за руку. Трохи згодом Єві полегшало. Її батько і дядечко повернулися до своєї гри, і діти лишилися вдвох. «Знаєш, Єво, мені дуже жаль, що тато думає побути тут ще тільки 2 дні. Я ж тепер так довго тебе не побачу. От якби я залишився тут з тобою, я б постарався бути хорошим, не кривдити Додо, ну і взагалі. Я сам не хочу бути до нього лихим, але, знаєш, така вже в мене запальна вдача. Та й непогано йому при мені, справді. Я іноді даю йому трохи грошей, і одяг у нього, як бачиш, гарний. По-моєму, загалом йому живеться добре». «А ти сказав би, що тобі живеться добре, коли б не мав у світі жодної душі, яка б тебе любила?» «Я? Ну, звісно, що ні. Але ж ти розлучив Додо з усіма друзями, яких він мав, і тепер у нього нема нікого, хто б його любив. А так нікому не може бути добре. Ну, з цим я нічого не можу зарадити. Повернути йому матір я не можу, і сам любити його теж не можу, та й ніхто цього не може, як я розумію». «Чому ти не можеш його любити?» – спитала Єва. «Любити? Додо? Та що ти, Єво? Ну, жаліти його я ще сяк так можу. Але ж і ти сама не любиш своїх слуг». «Ні, люблю». «От дивина». Єва змовчала. Якусь хвилю очі її незворушно і замислено дивилися перед себе. «І все ж, милий братику, – сказала вона, – люби бідного Додо і будь до нього добрий. Хоч би заради мене». «Заради тебе, сестричко, я ладен полюбити кого хочеш. Повір мені, кращої, ніж ти, я ще ніколи не бачив». Анрік промовив це так гаряче, що його вродливе обличчя аж спалахнуло. Єва вислухала його спокійно, ані трохи не змінившись на личку, і тільки сказала: «Я дуже рада, любий Анріку, що ти так думаєш. Сподіваюся, ти не забудеш свого слова». Дзвоник до обіду поклав край їхній розмові. Розділ 24. Недобрі ознаки. Через 2 дні після того Ольфред і Огюстен Сен-Клери попрощалися. У товаристві двоюрідного братика Єва дуже збуджувалась, і тепер, стомлена надмірним напруженням, почала швидко підупадати на силі. Кінець кінцем Сен-Клер погодився вдатись до медицини. Досі він цього вперто уникав, боячись визнати в такий спосіб страшну правду. Та наступні кілька днів Єва почувала себе так погано, що не могла й виходити з дому, і він послав по лікаря. Марі Сен-Клер навіть і не помічала, як в'яне та марніє її дочка, бо саме в той час цілком заглибилась у вивчення 2 чи 3 нових недуг, жертвою яких вона себе уявила. Вона мала непохитне переконання, що ніхто так не страждає та й не може страждати, як вона сама, і обурено відкидала хоч найменший натяк на те, що хтось, крім неї, може захворіти. В таких випадках вона завжди твердила, що то просто лінощі або малодушність,
От, мовляв, якби хто зазнав усіх тих мук, що їх терпить вона, то швидко збагнув би різницю. Міс Офелія кілька разів намагалася збудити в ній материнську тривогу за Єву, та все марно. «Не бачу я, щоб дитина була недужа», – відказала Марі. «Он як вона бігає та пустує. Але вона кашляє. Кому ви говорите про кашель? Та я сама все своє життя кашляю. Коли я була така, як Єва, всі думали, що в мене сухоти. Няня ніч у ніч сиділи біля мого ліжка. А що там Євин кашель? Та вона ж слабне, задихається. І зі мною скільки років те саме було. Нервовий розлад, от і тільки. А як вона пітніє ночами? Я теж пітнію, ось уже 10 років. Мало не щоночі білизну на мені хоч викрушуй. Сорочки до рубця мокрі, а простирала няня вішає сушити. Де там Єві так пітніти? І міс Офелія на якийсь час замовкала. Та тепер, коли хвороба Єви стала очевидна і довелося покликати лікаря, Марі враз заговорила по-іншому. Мовляв, вона завжди перечувала, що їй судилося бути найнещаснішою з матерів, і от тепер така хвора, вона мусить дивитися, як її єдина, її укохана крихітка сходить у домовину. Ночами Марі не давала спокою няні, а від рани до темна без угаву розводилося про нове тяжке горе, що випало на її долю. «Марі, Люба, не кажи такого», – умовляв її Сен-Клер. «Не можна ж отак зразу й зневірятися. Тобі, Сен-Клер, недоступні материнські почуття. Ти ніколи не розумів мене, тож не розумієш і тепер. Але не говори так, наче вже всьому кінець. Я не можу ставитись до цього так незворушно, як ти, Сен-Клер. Коли тобі байдуже до того, що твоя дитина під такою страшною загрозою, то мені аж ніяк. Для мене це надто тяжкий удар, та ще й після всього, що я мусила зносити». «Єва справді квола дитина», – казав Сен-Клер. «Я завжди це знав. Вона швидко виросла. Це її виснажило, і її здоров'я таки викликає побоювання. Але останніми днями її просто зморила спека. До того ж вона трохи перевтомилася, коли тут був її двоюрідний брат. Лікар каже, що можна сподіватися на краще». «Ну, коли ти можеш тішити себе надіями, тим краще для тебе. Блаженні ті люди, що мають нечутливу душу. Певне ж, і я хотіла б не брати цього так близько до серця. Воно неодмінно мене доконає. О, якби ж я то могла бути така незворушна, як ви всі в цьому домі». І всі в цьому домі не самохідь бажали їй того самого, бо Марі, хизуючись перед слугами своїм новим нещастям, зробила з цього привід до нещисленних нападок на всіх і кожного. Хто б що сказав, зробив чи не зробив. Як це враз оберталося на зайвий доказ того, що її оточують бездушні, нечутливі людці, яким байдуже до її страждань. Бідолашна Єва іноді чула ті нарікання і мало очі не виплакала з жалю до матері, що так побивалася через неї. Десь тижнів через 2 Єва почула себе куди краще. То був один з тих оманливих відступів невблаганної хвороби, що часто вселяють надію в жагучі серця, навіть коли смерть уже на порозі. Євину легку ходу знову було чути в саду і на веранді. Вона знову бавилася та сміялася, і зраділий батько запевняв, що скоро вона зовсім одужає. Тільки міс Офелія та лікар не тішилися
цими примарними полегшеннями. Не помилялось іще одне серце – сердечко самої Єви. Та хоч дівчинка й була випликана з глибокою ніжністю, і перед нею розгорталося прекрасне життя з усіма принадами, що їх можуть дати любов та добробут, вона не боялася смерті і не жаліла себе. Її сердечко боліло тільки за тих, кого вона залишала, а найдужче за батька. Єва ніколи не замислювалася над такими речами, проте підсвідомо відчувала, що займає в його серці куди більше місця, ніж будь-хто інший. Матір вона теж любила, бо взагалі була ніжна і чутлива, і всі оті прояви материного себелюбства, які їй траплялося бачити, смутили й бентежили її. Адже, як і кожна дитина, вона беззастережно вірила, що мати не може чинити зла. І хоч деяких речей Єві було просто не збагнути, вона завжди заспокоювала себе думкою, що, зрештою, це її мама, і що вона теж її щиро любить. Жаліла вона й добрих відданих слуг, для яких була наче ясний сонячний промінь. Діти, звичайно, не схильні узагальнювати, однак Єва напрочуд рано дозріла розумово, і всі згубні вади рабовласницького устрою, які вона бачила навколо, одна по одній глибоко западали в її чутливу душу, її поривали невиразні бажання зробити якесь добро своїм слугам, врятувати і обдарувати ласкою не тільки їх, а й усіх людей їхнього стану. Та, на жаль, вона була надто мала і немічна, щоб здійснити ті поривання. «Знаєш, дядечку Томе», – сказала вона якось, зводячи очі від книжки, що їй читала вголос своєму другові, «а я розумію, як ото хочеться вмерти заради когось іншого». «Чому, панночко Єво?» «Бо я і сама таке відчуваю». «Про що це ви, панночко Єво? Щось я не збагну». «Я не можу пояснити. Та пам'ятаєш, коли ми їхали на пароплаві, і я побачила отих нещасних, кого розлучили з матір'ю, кого з чоловіком, кого з малим дитям. І ще коли я почула про сердешну Прю, який то був жах, правда ж? Та ще багато разів я відчувала, що радо вмерла б сама, якби моя смерть визволила їх від усього того лиха. Кажу тобі, Томе, я хотіла б умерти заради них, якби було можна. Палко промовила Єва, поклавши свою тендітну ручку на Томову руку. Том позирнув на дівчинку з побожним трепетом. І коли вона, зачувши поклик батька, швиденько гайнула додому, ще довго дивився їй услід, раз у раз витираючи очі. Єва легко збігла на веранду, де чекав її батько. Убрана в біле платячко, золотокоса, з розпашилим личком та неприродно блискучими від гарячки очима, вона вся світилася у промінні призахідного сонця. Сен-Клер покликав дочку, щоб показати їй статуетку, яку він купив для неї в місті. Та вигляд дівчинки так болісно вразив його, що він умить забув про свій намір і рвучко пригорнув її до себе. «Єво, ластівко, тобі останніми днями полегшало, правда ж?» «Тату», – несподівано твердо промовила Єва, – «я давно вже хотіла дещо тобі сказати. То давай скажу тепер, поки ще не знесиліла». Сен-Клера неначе морозом обсипало.
Єва сіла батькові на коліна, прихилилася голівкою до його грудей і сказала: «Тепер уже з цим нема чого критися, тату. Настає мені година піти від вас. Я піду і ніколи більше не повернуся». І горло їй здавило ридання. «Та ну ж бо, моя люба донечко», – мовив Сенклер. Його бив дрож, але він силкувався говорити весело. «Ти просто знервована і трохи підупала духом. Не треба вдаватися в такі чорні думи. Ось поглянь, яку я тобі купив статуетку». «Ні, тату», – сказала Єва, лагідно відсуваючи дарунок. «Не обманюй себе. Мені ані трохи не краще. Я це знаю напевне. І я скоро піду. Я не знервована і духом не підупала. Якби не жаль було тебе, тату, і всіх моїх друзів, я почувала б себе тільки щасливою. Я сама хочу піти. Так, хочу». «Що ж тобі, ластівко, тут не до серця? Хіба не робиться для тебе все, що можна, аби лиш ти була щаслива? І все ж я хочу піти. А жити хотіла б хіба що задля своїх друзів. Багато чого смутить мені серце, здається жахливим. Отож краще мені піти. Але я не хочу залишати тебе. Мені не сила навіть про це подумати». «Що ж тебе смутить і жахає, доню? Та всі оті речі, що день у день діються довкола. Мені жаль наших бідних слуг. Вони так люблять мене, такі до мене добрі. Як мені хочеться, тату, щоб усі вони були вільні». «Єво, донечко, невже ти вважаєш, що їм погано у нас живеться?» «Ой, тату, а що як раптом з тобою щось станеться? Що тоді буде з ними? Таких людей, як ти, тату, дуже мало. Он дядечко Олфред зовсім не такий. І мама теж. А згадай-но господарів нещасної старої Прю. На який тільки жах здатні люди». І Єва здригнулася. «Люба моя дитино, ти надто чутлива. Даремно я дозволяв тобі слухати такі історії. Оце ж і не дає мені спокою, тату. Ти хотів, щоб я жила в добрі і ніколи не знала найменшого лиха і навіть сумних історій, щоб не чула. А тим часом скільки бідолах усе життя не бачить нічого, крім горя та смутку. Хіба це справедливо? То як було мені не знати про такі речі? Як не жаліти цих людей? Усе воно завжди западало мені в серце. Глибоко так западало. І я все думала. Тату, невже не можна, щоб усі раби стали вільні?» На це нелегко відповісти, донечко. Безперечно, все воно справді зло, так думає багато людей. І я теж. Я щиро бажав би, щоб у нашій країні не було жодного раба. Але що для цього треба зробити, я не знаю. Тату, ти ж такий добрий, благородний. Завжди так гарно говорив. То чи не міг би ти ходити скрізь і переконувати людей на добре діло? Коли я помру, тату, ти згадаєш всі мої слова і зробиш так задля мене.
Я й сама б це зробила, якби могла. Коли ти помреш, Єво, схвильовано вигукнув Сен-Клер. Ні, не кажи такого, доню. Ти ж єдина моя втіха на світі. Дитина бідної старої Прю теж була її єдиною втіхою, а проте вона мусила слухати її крики і нічого не могла вдіяти. Тату, ці нещасні люди так само люблять своїх дітей, як і ти мене. Ну, зроби для них щонебудь. Он і бідна няня любить своїх малих. Я сама бачила, як вона плаче, коли говорить про них. І Том своїх діточок любить. Це ж просто жах, тату, що весь час коїться отаке. Ну, годі, ластівко, заспокійливо мовив Сен-Клер. Ти тільки не впадай у розпач, не говори про смерть. І я зроблю все, що ти хочеш. І дай мені слово, любий тату, що ти відпустиш Тома на волю, як тільки... Вона затнулась і нерішуче докінчила. Як тільки мене не стане. Гаразд, серденько, я зроблю все, що ти скажеш. Любий тату, мовила дівчинка, притиснувшись до його лиця гарячою щічкою. От якби нам піти разом. Сен-Клер міцніше пригорнув її до себе, але нічого не сказав. Ти прийдеш до мене, додала вона тихо і впевнено. Я піду за тобою. Я тебе не забуду. Урочиста вечірня сутінь оповивала їх дедалі густіше. Сен-Клер сидів мовчки, пригортаючи до грудей тендітне дитяче тільце. Він уже не бачив дочиних глибоких очей, тільки чув її тихий, немов потойбічний голос. І нараз миттєвим привиддям перед очима в нього постало все його минуле. Материні молитви, його власні дитячі поривання до добра, а між ними і цим вечором довгі роки неробства й марноти, що їх звуть світським життям. За одну мить людина може осягти думкою дуже багато. Отож і Сен-Клер багато чого побачив і відчув, але не обмовився про те ані словом. А коли зовсім посутеніло, він одніс дочку до її спальні, почекав, коли її перевдягнуть на ніч, і тоді відпустив слуг і колисав її на руках та співав їй, аж поки вона заснула. Розділ 25. Маленька наставниця. Було недільне надвечір'я. Сен-Клер сидів на веранді, простягшись у плетеному кріслі, і тішився сигарою. Марі лежала на канапі проти розчиненого на веранду вікна, сховавшись від москитів за прозорою флеровою завісою. В руці вона тримала гарно оправлений молитовник. Була неділя, отож Марія удавала, ніби читає, хоч насправді куняла над розгорнутою книжкою, то розплющуючи очі, то знову їх заплющуючи. «Знаєш, Огюстине», – мовила вона, прочнувшись від дрімоти, – «треба буде послати до міста по мого давнього лікаря, доктора Позі. Я певна, що в мене погано з серцем». «Та навіщо ж тобі посилати по нього? Лікар, що їздить до Єви, теж цілком тямущий».
Я не звірилася б на нього в разі небезпеки, відказала Марі. А як я розумію, становище моє досить небезпечне. Я ось уже кілька ночей про це думаю. Мене страшні напади болю і якісь такі дивні відчуття. Ой, Марі, це все просто з нудьги. Я не вірю, що в тебе хворе серце. Де ж би ти вірив, сказала Марі. Я так і знала, що почую від тебе саме це. Ти тривожишся тільки-но Єва раз кашляне чи ще щось їй трохи не так, а до мене тобі байдуже. Коли вже тобі так хочеться мати хворе серце, гаразд. Я згоден, мовив Сен-Клер. Та до сьогодні ж воно було здорове. Щоб не довелося тобі пожаліти про ці слова, коли вже буде пізно, сказала Марі. Ти собі хоч вір, хоч не вір, а тривога за Єву і всі мої зусилля заради цієї любої крихітки лиш прискорили те, про що я давно вже догадувалася. Які зусилля мала на увазі Марі, збагнути було важко. Те саме подумав собі й Сен-Клер і спокійнісінько корив далі, мов бездушний лиходій, аж поки до веранди під'їхала коляска, і з неї вийшли міс Офелія та Єва, що їздили з Томом на прогулянку. Міс Офелія, як звичайно, передусім рушила до своєї кімнати зняти чепець і шаль, а Єва підійшла до батька і примостилася в нього на колінах. Трохи згодом у кімнаті міс Офелії, що так само виходила дверима на веранду, почулися голосні вигуки і звернені до когось гнівні докори. «Якого ще лиха накоїла там Топсі?» – обізвався Сен-Клер. «Б'юся об заклад, що весь цей галас через неї». У наступну мить на веранді з'явилася до краю обурена міс Офелія, тягнучи за собою малу винуватицю. Іди сюди», – примовляла міс Офелія. «Ось я все розкажу твоєму хазяїнові». «Що там таке?» – спитав Сен-Клер. «А те, що я не можу більше терпіти цього знущання. Це вже просто над усяку силу. Я замкнула її в кімнаті і сказала вивчити молитву. А вона що? Підгледіла, де я ховаю ключа, залізла в шафу, витягла звідти оздобу для чіпців і всю порізала на плаття своїм лялькам. Ні, такої лихої дитини я ще зроду не бачила». «Я ж казала вам, сестрице», – обізвалася Марі, «що з цими створіннями по-доброму не можна». «Коли б оце моя воля», – додала вона, докірливо поглянувши на Сен-Клера, «я б звеліла як слід відшмагати цю малу негідницю. Так відшмагати, щоб вона й на ноги не звелася». «Не сумніваюся», – мовив Сен-Клер. «Ось і розказуєте після цього про лагідну жіночу вдачу. Дайте жінці волю, то вона вам і коня мало не до смерті заб'є, а не те, що слугу. Та вже ж не ходитиму коло та навколо, так як ти», – відрубала Марі. «Сестриця розумна жінка і сама це збагнула не гірше за мене». Міс Офелія, як і кожна дбайлива господарка, не могла стримати обурення, коли дівчинка своїми витівками марно переводила добро. Та й багато хто з наших читачок на її місці, напевне, відчули б те саме. Однак слова Марі аж ніяк не вкладалися в її поняття, і вона враз прохолола. «Я б ні за що не дозволила вчинити так над дитиною», – мовила вона. «Але кажу вам, Огюстине, я справді не знаю, що робити. Навчала її, навчала,
товкмачила одне й те ж до знемоги, і шмагала її, і карала її, як тільки могла, а вона все така сама, як раніше. «Топсі, ану йди сюди, мавпеня», – покликав дівчинку Сенклер. Топсі підійшла до нього. Її круглі гострі оченята блимали винувато і в той же час, як завжди, лукаво. «Чому ти так поводишся?» – запитав Сенклер, не самохіть потішаючись виразом її обличчя. «Та, мабуть, тому що я лиха», – шанобливо сказала Топсі. «Так каже міс Фелі». «Хіба ти не бачиш, скільки добра зробила тобі міс Офелія? Вона каже, що зробила все можливе». «Ой, та звісно ж, пане. Ось і та моя хазяйка завжди так говорила. Вона й лупцювала мене страх як сильно, і за волосся скубла, і головою об двері стукала. Та й то мені не помагало. Та мені, мабуть, хоч би й усе волосся геть повискубувати, то, однак, добра не буде. Така вже я погана. А все того, що я негритянка. Оце ж тільки того». «Ні, я таки мушу від неї відмовитись», – сказала міс Офелія. «Годі вже з мене цієї мороки». Єва, що до останньої хвилини мовчки спостерігала всю цю сцену, нишком дала знак Топсі йти за нею. В кінці веранди була невелика засклена комірчина, що правила Сенклерові за читальню, і Єва з Топсі зникли за її дверима. «Що це там Єва надумала?» – спитав Сенклер. «Ану, піду подивлюся». Він навшпиньки підступив до комірчини, відхилив завіску, що закривала скляні двері, і зазирнув туди. А тоді, приклавши палець до уст, знаком показав міс Офелії, щоб і вона підійшла подивитися. Обидві дівчинки сиділи на підлозі боком до дверей. На обличчі Топсі був звичайний лукавий і безтурботний вираз, зате в Єви, що сиділа проти неї, личко аж пашило від хвилювання, а у великих очах блищали сльози. «Чому ти так погано поводишся, Топсі? Хіба ти не можеш постаратися бути хорошою? Невже ти нікого не любиш, а, Топсі?» «Не знаю я, як це любити. Я люблю цукерки. Ото і все», – відказала Топсі. «Але ж своїх батьків, свого батька й матір ти любиш?» «Та в мене їх ніколи і не було. Я ж вам казала, панночко Єво». «Так я знаю», – сумно промовила Єва. «Ну, то, може, в тебе є братик чи сестричка, або тітка, або ж… Ні, нема. Нікого ніколи не було. Але, Топсі, якби ти тільки постаралася бути хорошою, ти могла б…» «Хоч би як я старалася, я однаково завжди була б негритянка», – сказала Топсі. «От якби мені злупити себе шкуру і зробитися білою, от тоді б я вже постаралася». «Але ж люди можуть любити тебе й чорну, Топсі. І міс Офелія тебе любила б, якби ти була хороша». Топсі уривчасто хихотнула. То був її звичайний спосіб виявляти свою недовіру. «Ти не віриш?» – спитала Єва. «Ні. Вона мене терпіти не може, бо я негритянка. Їй до мене доторкнутися все одно, що до жаби. Та й ніхто не може любити негрів. Вони не варті, щоб їх любили. А мені й начхать», – сказала Топсі і почала свистіти. «Ой, Топсі, бідолашка, та я ж люблю тебе», – вигукнула Єва з раптовим спалахом співчуття і поклала свою тендітну білу ручку на плече Топсі. «Я люблю тебе, бо ти не маєш ні батька, ні матері, ані друзів. Бо ти нещасна, скривджена дитина.
Я люблю тебе і хочу, щоб ти була хороша. Я хвора, Топсі, і, мабуть, жити мені лишилося зовсім мало. То дуже мене смутить, що ти отака неслухняна. Прошу тебе, постарайся бути хорошою. Ну, хоч би задля мене. Все ж недовго мені бути з тобою разом. Миткі круглі оченята маленької негритянки сповнилися слізьми. Важкі прозорі краплі одна по одній скочувались по її щоках і падали на Євину білу ручку. Топсі похилила голову на коліна і гірко заридала. «Панночко Єво, люба панночко Єво», – проказувала вона крізь сльози. «Я старатимусь. Ось побачите, як старатимусь. Раніше мені було все одно». Сен-Клер спустив завіску. «Сьогодні Єва нагадала мені мою матінку», – мовив він до міс Офелії. «Я завжди мала упередження проти негрів», – сказала міс Офелія. «Ніде правди, діти. Мені таки було гидко доторкнутися до цієї дитини, але я й подумати не могла, що вона про це знає». «О, діти одразу відчувають такі речі», – сказав Сен-Клер. «Від них цього не приховаєш. Повірте мені, хоч би скільки добра ви робили дитині, хоч би як піклувалися про неї, вона ніколи не буде вам вдячна, поки відчуватиме, що ви ставитесь до неї з огидою. Дуже дивно, але це так». «Не знаю, як мені себе перебороти», – промовила міс Офелія. «Вони ж і справді мені неприємні, а ця дитина особливо. Як я можу позбутися цього почуття?» А от Єва, здається, знає, як. «Ну, вона така щедросерда», – сказала міс Офелія. «Якби ж то я могла стати такою, як вона, певно, мені є чого в неї повчитися». «Коли так, то ви не перша, кого напроваджує на розум дитина», – зауважив Сен-Клер. Розділ 26. Смерть. Простора спальня Єви, як і всі кімнати в будинку, виходила на широку веранду. З одного боку вона примикала до покою батьків, з другого – до кімнати міс Офелії. Сен-Клер сам наглядав за умеблюванням та оздобленням дочиної кімнати і подбав про те, щоб усе там відповідало вдачі її маленької господині. На вікнах висіли рожеві та білі муслінові завіси, підлогу вкривала квітчаста мата, зроблена в Парижі за малюнком самого Сен-Клера, по краях рожеві пуп'янки в зеленому листі, а посередині пишні троянди в цвіту. Ліжко, стільці й крісла були бамбукові, тонкої мистецької роботи. Над узголів'ям ліжка на алебастровій консолі стояла красива фігурка ангела із згорнутими крилами і миртовим вінком у простягнутій руці. З вікна на ліжко спадала рожева флерова запона, прошита срібною ниткою, захисток від москітів, який є неодмінною приналежністю кожної спальні в тій місцевості. На вишуканих бамбукових кріслах не бракувало рожевих атласових подушок, а з рук гіпсових статуй на них спадали такі самі флерові запони, як і над ліжком. Посеред кімнати стояв легкий бамбуковий столик, а на ньому тонка порцелянова ваза у формі білої лілеї, завжди повна квітів. На цьому столику
були Євині книжки та всілякі дрібнички, а також гарно вироблене письмове приладдя, що його подарував їй батько, помітивши, як старанно вона вправляється у краснописі. На полиці над каміном стояли чудові статуетки дітей, а обабіч них дві мармурові вази, в які Том щоранку ставив свіжі букети квітів. Стіни прикрашало кілька чарівних картин, що зображували різні дитячі забави. Одне слово, кожна річ у цій кімнаті наче промовляла про безжурне дитинство, красу та спокій. Все, на що падало око маленької господині, коли вона вранці прокидалася від сну, тішило душу і навіювало радісні думки. Оманлива снага, що на якийсь час підбадьорила Єву, швидко залишала її. Все рідше було чути на веранді її легку ходу, і все частіше лежала вона в кріслі перед розчиненим вікном, утупивши очі в неспокійні хвилі озера. Одного дня, лежачи отак у кріслі з розгорнутою книжкою на колінах, Єва раптом почула на веранді сердитий голос матері. «А це що таке, негіднице? Знову в шкоду? Пообривала квіти? Он як?» І Єва почула лункий звук ляпаса. «Ой, пані, та це ж я для паночки Єви!» обізвався голос, що належав Топсі. «Для панночки Єви? Ач, що вигадала? Ти думаєш, їй потрібні твої квіти? Нікчемна чорна мавпа! Ану, забирайся геть!» Єва миттю підхопилася з крісла і вибігла на веранду. «Ой, не треба, мамо. Я хочу ці квіти. Нехай дасть їх мені. Вони мені потрібні». «Та ну, Єво, в тебе і так їх повна кімната». «Мені квіти ніколи не зайві», – відказала Єва. «Неси їх сюди, Топсі». Топсі, що, понуривши голову, стояла осторонь, підійшла до Єви і оддала їй квіти. На обличчі в неї був нерішучий, соромливий вираз, зовсім не схожий на її звичайні зухвалі гримаси. «Який чудовий букет», – сказала Єва, розглядаючи квіти. Насправді той букет був скорше чудний. Пучок червоно-гарячих гераній, і серед них одна єдина біла камелія з лискучим темним листям. Квіти явно були підібрані за протилежністю кольорів і дбайливо складені пелюстка до пелюстки. Топсі аж засяяла з утіхи, коли Єва сказала: «Топсі, ти дуже гарно добираєш квіти. Ось де в мене порожня ваза. Я хочу, щоб ти щодня приносила для мене букет». «Що за химера?» – вигукнула Марі. «Ну навіщо це тобі?» «Нехай собі рве квіти, мамо. Чи тобі не однаково, якщо Топсі робитиме це для мене? Однаково ж, правда?» «Та звісно, коли ти цього хочеш, Люба». «Топсі, ти чуєш, що каже твоя маленька хазяйка? Гляди мені, слухайся її». Топсі швидко кивнула головою і опустила очі. Коли вона оберталась, щоб іти, Єва побачила, як по її темній щоці скотилася сльоза. «Ось бачиш, мамо, я знала, що бідна Топсі хоче зробити для мене щось приємне», – сказала вона. Дурниці. Просто це ще одна зловмисна витівка, які вона так полюбляє. Вона знає, що не можна рвати квіти, і робить наперекір, ото й тільки. Та коли вже тобі цього забаглося, то нехай буде так». «Мамо, по-моєму, Топсі дуже змінилася. Вона старається виправитись». «Довго їй треба буде старатись, поки вона виправиться», – зневажливо засміявшись, промовила Марі.
Бідна Топсі. Ти ж знаєш, мамо, як її кривдили все життя. Ну, відколи вона тут, їй нема на що нарікати. Аж ніяк. І навчали її, і умовляли, і упадали всі коло неї, як тільки могли. А їй хоч би що. Яка була капосна, така й лишилась. І завжди така буде. Нічого вже з нею не зробиш. Але ж, мамо, одна річ — зростати так, як я, серед друзів, у добрі та лассі, і зовсім інша — так, як довелося їй, аж поки вона потрапила сюди. Можливо, — сказала Марі, позіхаючи. Ой, ну же пече сьогодні. Мамо, знову обізвалася Єва, я хочу, щоб мені зрізали трохи кучерів. Тобто не трохи, а чимало. Навіщо? — запитала Марі. Я хочу пороздавати їх своїм друзям, мамо. Поки що можу зробити це сама. Чи не попросила б ти, тітоньку, прийти і підстригти мене? Марі гукнула міс Офелію, що була в сусідній кімнаті. Коли та прийшла, дівчинка підвелася з кушетки і, струснувши на плечі свої довгі, золотисто-каштанові кучері, з усмішкою мовила: «Ану, тітонько, пострижіть овечку». «Що це тут діється?» – спитав Сен-Клер, заходячи до кімнати з якоюсь садовиною для Єви. «Нічого, тату, просто я хочу, щоб і тітонька трохи підкоротила мені кучері. Вони такі буйні, що ж голові жарко. А ще й хотіла б подарувати декому по кучерику». Міс Офелія принесла ножиці. «Обережно, не зіпсуйте», – сказав батько. «Стрижіть знизу, щоб не було помітно. Євині кучері – моя втіха». «О, тату», – скрушно мовила Єва. «А тож, я хочу зберегти їх у всій красі на той час, коли повезу тебе на дядечкову плантацію побачитися з Анріком», – весело провадив Сен-Клер. «Я ніколи вже туди не поїду, тату. Мені лежить інша дорога. Ну, повір же ти мені, невже ти не бачиш, тату, як я слабшаю з кожним днем?» «Чому ти хочеш, щоб я повірив у таке страхіття, Єво?» – спитав батько. «Бо це правда, тату. І якщо ти повіриш тепер, то, може, звикнеш до цього, як і я?» Сен-Клер стулив уста й похмуро дивився, як один по одному падають Єві на коліна її прекрасні довгі кучері. Вона брала їх у руки, сумно розглядала і накручувала на тоненькі пальчики, в ряди-годи занепокоєно позираючи на батька. «Оцього я завжди боялася», – промовила Марі. «Оце і підточувало день у день моє здоров'я і зводило мене в домовину, хоч усім до того байдуже. Я давно вже знала, що так буде. І скоро ти побачиш, Сен-Клер, що я таки мала рацію. І, звісно, то буде для тебе неабияка втіха». «Неприязно й гірко», – відказав Сен-Клер. Марі відкинулася в кріслі і затулила обличчя батистовою хусточкою. Єва замислено переводила свої ясні голубі очі з батька на матір. То був спокійний, проникливий погляд людини, що вже не належить до цього світу. Вона явно бачила, розуміла і належно оцінювала всю різницю між ними. Трохи згодом вона поманила батька рукою. Сен-Клер підійшов і сів поруч неї. «Тату, я дедалі знесилююсь і певна, що скоро вже кінець. Мені треба дещо сказати і зробити, але ж ти й слова чути про це не хочеш. А цього ж однаково
не відвернути, то прошу тебе, дозволь мені сказати тепер. Кажи, доню, кажи, мовив Сенклер, прикривши очі однією рукою, а другою тримаючи ручку Єви. Тоді нехай сюди прийдуть усі люди. Я маю щось сказати і їм. Повинна сказати, провадила Єва. Гаразд, покірливо згодився Сенклер. Міс Офелія послала по челядь, і незабаром усі зібралися в кімнаті. Єва лежала, відкинувшись на подушки. Її коси вільно спадали на плечі, щічки паленіли густим рум'янцем, що вирізнявся проти блідого, аж наче прозорого личка, худенького тільця і величезних глибоких очей, які сумовито спинялись на кожному. Слуги принишкли, вражені цим видовищем. Євине натхненне личко, зістрижені довгі кучері, що лежали поруч неї, відвернуте обличчя батька, хлипання Марі — все це миттю зворушило їхні добрі та чутливі від природи душі. Заходячи до кімнати, вони перезиралися між собою, скрушно зітхали й хитали головами. Тиша була така, як на похороні. Єва підвела голову й окинула кожного довгим пронизливим поглядом. Усі стояли пригнічені та зажурені. Деякі з жінок затуляли обличчя фартухами. «Любі мої друзі», – промовила Єва, – «я просила, щоб ви всі прийшли, бо я люблю вас. Я люблю вас усіх і хочу з вами попрощатися. Я залишаю вас. Десь тижнів через 2 ви мене більше не побачите». Тут дівчинку спинили тужні вигуки, жалощі й ридання, що вихопились разом з усіх грудей і заглушили її кволий голос. Єва трохи почекала, а тоді, як могла, гучніше промовила, щоб усі почули її за тим тужінням. «Якщо ви мене любите, то не перебивайте». «А як же? Звісно, що любимо. Хай вас Бог береже», – одностайно озвалися всі. «Так, я знаю, що любите. Ви всі завжди були до мене добрі, і я хочу залишити вам щось на спомин про себе. Я подарую кожному з вас свій кучерик, щоб ви кожного разу, як поглянете на нього, згадували, що я вас любила». Неможливо змалювати ту сцену, коли всі вони зі слізьми на очах обступили свою маленьку господиню, щоб узяти з її рук цей дарунок, який був для них останнім знаком її любові. Вони, плачучи, ставали перед нею на коліна, цілували край її убору, щиро й гаряче благословляли її. Кожному, хто отримував свій дарунок, міс Офелія робила знак вийти з кімнати, боячись, щоб надмірне збудження не зашкодило хворій дитині. Нарешті біля Єви залишилися тільки Том і няня. «Ось, дядечку Томе», – промовила Єва, – «поглянь, який гарний для тебе кучерик. А оце тобі, моя добра, люба, мила няню», – додала вона, ніжно обіймаючи свою стару мамку. «Ой, панночко Єво, та як же я без вас житиму?» – вигукнула віддана служниця. «Воно ж наче кінець світу, як вас не стане». І няня гірко заридала. Міс Офелія лагідно вивела її і Тома з кімнати і думала, що вже все, та, обернувшись, раптом побачила Топсі. «А ти звідки взялася?» – суворо запитала вона. «Я весь час тут», – відказала Топсі,
витираючи сльози з очей. О, панночко Єво, я завжди була така погана. То, може, ви дасте й мені одного кучерика? А вже ж, бідна Топсі, звісно, що дам. Ось, на. Як подивишся на нього, так і згадай, що я любила тебе і хотіла, щоб ти була хороша дівчинка. Панночко Єво, я так стараюся, поважно промовила Топсі. А як же тяжко бути хорошою? Мабуть, це тому, що я не звикла. От правда. Топсі затулила обличчя фартушком, і міс Офелія тихенько вивела її з кімнати. Виходячи, дівчинка сховала дорогий дарунок на грудях. Повернувшись до кімнати, міс Офелія зачинила двері. Протягом попередньої сцени ця поважна жінка і сама втерла не одну сльозу, але турбота про маленьку племінницю була для неї понад усе. Сен-Клер весь час сидів у тій самій позі, прикривши очі рукою. Він не зрушив з місця й тоді, коли всі пішли з кімнати. «Тату», – мовила Єва, лагідно торкнувшись його руки. Він аж стинувся, але нічого не відповів. «Любий тату», – знову сказала Єва. «Ні, я не можу», – вигукнув Сен-Клер, підводячись. «Не можу я цього знести. За що мені така гірка доля?» В голосі його була невимовна туга. «Тату, ти краєш мені серце», – сказала Єва, встаючи і кидаючись йому в обійми. «Не треба так побиватися». І вона зайшлася такими буйними риданнями, що всі аж злякались, а батькові думки враз повернули на інше. «Та ну ж бо, Єво, ну, моя ластівко, годі вже, годі. Це я винен, я тебе засмутив. Я буду спокійний, буду, який ти хочеш, тільки не плач». І невдовзі Єва, мов зморена пташка, затихла в нього на руках, а він, схилившись над нею, втішав її всіма лагідними словами, які тільки міг придумати. Марі схопилася з місця, метнулася в свою кімнату і щинила там страшну істерику. «А мені, кучерика, ти, Єво, так і не дала», – сумно всміхнувся Сен-Клер. Вони всі твої, тату», – з усміхом відказала Єва. «Твої і мамині. І любій тітоньці дасте, скільки вона захоче. Я тільки нашим бідним слугам хотіла роздати їх сама, бо, знаєш, тату, коли мене не стане, про них можуть забути, а мені хочеться, щоб і вони мали щось на згадку про мене». Від того дня Єва швидко почала згасати. Тепер уже ніхто не сумнівався в цьому, і марно було плекати хоч якусь надію. Її гарну кімнату вже неприховано обернули на лікарняний покій, і міс Офелія день і ніч була там за доглядальницю. Тільки тепер усі в домі зрозуміли, на що вона здатна, і вперше склали їй справжню ціну. Напрочуд вправні руки й несхибне око, скрупульозна охайність і дбайливість у кожній дрібниці, дивовижне вміння приховати від сторонніх очей усі неприємні прояви хвороби, безпомилкове чуття часу, ясна голова і бездоганна пам'ять, в якій не губилося жодного припису чи настанови лікаря. Усе це зробило її найпершою його помічницею. І ті, хто раніше знизував плечима, осуджуючи її маленькі дивацтва,
та не такі, як їхні звичаї, тепер мусили визнати, що вона справді незамінна людина. Дядечко Том часто бував у Євиній кімнаті. Дівчинку виснажувало постійне нервове збудження, і вона заспокоювалась лише тоді, коли її носили на руках. Для Тома було великою втіхою колисати на подушці її тендітне тільце, походжаючи з нею по кімнаті чи по веранді. А іноді вранці, коли з озера повівав свіжий вітерець, і Єва почувала себе трохи краще, він носив її по саду, в затінку апельсинових дерев, або сідав з нею в одному з їхніх улюблених куточків і наспівував їй старовинних пісень. Батько також часто носив Єву на руках, але він був не такий дужий, швидше стомлювався, і тоді вона казала: «Тату, нехай візьме мене Том. Йому, бідолашному, це так приємно. Адже він нічого більше не може для мене зробити, а йому дуже хочеться». «Мені теж, Єво», – відказував батько. «Ну, тату, ти можеш робити що завгодно. Та ти й так для мене все. Ти читаєш мені. Сидиш біля мене ночами. А вдома це єдина змога прислужитися мені. До того ж йому легше носити. Він такий сильний». Бажання зробити щось для Єви опанувало не тільки Тома. Кожен у домі прагнув якось виявити свою приязнь до дівчинки і робив для цього все, що міг. Бідолашна няня всім серцем поривалася до своєї пестунки, але ні вдень, ні вночі не могла вибрати на це хвилини. Марі заявила, що від тривоги за дочку на неї напало безсоння, і певна річ, що давати спати комусь іншому було б проти її звичаю. По 20 разів на ніч вона будила няню, щоб та розтерла їй ноги, чи поклала на чоло мокрий рушник, чи знайшла хусточку, чи подивилася, що там за гамір у Євиній кімнаті, чи спустила завісу, бо в спальні надто світло, чи підняла завісу, бо в спальні надто темно. А вдень, коли няня намагалася хоч чим-небудь допомогти коло своєї крихітки, Марі знову знаходила для неї безліч всіляких справ, чи то по господарству, чи при власній персоні, і сердешній жінці лише в ряди годи випадало крадькома побачити Єву і перемовитися з нею кількома словами. «Тепер я вважаю за свій обов'язок особливо пильно піклуватися собою», – казала Марі. «Я ж така нездорова, слабосила, а тут ще мушу доглядати свою любу дитину». «Ще пак, голубонько», – промовив Сен-Клер. «Та тільки мені здавалося, що сестриця Офелія звільнила тебе від турбот про дитину». «Ти міркуєш суто по-чоловічому, Сен-Клер, неначе матір можна звільнити від турбот про дитину, коли вона в такому стані. А втім, нічого дивного, адже ніхто не знає моїх почуттів. Я ж не здатна так легковажити цими речами, як ти». Сен-Клер посміхнувся. Нехай читач дарує йому цю посмішку. Він не зумів стримати себе. Так, Сен-Клер ще міг посміхатися. Бо Єва відходила так легко і спокійно, аж не вірилось, що то наближається смерть. Вона не мучилась. Її лиш дедалі більше огортала тиха, закрадлива слабість, що майже невідчутно зростала з кожним днем. Дівчинка була така мила й лагідна, така щиросерда й безжурна, що кожен мимоволі скорявся миротворному духові невинності та спокою, яким, здавалося, дихало все навколо неї.
І на Сен-Клера теж зійшло якесь дивне вмиротворення. То не була надія, для неї не лишалося місця. То не була й покора, а просто собі спочинок у сьогоденні, яке видавалося йому таким прекрасним, що про майбутнє і думати не хотілося. Таке відчуття спокою огортає нас у ясному й тихому осінньому лісі, коли дерева палають золотим багрянцем, а понад струмком оцвітають останні квіти, і ми ще дужче тішимося всією тією красою, бо знаємо, що скоро, дуже скоро, вона одійде в небуття. Єдиний, хто знав, чи не всі Євині думки і перечуття, був її вірний друг Том. Дівчинка повіряла йому все, що не наважувалася казати навіть батькові, щоб не засмутити його. Зрештою, Том перестав ночувати у своїй комірчині, а лягав на веранді, щоб схопитися на перший поклик. «Дядечку Томе, а чого це ти надумав спати, де попало, мов той бездомний собака?» – спитала міс Офелія. «Мені здавалося, що ти чоловік поважний і звик спати в ліжку». «Та воно так, міс Фелі», – таємниче відказав Том. «Але тепер…» «Що тепер?» «Не говоріть так голосно, бо нас може почути хазяїн. Знаєте, міс Фелі, треба, щоб хтось чатував». «Про що це ти, Томе?» «Панночка Єва казала мені, що їй була ознака. Я повинен бути тут, міс Фелі, бо скоро ця благословенна душа полине від нас». «Томе, хіба панночка Єва казала, що їй сьогодні погіршало?» «Ні, але вона сказала, що її кінець уже близько». Ця розмова відбулася десь між 10 і 11 годиною вечора, коли міс Офелія, приготувавши все на ніч, пішла замкнути надвірні двері і побачила Тома, що простягся біля порога на веранді. Вона мала міцні нерви і добре володіла собою, але Томів урочистий і зворушений тон дуже вразив її. Того вечора Єва була надиво жвава й весела, і довго сиділа в ліжку, перебираючи свої дрібнички і призначаючи, кому з її друзів що віддати. Вона мала помітно бадьоріший вигляд і гучніший голос, ніж протягом багатьох останніх тижнів. Батько весь вечір був коло неї і зауважив, що вона майже така сама, якою була колись ще до хвороби. Поцілувавши її на добраніч, він сказав міс Офелії: «Може, ми все-таки врятуємо її, сестрице? Сьогодні їй, безперечно, краще». І пішов з такою полегкістю в серці, якої давно вже не відчував. Але опівночі, о цій незбагненній таємничій годині, коли відхиляється заслона між тлінним сьогоденням та безвічним майбуттям, смерть подала знак. У Євиній кімнаті почувся якийсь рух. Спочатку звідти долинули звуки чиєї швидкої ходи. То була міс Офелія, що вирішила сидіти біля хворої до ранку, і саме над північ помітила те, що досвідчені доглядальниці значливо називають поворотом. Вона рвучко розчинила надвірні двері, і Том, що чатував на веранді, миттю підхопився на ноги. «Біжи по лікаря, Томе! Не гай ні хвилини!» – звеліла міс Офелія. Потім тихо постукала в двері кімнати Сен-Клера.
Огюстине, – сказала вона, – ви мені потрібні. Ті слова впали йому на серце, наче грудки землі на віко домовини. Замить він був уже біля ліжка і схилився над Євою, що й досі спала. Серце в нього боляче стислося. Що ж він побачив? Чому ні він, ні міс Офелія не сказали одне одному ні слова? На це може відповісти лише той, хто сам бачив на обличчі дорогої йому істоти отой особливий вираз, який безсумнівно свідчить, що ця найлюбіша в світі душа вже не належить тобі. Вони стояли над сплячою дівчинкою, не спускаючи з неї очей, і в моторошній тиші чути було тільки надміру лунке цокання годинника. За кілька хвилин повернувся Том з лікарем. Увійшовши до кімнати, лікар поглянув на хвору і так само мовчки став поряд з іншими. Коли відбувся цей злам? Пошепки спитав він міс Офелію. Десь над північ, відказала вона. Прокинувшись від звуку лікарової ходи, із своєї кімнати квапливо вийшла Марі. «Огюстине, сестрице, ой, що тут?» – поспіхом заговорила вона. «Помовч!» – хрипло мовив Сенклер. «Вона помирає!» Ці слова почула няня й побігла будити слуг. Незабаром уся челядь була на ногах. Замелькало світло, щинилася метушня. На веранді показалися стривожені обличчя, що з острахом зазирали до кімнати крізь скляні двері. Та Сенклер нічого не бачив і не чув. Він бачив лише отой вираз на личку сплячої дитини. «О, якби вона прокинулась і сказала щонебудь», – мовив він, і, нахилившись до дочки, тихенько покликав. «Єво, ластівко». Великі голубі очі розплющились. По обличчю Єви перебіг усміх. Вона силкувалася підвестись і заговорити. «Ти впізнаєш мене, Єво?» «Любий тату». Останнім зусиллям проказала дівчина і обняла його за шию. Але в ту ж мить рученята її знову упали, і коли Сенклер підвів голову, то побачив, як личко їй викривла передсмертна судома. Єва на силу дихала і поривалася звести рученята догори. «Який жах!» – з мукою в голосі мовив Сенклер і, ледве тямлячи, що робить, схопив Тома за руку. «Томе, друже мій, я цього не знесу!» Том стиснув руку господаря в своїй. По його чорному обличчю котилися сльози. «Скоріше б уже кінець», – провадив Сенклер. «Це розриває мені серце». Уже по всьому, любий хазяїн», – сказав Том. «Погляньте на неї». Дівчинка, задихаючись, лежала на подушках, уже зовсім знесилена. Її великі ясні очі підкотилися і застигли. Та на личку був такий урочистий спокій, таке осяйне блаженство, що змовкли навіть гіркі ридання. Всі, затамувавши віддих, збилися навколо неї. «Єво!» – лагідно покликав Сенклер. Вона
не озивалася. «О, Єво, скажи нам щонебудь», – благав батько. Ясний променистий усміх осяяв її личко, і вона уривчасто прошепотіла: «Любов, радість, спокій». Тоді востаннє зітхнула і затихла назавжди. Розділ 27. Остання путь. Статуетки й картини в Євиній кімнаті були закриті білими серветками. Тишу порушували тільки притамовані зітхання і ледь чутні звуки ходи. Крізь затінені вікна до кімнати проходило неясне урочисте світло. Ліжко було задраповане білою матерією, і там, під фігурою пониклого ангела, лежала дитина, що заснула вічним сном. Вона лежала, убрана в просте біле платтячко, що його так полюбляла за життя, і рожевий відсвіт от спущених завіс осявав її непорушне мертве личко теплою барвою. Важкі вії м'яко припали на білі щічки, а голівка трохи схилилася набік, неначе дівчинка просто спала. Та вираз неземного блаженства й спокою, що проймав кожну рисочку її личка, непомильно свідчив, що то не звичайний дочасний сон, а вічний спочинок. Такі, як ти, люба Єво, не підвладні смерті. Вони не поринають у смертельний морок, а лиш примеркають, наче вранішні зорі в золотому сяєві світанку. Чи не так думав собі Сен-Клер, що стояв, згорнувши руки на грудях, і невідривно дивився на дочку? А втім, хто може сказати, про що він думав? Від самої тієї хвилі, коли біля смертельної постелі пролунало слово «одійшла», все для нього ніби огорнулося темним туманом, важкою запоною смутку. Він чув коло себе голоси, його про щось запитували, і він відповідав. Його спитали, на коли він хоче призначити похорон і де її поховати, і він роздратовано відказав, що йому однаково. Адольф і Роза причупурили кімнату. Хоч які вони були легковажні, безтурботні й дитинні, проте серця мали добрі, чутливі, і тим часом, як міс Офелія наглядала за прибиранням загалом, саме їхні руки надали смертельному покоєві м'якого поетичного вигляду, усунувши з нього той похмурий і гнітючий дух, що так часто позначає похорони в Новій Англії. Скрізь, як і перед тим, були квіти, білі, ніжні, запашні, з граціозно похиленими пелюстками. На Євиному столику, вкритому білою скатеркою, стояла її улюблена ваза з одним великим пуп'янком білої троянди. Адольф і Роза, що, як і всі люди їхньої раси, мали гостре відчуття краси, по кілька разів перелаштовували кожну складинку, завіси й драпування. Ось і тепер, поки Сен-Клер стояв, заглиблений у свої думи, Роза тихо зайшла до покою з кошиком білих квітів. Побачивши господаря, вона відступила і шанобливо спинилася. Та, пересвідчившись, що він її не помічає, підійшла до ліжка і стала викладати квіти коло небіжчиці. Немов у вісні Сен-Клер бачив, як вона
вклала Єві в рученята жасминову гілочку, а рештою квітів з тонким смаком оздобила ліжко. Двері знову відчинились, і на порозі, ховаючи щось під фартушком, з'явилася Топсі з припухлими від сліз очима. Роза зробила швидкий застережливий знак рукою, але дівчинка вступила до кімнати. «Іди геть!» – ще рішучіше мовила пошепки Роза. «Тобі тут нема чого робити». «Ой, пусти мене. Я принесла квітку, таку гарну», – сказала Топсі. «Дозволь мені покласти там тільки оцю одну». «Іди геть!» – ще рішучіше мовила Роза. «Не чіпай її!» – обізвався Сен-Клер, раптом тупнувши ногою. «Нехай зайде». Роза вмить замовкла, і Топсі підійшла й поклала свою квітку до ніг небіжчиці. І раптом з диким зойком повалилася на підлогу біля ліжка і зайшлася голосним плачем. До кімнати квапливо зайшла міс Офелія і спробувала підвести і угамувати дівчинку, але намарне. «Ой, панночко Єво, і я теж хочу померти, так хочу!» В голосі її бринів відчайдушний розпач. Кров прилинула до блідого, наче мармурового обличчя Сен-Клера, і на очі йому, вперше, відколи померла Єва, навернулися сльози. «Встань, дитино», – тихо промовила міс Офелія. «Не треба так кричати. Панночка Єва тепер на небі». «Але ж я її не побачу», – відказала Топсі. «Я ніколи більше її не побачу». І знову заридала. Якусь хвилю всі стояли мовчки. «Вона казала, що любить мене», – голосила Топсі. «Ой, лишенько, тепер же нікого в мене не зосталося, а нікогісінько». «А й правда», – сказав Сен-Клер. І все ж таки обернувся він до міс Офелії. «Постарайтеся якось заспокоїти бідну дитину». «Ой, краще б мені й світу білого не бачити», – не вгавала Топсі. «Нащо він мені, нащо?» Міс Офелія лагідно, але рішуче підвела її і відпровадила з кімнати. Та в неї самої з очей капали сльози. «Топсі, нещасна ти дитино», – сказала вона, привівши її до своєї кімнати. «Не побивайся так. Я теж тебе любитиму, хоч я й не така, як була наша дорога дівчинка. Та я навчилася в неї любити ближніх. Я любитиму тебе і допоможу тобі стати хорошою». Голос міс Офелії промовляв більше, ніж її слова, а ще більше промовляли щирі сльози, що збігали по її щоках. Від тієї хвилі вона назавжди заволоділа душею знедоленої дитини. «О, люба моя Єво! Чи зробив хто-небудь стільки добра, як ти за своє коротке життя?» – думав Сен-Клер. «А яку відповідь дам я сам за всі мої довгі літа?» Якийсь час у покої чути було тільки тихе перешіптування і ходу тих, хто заходили поглянути на небіжчицю. Потім принесли маленьку труну. Потім був похорон. До будинку під'їжджали карети, заходили незнайомі люди. Скрізь були білі шарфи й стрічки, жалобні пов'язки, чорні убори.
лунали слова молитов, і Сен-Клер жив, ходив, рухався, мов людина, що вже виплакала всі сльози. До останньої хвилини він бачив лише одне – дончину золотисту голівку в труні. Та потім її запнули покривалом і наклали на труну віко. І він покірливо пішов разом з іншими до затишного куточка в кінці парку, де біля лавочки з дерну, на якій так часто сиділи Єва з Томом, була маленька яма. Сен-Клер стояв обіч неї, втупивши додолу безтямні очі. Він бачив, як спускали маленьку труну, невиразно чув урочисті слова молитви, і навіть коли яму закидали землею, не міг повірити, що там навік сховано від очей його Єву. А потім усі пішли, і родина повернулася до будинку, що вже ніколи не побачить маленької господині. Вікна в кімнаті Марі були затінені, а сама вона лежала на ліжку і невтішно ридала, давши волю своєму горю, і щохвилини прикликаючи до себе всіх слуг. Вони, певна річ, не мали коли поплакати. Та й до чого б їм це? Адже то було її горе, і вона ані трохи не сумнівалася, що ніхто в світі не зможе і не схоче тужити так, як вона. «Сен-Клер не зронив ні сльозинки», – сказала вона. «Йому зовсім не шаль дочки. Аж подив бере, як подумаєш про таку нечулість та бездушність. Адже він знав, як тяжко вона страждала». А оскільки люди звикли беззастережно вірити своїм очам і вухам, то й багато хто з прислуги справді думав, ніби їхня пані побивається найдужче, особливо, коли Марі почала корчитись в істеричному нападі, зажадала лікаря і нарешті оголосила, що помирає. В будинку щинилася метушня і біганина, до Марії тягли пляшки з гарячою водою, припарки, мазі, і все те дуже розважало її. Але Томове серце тяглося до господаря. Сумний і похмурий, він скрізь ходив за Сен-Клером, і коли той сидів у Євиній кімнаті, блідий, принишклий, втупивши погляд перед себе, Том побачив у його сухих, невидющих, застиглих очах куди більше смутку, аніж в усіх риданнях і жалощах Марі. Через кілька днів Сен-Клери повернулися до міста. Знеможений горем Огюстен прагнув переміни, яка відвернула б його думки на щось інше. Отож вони залишили свою віллу та парк з дорогою могилкою і приїхали назад у Новий Орлеан. Сен-Клер заклопотано поспішав вулицями, сподіваючись, що гомінке й бурхливе міське життя з повсякчасними новими враженнями заповнить болісну порожнечу в його серці. І ті, хто бачив його на вулиці чи зустрічав у кав'ярні, дізнавалися про його тяжку втрату лише з жалобної стрічки на капелюсі, бо він був, як завжди, усміхнений і балакучий, читав газети, обговорював політичні новини, займався справами. Та й хто б міг подумати, що його незмінний усміх – лиш зовнішня оболонка, під якою ховається серце, сповнене могильного мороку. «Містер Сен-Клер – дивовижна людина», – скаржилася Марі, міс Офелії. «Я завжди вважала, що коли він і любить хоч когось у світі, то це нашу дорогу крихітку Єву. Але він, здається,
дуже швидко її забуває. Мені важко схилити його на розмову про неї, а я, правду кажучи, сподівалась від нього глибших почуттів. Кажуть, тиха вода греблі рве, промовила міс Офелія пророчим тоном. Не вірю я. Все це пусті балачки. Якщо людина має почуття, вона неодмінно їх виказує, не може не виказати. Але ж і нещасний той, хто їх має. Хотіла б я бути така, як Сен-Клер. Мої почуття так тяжко крають мені серце. Ой, пані, та хазяїн же зробився худий, мов та тріска. Я чула, він анічогісінько не їсть, обізвалася няня. Я ж знаю, що він не забув панночки Єви. Та й хто ж би то міг її забути, нашу любу маленьку рибоньку? Додала вона, витираючи очі. Може, й так, але до мене йому байдуже, сказала Марі. Я не почула від нього жодного співчутливого слова. А йому слід би знати, що материнські почуття куди глибші, ніж будь-які батьківські. Кожне серце знає своє горе, поважно промовила міс Офелія. От про це ж я й кажу. Кому, як не мені, знати свої переживання? Хіба що тільки Єва могла їх зрозуміти, але тепер її нема. І Марі, відкинувшись у кріслі, гірко заридала. Марі була з тих безталанних натур, в чиїх очах усе втрачене без вороття набуває особливої ваги, якої воно ніколи перед тим не мало. В тому, що у неї було, вона дошукувала стільки вад, та тільки-но чогось позбувалася, як не могла вже й скласти йому ціни. Розділ 28. Воз'єднання. Один по одному збігали тижні в будинку Сен-Клерів, і хвилі життя знову плинули своїм звичаєм на тому місці, де пішов на дно маленький човник. Бо хоч би що ми переживали, а жорстока, байдужа, одноманітна повсякденність владно й невблаганно тягне нас за собою. Ми так само повинні їсти й пити, спати й прокидатися, так само продавати й купувати, про щось запитувати й відповідати на запитання. Одне слово, займатися сотнями марних справ, не маючи вже до них ніякого інтересу. Нам лишається тільки холодна, механічна звичка існувати, хоч будь-яка душевна потреба в ньому давно минула. Колись усі життєві інтереси та сподівання Сен-Клера, непомітно для нього самого, зосереджувалися навколо дочки. Лиш задля Єви клопотався він своєю власністю, задля Єви розподіляв свій час і протягом років так звик робити все задля Єви. Купувати, поліпшувати, зміцнювати, опоряджати, влаштовувати, що тепер, коли її не стало, йому наче й не лишилось ані про що дбати, ані до чого докладати рук. Та до одного діла Сен-Клер все-таки взявся. Невдовзі після повернення до Нового Орлеана він почав уживати заходів, щоб законним чином надати Томові волю, маючи намір відпустити його одразу ж, як тільки будуть виконані всі належні формальності. А тим часом він щодень дужче прихилявся до Тома душею.
Здавалося, не було нікого іншого у цілому світі, хто так живо нагадував би йому про Єву. Він раз у раз вимагав, щоб Том повсякчас був при ньому, і хоч як пильно приховував він від людей свої таємні почуття, але перед Томом трохи що не виливав усю душу. Та й хто б із цього здивувався, побачивши, з якою любов'ю та відданістю Том скрізь і всюди супроводив свого молодого господаря. «Ну, Томе», – сказав Сен-Клер другого дня після того, як офіційно порушив справу про його визволення, «я хочу зробити тебе вільною людиною. Отож збирай свої пожитки і готуйся в дорогу до рідного Кентуккі». Спалах радості, що враз осяяв Томове обличчя, і його зворушливе «хвалити Бога» трохи збентежили Сен-Клер. Йому стало прикро, що Том так легко готовий з ним розлучитися. «Здається, Томе, тобі не так уже й погано тут жилося, щоб отак умлівати з радощів», – сухо мовив він. «Ні, пане, я не того. Вільною людиною стану. Ось чого я радію. А чи не думаєш ти, Томе, що тобі краще жити отак, аніж бути вільному?» «О, ні, що ви, пане?» – гаряче заперечив Том. «Аж ніяк. Але ж, Томе, навряд чи ти заробиш власною працею такий одяг і прожиток, як маєш у мене?» «А вже ж, пане, я знаю. Пан до мене аж надто добрий. І все ж, мій пане, краще я матиму бідний одяг, бідну халупу, бідне все, зате своє, аніж житиму в добрі, що належить не мені. Отак я міркую, пане, і як на мене, то так воно й має бути». «Мабуть, твоя правда, Томе. Отже, десь за місяць поїдеш собі від мене», – трохи невдоволено промовив Сен-Клер. «Та й чого б тобі тут лишатися справді?» – додав він уже веселіше і, підвівшись, заходив по кімнаті. «Я не поїду, поки в пана горе», – сказав Том. «Я залишуся при панові, скільки йому треба, доки можу стати в пригоді». «Поки в мене горе, Томе?» – перепитав Сен-Клер. «Ти й справді думаєш чекати так довго?» Він сумно всміхнувся і поклав руку Томові на плече. «Ох, Томе, добра ти нерозумна душа. Ні, я не держатиму тебе аж доти. Їдь собі додому, до жінки й дітей, та привітай їх там від мене». «Я вірю, що цей день настане», – поважно проказав Том, і в очах у нього зблиснули сльози. Їхню розмову урвав приїзд якихось гостей. Марі Сен-Клер переживала втрату дочки так, як узагалі була здатна щось переживати. А оскільки мала неабиякий хист до найменшого свого горя робити нещасними всіх навколо, то в її прислуги було ще більше підстав жаліти за маленькою панночкою, доброю заступницею, що так часто захищала їх від гніву своєї деспотичної та себелюбної матері. Особливо в бідної старої няні, одірвана від сім'ї, вона прикипіла серцем до тієї чарівної дитини і тепер аж не тямила себе з туги. Вона день і ніч плакала й, убита горем, не так справно та моторно, як завжди, прислужувала своїй господині, що стягало на її беззахисну голову повсякчасні громи, блискавиці.
Міс Офелія теж переживала втрату, але в її доброму і щирому серці визріли інші плоди. Вона стала м'якша, лагідніша, і хоч так само неухильно виконувала всі свої обов'язки, проте робила це стримано і спокійно, як людина, що недаремно питає поради свого серця. Ще з більшим запалом узялася вона навчати Топсі. Вже не боялася її дотику і не мала потреби приховувати свою огиду, бо перестала її відчувати. Тепер вона дивилася на Топсі іншими очима, немов би наслідуючи приклад, що свого часу подала їй Єва, і вбачала в ній людську істоту, яку вона повинна навернути на добру путь. Топсі не одразу стала святою, проте життя і смерть Єви таки викликали в ній чималу переміну. Бездушна байдужість поступилася місцем почуттям, надіям, бажанням, пориванням до добра, і хоч то були поодинокі, безладні й невиразні прояви, але вони виникали знов і знов. Одного дня, коли міс Офелія послала по Топсі, дівчинка прийшла, похапцем запихаючи щось за пазуху. «Ану, що це там у тебе, мала поганко?» «Щось уже поцупила, не я буду», – сказала Роза, що ходила по Топсі і грубо схопила її за руку. «Не чіпайте, міс Розо», – відказала Топсі, пручаючись. «Не ваш це клопіт». «Ану, не огризайся», – гримнула Роза. «Я бачила, як ти щось ховала. Мене не обдуриш». І, тримаючи Топсі, вона полізла рукою їй за пазуху. Розлючена Топсі відбивалася руками й ногами, боронячи свої права. До місця бою поспішила міс Офелія і Сен-Клер. «Вона щось украла», – сказала Роза. «Неправда, нічого я не крала», – заволала Топсі, гірко ридаючи. «Ану, дай мені, що там у тебе є», – рішуче звеліла міс Офелія. Топсі вагалася, та за другим наказом витягла з пазухи невеличкий пакуночок, замотаний у її стару панчоху. Міс Офелія розгорнула панчоху. Там був маленький молитовник, подарунок Єви, і загорнутий у папір кучерик, якого вона дала Топсі того незабутнього дня, коли назавжди прощалася з друзями. Ці пам'ятки дуже вразили Сен-Клера. Молитовник був обвитий довгою чорною стрічкою, одірваною від жалобного вбрання. «Чому ти загорнула книжку в оце?» – спитав Сен-Клер, піднімаючи стрічку. Тому що це по панноці Єві. Ой, не забирайте в мене ці речі. Дуже вас прошу», – сказала Топсі. Раптом вона сіла на підлогу, затулила обличчя фартушком і зайшлася невтішним плачем. То було дивне видовище, смішне й зворушливе водночас. Стара дитяча панчоха, чорна жалобна стрічка, молитовник, м'який золотистий кучерик і гіркі сльози Топсі. Сен-Клер усміхнувся, але в очах у нього теж блищали сльози. «Ну, не плач. Можеш узяти їх назад», – сказав він. Згорнувши все докупи, він кинув пакуночок їй на коліна, а тоді взяв міс Офелію під руку і повів до вітальні. «Я таки думаю, що ви зробите з неї людину», – мовив він, киваючи через плече. «Будь-яка душа здатна до справжнього жалю, так само здатна й до добра. Ви вже
постарайтеся задля неї. Дівчинка дуже змінилася на краще, сказала міс Офелія. Я покладаю на неї чималі надії. Але, Огюстине, додала вона, поклавши руку йому на плече, я хочу спитати вас про одну річ. Кому належить ця дитина, вам чи мені? Та я ж подарував її вам, відказав Сен-Клер. Але не по закону. А я хочу мати на неї законне право, не вгавала міс Офелія. Ого, сестрице, мовив Сен-Клер, ви хочете стати рабовласницею? Не кажіть дурниць. Це потрібно мені лише для того, щоб я могла забрати її у вільні штати і відпустити на волю, бо інакше всі мої зусилля пропадуть марно. Який жах, сестрице, чинити зло в ім'я добра. Ні, я не можу цього допустити. Ви б не жартували, а добре подумали, сказала міс Офелія. Зовсім ні до чого виховувати цю дитину, якщо я не зможу врятувати її від згубного впливу рабства. Отож, коли ви й справді хочете, щоб вона належала мені, напишіть дарчого листа, або що там треба. Ну, гаразд, сказав Сен-Клер, напишу. Він сів і розгорнув газету, збираючись читати. Але я хочу, щоб ви зробили це зараз, наполягала міс Офелія. До чого такий поспіх? Ніколи не треба відкладати того, що можна зробити зараз, сказала міс Офелія. Ось де вам папір, перо, чорнило. Сідайте і пишіть. Сен-Клер, як і більшість людей його вдачі, терпіти не міг дієслів теперішнього часу, і наполегливість міс Офелії почала його дратувати. «Та що це ви справді?» – мовив він. «Чи вам мало мого слова? Можна подумати, що ви пройшли науку в лихварів, так підступаєте з ножем до горла». «Просто я хочу бути певна», – сказала міс Офелія. «Ви можете померти, збанкрутувати, і тоді Топсі продадуть з торгів, і я нічого не вдію». «Он яка ви завбачлива особа. Ну що ж, коли вже я попався вам до рук, мені лишається тільки скоритись». І Сен-Клер, добре обізнаний з усіма формальностями закону, швиденько написав дарчий лист і розгонисто, з великим розчерком, поставив під ним свій підпис. «Ну от, чорним по білому, чи не так, моя вермонтська благодійниця?» – мовив він, подаючи їй лист. «Молодець», – усміхнулася міс Офелія. «Але ж його треба засвідчити». «Ой, клопіт, та треба ж, Марі», – сказав він, відчиняючи двері до покою дружини. «Сестриці потрібен твій автограф, Марі. То підпишись отут знизу». «Що це?» – спитала Марі, перебігаючи очима папір. «Ну й дивина. Я думала, сестриця надто доброчесна, щоб заходити в такі брудні справи», – додала вона, недбало підписавши листа. «Та коли вже їй цього забаглося, то, будь ласка». «Ну, тепер уже вона ваша, тілом і душею», – сказав Сен-Клер, віддаючи лист міс Офелії. «Не більше, ніж дотепер», – заперечила міс Офелія. «Але принаймні я можу її захистити». «Ну, тоді, скажімо так, ваше перед законом», – докинув Сен-Клер. Він повернувся до вітальні і сів читати газету. Міс Офелія, що рідко залишалася в товаристві Марі довше, ніж було необхідно, вийшла за ним, перед тим дбайливо сховавши дарчий лист. «Огюстине», – раптом промовила вона, сидячи
з плетивом у руках. Чи подбали ви про долю своїх слуг на випадок смерті? Ні, відказав Сен-Клер, не підводячи очей від газети. Тоді вся ваша поблажливість до них може зрештою обернутися великою жорстокістю. Сен-Клер і сам часто про це думав, але безтурботно сказав: «Та оце збираюся якось зробити запис». «Коли?» – спитала міс Офелія. «Ну, десь цими днями». «А що, як ви помрете раніше?» «Та що це з вами, сестрице?» – запитав Сен-Клер, відкладаючи газету і зводячи очі на міс Офелію. «Чи ви добачили у мене ознаки жовтої пропасниці або холери, що з таким запалом клопочетесь моїми посмертними справами? І в полудень життя на нас чатує смерть», – нагадала йому міс Офелія. Сен-Клер підвівся і, покинувши газету, безжурно рушив до розчинених на веранду дверей, щоб покласти край цій неприємній розмові. «Смерть», – машинально проказав він останнє слово і, зіпершись на бильця, задивився на блискітливий струмінь фонтана. Тоді невиразно, наче крізь марево, побачив у дворі дерева, квіти, вази і знову повторив те таємниче слово, таке звичайне в устах кожного, але водночас і таке страшне й невблаганне – смерть. Як дивно, подумав він, що існує таке слово і таке явище, а ми завжди про це забуваємо. Сьогодні людина живе, запальна, красива, сповнена надій, прагнень, бажань, а завтра її немає і більш ніколи вже не буде. Сен-Клер випростався і почав замислено походжати по веранді. Заглибившись у свої думи, він, здавалося, забув про все навколо. І Томові довелося двічі нагадувати, що був дзвінок до чаю, перш ніж господар звернув на нього увагу. За столом Сен-Клер був такий самий замислений і неуважний. Після чаю він, Марі і міс Офелія, майже не озиваючись одне до одного, перейшли до вітальні. Марі вмостилася в кріслі і, сховавшись від москітів під шовковою запоною, незабаром міцно заснула. Міс Офелія мовчки орудувала спицями. Сен-Клер сів до піаніно і тихо заграв якусь сумну мелодію. Здавалося, він виливає музикою свої заповітні думи. Трохи згодом він висунув одну з шухляд, дістав звідти старий нотний зошит і почав гортати пожовклі від часу сторінки. «Ось подивіться», – мовив він до міс Офелії, – «це зошит моєї матінки, а отут її власноручне письмо. Вона переписала сюди уривки з Моцартового реквієму». Міс Офелія встала і підійшла до нього. «Вона часто співала це», – сказав Сен-Клер. «Я наче й тепер чую її голос». Він узяв кілька врочистих акордів і заспівав величний латинський гімн. Том, зачувши з веранди звуки музики, підійшов до самих дверей вітальні і став слухати. Слів він, звичайно, не розумів, але мелодія і манера співу глибоко вразили його, особливо в найзворушливіших місцях. Сен-Клер вкладав у кожне слово всю свою душу. Йому здавалося, що відкинулась темна заслона літ, що він знову чує материн голос і вторує йому. І спів, і музика бриніли живим почуттям,
несхибно відтворюючи ті чарівні звуки, що за задумом Моцартового генія мали стати його посмертною піснею. Закінчивши співати, Сен-Клер якусь хвилю сидів, підперши голову руками, а тоді встав і заходив по кімнаті. Міс Офелія мовчала. У вітальні запала тиша. Обличчя Сен-Клера було сумне і замріяне. «Не знаю, чому це я сьогодні весь час згадую матінку», – мовив він. «Якесь таке дивне відчуття, наче вона тут, коло мене. І все думаю про ті слова, що вона завжди мені казала. Просто дивно, як живо іноді постає в пам'яті минуле». Він ще якийсь час задумано походжав по кімнаті. Потім сказав: «Піду я, мабуть, пройдуся трохи та дізнаюся, що там нового у вечірніх газетах». І, взявши капелюх, вийшов на двір. Том провів його до воріт і спитав, чи не піти і йому з ним. «Ні, друже», – відказав Сен-Клер, – «я десь за годину повернуся». Том пішов назад на веранду. Був гарний місячний вечір. Том сидів, дивлячись, як шугає догори і спадає вниз струмінь води у фонтані, і дослухався до його журкоту. Він думав про рідну домівку, про те, що скоро стане вільною людиною і зможе повернутися туди. Подумав, як ревно працюватиме, щоб викупити дружину і хлопчиків. Тоді з утіхою помацав м'язи на своїх темних руках. Так, скоро вже вони належатимуть йому самому. І коли треба, зрушать гори, щоб визволити його сім'ю. Потім він подумав про свого благородного, молодого господаря, а тоді про чарівну маленьку Єву. І так заглибився в спогади про неї, що йому аж стало ввижатися, ніби він бачить у струмені фонтана її ясне личко і золотисті кучері. В тій задумі він і не щувся, як заснув, і йому привиділась Єва, що легким підтюпцем наближалася до нього, точнісінько так, як завжди, з жасминовою гілочкою в кучерях, з розпашилим личком і радісно усміхненими очима. Та коли він поглянув на неї, вона нібито знялася угору, личко її враз поблідло, очі дивно заяскріли, і, огорнувшись золотим сяєвом, вона зникла з очей. В цю мить від воріт долинув гучний стукіт, гомін голосів, і Том прокинувся. Він побіг відчиняти, і в двір важкою ходою зайшло кілька засапаних незнайомців, несучи на знятій віконниці якусь людину, загорнуту в плащ. Світло лампи впало на обличчя людини, і Том раптом дико закричав від подиву й розпачу. Крик той розлігся луною по всіх галереях, а прибульці зі своєю ношею рушили до розчинених дверей вітальні, де міс Офелія і досі сиділа з плетінням. Виявилося, що Сен-Клер зайшов у кафе переглянути вечірню газету. Поки він читав, поруч спалахнула бійка між двома чоловіками, що були вже трохи на підпитку. Сен-Клер і ще хтось там кинулись їх розбороняти. І коли Сен-Клер намагався забрати в одного з розбишак ножа, той ударив його цим таки ножем у бік. Будинок
сповнився плачем, криком, лементом. Слуги в нестямі рвали на собі волосся, падали додолу, безладно й галасливо металися туди-сюди. Здавалося, лише Том і міс Офелія не втратили духу, бо й Марі билася в сильному нападі істерики. За наказом міс Офелії поспіхом приготували одну з канап у вітальні й поклали на неї закривавлене тіло. Від болю й втрати крові Сен-Клер знепритомнів, та коли міс Офелія дала йому покріпного, він прийшов до тями, розплющив очі, пильно подивився на всіх довкола, повів очима по кімнаті, спиняючи задумливий погляд на кожній речі, і зрештою втупився в портрет матері. Приїхав лікар і взявся до огляду. З виразу його обличчя було зрозуміло, що ніякої надії нема, проте він заходився перев'язувати рану. Міс Офелія і Том допомагали йому чим могли, а кругом лунав плач і голосіння переляканих слуг, що юрмилися в дверях і під вікнами на веранді. «А тепер, – сказав лікар, – треба, щоб вони всі пішли звідси. Єдині ліки для нього – цілковитий спокій». Сен-Клер знову розплющив очі і довгим поглядом дивився на охоплених розпачем людей, що їх міс Офелія і лікар намагалися відпровадити з кімнати. «Бідолашні», – мовив він, і по обличчю його перебіг вираз гіркого каяття. Адольф ні за що не хотів іти. Знавіснівши з жаху, він кинувся на підлогу, і неможливо було переконати його підвестися. Решта послухалась умовлянь міс Офелії, бо вона сказала, що життя господаря залежить від їхнього спокою та покірливості. Сен-Клер майже не міг говорити. Він лежав, заплющивши очі, та було видно, що його мучать гіркі думи. Трохи згодом він поклав свою руку на руку Томові, що стояв на колінах обіч нього, і проказав: «Томе, бідний мій друже». «Що, пане?» – засмучено спитав Том. «Я вмираю», – мовив Сен-Клер, стиснувши йому руку. «Може, послати по священника?» – обізвався лікар. Сен-Клер заперечливо похитав головою. Тримаючи Тома за руку, він сумовито дивився на нього. Потім заплющив очі, але Томової руки не пустив. Отак перед брамою вічності чорна й біла рука поєднались у братерському потиску. Уста Сен-Клера ворушилися, наче він промовляв щось сам до себе. «Свідомість потьмарилась», – сказав лікар. «Ні, навпаки, прояснилась», – жваво заперечив Сен-Клер. «Нарешті прояснилась». Це зусилля до краю виснажило його. Обличчя його огорнула смертельна блідота, але водночас на ньому з'явився блаженний вираз спокою, ніби в заснулої, змореної дитини. Так він лежав кілька хвилин. Усі бачили, що настає кінець, та перш ніж зітхнути востаннє, він розплющив очі, в яких раптом сяйнула радість, неначе він когось упізнав, тоді промовив: «Мамо!» і помер. Розділ 29. Беззахисні.
Часто трапляється чути про те, як гірко плачуть негри, втративши доброго господаря. І то не дарма, бо немає в світі нещасніших та беззахисніших людей, ніж раби в такій біді. Дитина, що втратила батька, все ж залишається під опікою друзів і закону. Вона щось важить, має певне становище і визнані права. Раб не має нічого. Закон розглядає його як істоту цілком безправну, як предмет купівлі та продажу. Якщо за ним колись і визнаються які-небудь людські бажання і потреби, то тільки з ласки та доброї волі господаря, а коли той господар помирає, у раба не залишається нічого. Людей, що вміють уживати свою необмежену владу на добро іншим, дуже мало. Це знають усі, а найкраще раби. Та як їм не знати, що на 10 лихих, жорстоких господарів припадає хіба один добрий і справедливий? Отож не дивно, що по доброму господареві плачуть так невтишимо й довго. Коли Сен-Клер помер, весь дім охопили жах і розпач. Смерть забрала його так несподівано, в розквіті молодості й сили. По всіх кімнатах та галереях будинку лунали плач і тужне голосіння. Марі, зовсім розладнавши собі нерви від безперестанного потурання власним примхам, не мала духу протистояти страшному ударові, і тим часом, як її чоловік лежав на смертельній постелі, раз у раз не притомніла. І той, з ким її пов'язало священне таїнство шлюбу, пішов від неї без вороття, не змігши навіть сказати їй прощальне слово. Міс Офелія, з притаманними їй мужністю та самовладанням, була коло двоюрідного брата до останньої хвилини. Напруживши до краю зір, слух та увагу, вона робила все, що можна було ще зробити, і всім серцем прилучалася до тих палких молитов, що їх підносили нещасні раби за свого вмираючого господаря. Коли Сен-Клер розпоряджали в останню путь, на грудях у нього знайшли простий медальйон. Усередині був мініатюрний портрет жінки з вродливим благородним обличчям, а внизу, під скельцем, пасимко темного волосся. Медальйон поклали назад на мертві груди, тлін до тліну, сумні рештки юнацьких мрій, що колись так хвилювали це холодне серце. Минув похорон з його показною пишнотою, жалобними вбраннями, молитвами та урочистими обличчями, і знову поплинули холодні каламутні хвилі повсякденності, і знову постало неминуче питання, що робити далі. Воно поставало перед Марі, коли, убрана в жалобне плаття й оточена стривоженими слугами, вона сиділа в глибокому кріслі, розглядаючи зразки чорного крепу та шовку. Воно поставало перед міс Офелією, яка вже почала думати про те, щоб повернутися додому на північ. Поставало воно моторошною примарою і в свідомості слуг, що добре знали, яка лиха й свавільна вдача в господині, під чиєю владою вони лишилися. Всі вони розуміли, що всі ті полегкості, які вони мали раніше, йшли не від неї, а від господаря, і що тепер, коли його не стало, вони не матимуть більше захисту від безжальних нападок, на які здатна озлоблена горем душа. Тижнів за 2 після похорону міс Офелія, сидячи в своїй кімнаті,
почула, як хтось тихенько постукав у двері. Вона відчинила і побачила Розу, гарненьку, молоду квартиронку, про яку ми не раз уже згадували. Коси дівчини були розпатлені, очі напухли від сліз. «Ой, пані!» – вигукнула вона, падаючи на коліна і хапаючи міс Офелію за поділ сукні. «Благаю вас, підіть до міс Марі, заступіться перед нею за мене. Вона посилає мене до ката. Ось погляньте». І Роза подала їй якогось папірця. То був гарно виписаний рукою Марі наказ до хазяїна катівні, щоб подавниці його всипали 15 кончуків. «Чим же ти завинила?» – спитала міс Офелія. «Ви знаєте, міс Фелі, в мене така погана вдача. Я справді вчинила недобре. Я приміряла сукню міс Марії, а вона дала мені ляпаса. Тоді я, не подумавши, нагрубіянила їй, а вона сказала, що приборкає мене і назавжди відучить задирати носа. От і написала цього листа і звеліла мені самій його віднести. Краще б вона вбила мене там таки, на місці». Міс Офелія замислено стояла з тим папірцем в руці. «Розумієте, міс Фелі, – провадила далі Роза, – нехай би вже мене й побили, коли б то мала зробити сама міс Марі, або ж ви, але послати мене до чоловіка, та ще й до такого нелюда, це ж просто сором, міс Фелі». Міс Офелія добре знала про цей звичай посилати жінок і дівчат до катівні, на ганьбу й поталу низьким і брутальним чоловікам, гидким уже самого того, що вони обрали собі таке діло. Вона знала про це і раніше, але не уявляла собі, що воно таке, аж поки не побачила, як тендітна струнка Роза мало не корчиться з відчаю. І доброчесна жіноча душа міс Офелії обурилась проти цього неподобства. Волелюбна кров уродженки Нової Англії набігла їй до обличчя і запалила серце гнівом. Та, як завжди, обачна й розважлива, вона опанувала себе і, рішуче зібгавши папірця, тільки й сказала Розі: «Посидь тут, голубонько, а я піду до твоєї господині». «Ганьба, дикунство, мерзота!» – промовляла вона в думках, ідучи через вітальню. Марі сиділа в своєму кріслі. Поруч стояла няня і розчісувала їй коси, а Джейн, стоячи на колінах, розтирала господині ноги. «Як ви сьогодні почуваєте себе?» – запитала міс Офелія. У відповідь Марі лише тяжко зітхнула й стулила повіки, а вже тоді проказала: «Ой, не знаю, сестрице, мабуть, так я вже й почуватиму себе завжди». І Марі втерла очі батистовою хусточкою з широкою чорною облямівкою. «Я прийшла», – сказала міс Офелія, сухо прокашлявшись, як то, звичайно, роблять, починаючи неприємну розмову. «Я прийшла поговорити з вами про бідолашну Розу». Очі Марі враз широко розплющились, жовтаві щоки спалахнули, і вона гостро запитала: «Он як? А що ж з нею таке?» «Вона дуже карається своєю провиною». «Карається, кажете? Вона в мене ще не так каратиметься. Я довго терпіла нахабство цього дівчиська, а тепер покладу йому край. У болото її втопчу, негідницю». «Але хіба не можна покарати її в якийсь інший спосіб, не такий ганебний?» «А я якраз і хочу її зганьбити. А тож, звикла, бачите, змалечку вдавати себе хто зна яку паню та пишатися своїм гожим видом і делікатними манерами. То й забула, хто вона така?
А це буде їй наука, щоб знала своє місце. Але ж поміркуйте, сестрице, якщо потоптати в дівчині делікатність і почуття соромливості, то їй недовго і з пуття збитися. Делікатність, зневажливо засміялася Марі. Надто гучне слово для такої, як вона. Ось я їй покажу, що з усіма своїми панськими манерами вона ані трохи не краща за отих обідраних дівок, які віються по вулицях. Вона в мене забуде, як пишатися. Щоб не довелось вам пожаліти про свою жорстокість, мовила міс Офелія. Жорстокість? Та в чому ви бачите жорстокість? Я написала, щоб їй дали всього 15 канчуків. І то не дуже сильно. Нічого жорстокого в цьому немає. Аж ніяк. Нічого жорстокого, проказала за нею міс Офелія. Та я певна, що будь-яка дівчина краще померла б. Як не людину з вашими почуттями, воно може і так. Але цим створінням до побоїв не звикати. Це ж єдиний спосіб тримати їх у покорі. А тільки дозволь їм забрати в голову щось про делікатність або ще там про що, то й життя від них не буде. Отак точнісінько, як від моїх слуг. Ну, то тепер я приберу її до рук. Нехай знають, хто не шануватиметься, того враз пошлю до ката. Закінчила Марі, владно повівши очима довкола. Джейн зіщулилась і похнюпила голову, відчуваючи, що ця погроза прямо стосується її. Міс Офелія з хвилину сиділа з таким виглядом, ніби наковталася пороху і от-от мала вибухнути. Та зрештою, розуміючи, що сперечатися далі марно, підвелась і вийшла з кімнати. Нелегко було їй вернутись і сказати Розі, що вона нічим не змогла їй допомогти. А трохи згодом прийшов один із слуг і сповістив, що пані звеліла йому відвести Розу до катівні. І хоч як вона плакала і благала, та довелось їй усе-таки йти. Через кілька днів після тієї пригоди, коли Том у задумі стояв на веранді, до нього підійшов Адольф, що після смерті господаря зовсім занепав духом і ходив сумний та безпорадний. Адольф знав, що Марі завжди дивилася на нього косо, та, поки був живий Сен-Клер, не дуже на те зважав. А тепер, коли господаря не стало, він жив у повсякчасній тривозі й страху, не знаючи, яка доля спіткає його завтра. Марі вже кілька разів розмовляла зі своїм повіреним. Нарешті, порадившись із братом Сен-Клера, вона вирішила продати маєток і всіх слуг, крім тих, що належали особисто їй. Їх вона хотіла забрати з собою на батькову плантацію, куди мала намір невдовзі повернутися. «Ти знаєш, Томе, що нас усіх продадуть?» – сказав Адольф. «Хто тобі сказав?» – спитав Том. «Я сховався за запоною, коли хазяйка балакала з адвокатом. За кілька днів усіх нас пустять з торгів». «На все Божа воля», – промовив Том і, згорнувши руки на грудях, тяжко зітхнув. «Ніколи більше не буде в нас такого хазяїна», – скрушно сказав Адольф. «Та як на мене, то нехай краще продають, аніж зостатися під рукою хазяйки». Том відвернувся. Серце його сповнилося смутку. Надія на визволення, думки про далеку сім'ю зринули в його стражденній душі, як ото морякові, що потопає,
трохи не допливши до берега, востаннє бачаться за гребенем чорної хвилі церковний шпиль та любі дахи рідного містечка. Він міцно стиснув руки на грудях, стримав гіркі сльози, що підступали до горла, і намагався знайти розраду в молитві. Та його бідна душа так палко прагнула свободи, що то були марні зусилля, і чим більше він твердив «Хай станеться воля твоя», тим тяжче краялось його серце. Том пішов до міс Офелії, що після смерті Єви ставилися до нього з неприхованою повагою та доброзичливістю. «Міс Фелі», – сказав він, – «хазяїн Сен-Клер обіцяв дати мені волю. Він казав, що вже порушив цю справу, то якби міс Фелі зробила таку ласку та побалакала з хазяйкою, вона, може, і згодилася б довести цю справу до кінця, бо ж хазяїн так хотів». «Я замовлю за тебе слово, Томе, і зроблю, що зможу», – відказала міс Офелія. «Все залежить від місіс Сен-Клер, і тому я не стану манити тебе надіями. Але поговорити спробую». Ця розмова відбулася через кілька днів після пригоди з Розою. Міс Офелія вже збиралася в дорогу назад на північ. Добре все обміркувавши, вона розважила, що того разу розмовляла з Марі надто запально, і тепер вирішила не гарячкувати і бути по змозі згідливою. Отож, узявши своє плетиво, ця добра жінка рушила до покою Марі з твердим наміром виказати в наступних переговорах про Тома всю свою улесливість та дипломатичний хист. Марі лежала на канапі, спершись ліктем на подушку, і Джейн, що перед тим ходила по крамницях, показувала їй зразки тонких чорних матерій. «Оце мені підійде», – мовила Марі, вибравши один клаптик. «От тільки я не певна, чи годиться вона на жалобну сукню». «А що ви, пань?» – догідливо сказала Джейн. «Онде й місіс Дербенон, генералова вдова, носила того літа точнісінько таку сукню. Ще й як годиться!» «А ви що скажете?» – звернулася Марі до міс Офелії. «У кожного свій звичай», – відповіла міс Офелія. «Вам видніше». «Річ у тім, – сказала Марі, – що я зовсім не маю чого надягати. А я ж на тому тижні спродаюсь і від'їжджаю, то неодмінно мушу щось вибрати». «Ви так скоро їдете?» «Еге ж, брат Сен-Клера прислав листа. Він і його адвокат вважають, що слуги меблі треба пустити з торгів, а продаж будинку доручити повіреному». «Я хочу поговорити з вами про одну річ», – сказала міс Офелія. «Огюстен обіцяв Томові, що відпустить його на волю, і вже розпочав цю справу законним звичаєм. Сподіваюся, ви поклопочетеся про те, щоб довести її до кінця». «Навіть і не подумаю», – різко відказала Марі. «З усіх слуг у домі Том коштує чи не найдорожче. Отож про це й мови бути не може. Та й навіщо йому та воля? Йому куди краще жити так, як він живе». «Але ж він дуже хоче стати вільною людиною, і господар обіцяв його відпустити». «О, звісно, що хоче», – вигукнула Марі. «Вони всі цього хочуть. Такі вже вони є. Завжди всім невдоволені й ласі до того, чого не мають. Ні, я рішуча противниця визволення, без жодного винятку.
Поки негри живуть під опікою господаря, вони й працюють як слід і поводяться пристойно. Та відпустіть ви їх на волю, як вони враз поледащіють, ухилятимуться від роботи, вкинуться в пияцтво і взагалі пустяться берега. Бачила я таке 100 разів. Воля їм аж ніяк не на користь. Але ж Том такий статечний, працьовитий і побожний. Ой, та що ви мені кажете? Я бачила сотні таких, як він. І він теж буде хороший лиш доти, доки за ним наглядатимуть, ото й тільки. Але зважте й на те, мовила міс Офелія, що його можуть продати лихому господареві. Усе це пусті балачки, відказала Марі. Навряд чи трапляється одна нагода із 100, щоб хороший слуга попав до лихого господаря. Хай там хоч що кажуть, а більшість господарів цілком порядні люди. Я змалечку живу на півдні і ніколи ще не бачила господаря, що поводився б зі своїми слугами гірше, аніж вони на те заслуговують. Отож про це турбуватись нема чого. Але ж я знаю, жваво заперечила міс Офелія, що перед смертю ваш чоловік хотів відпустити Тома на волю, і що він обіцяв це нашій любій маленькій Єві перед її смертю. То чи могла я подумати, що ви дозволите собі зневажати їхні бажання? Марі затулила обличчя хусткою, гірко захлипала і схопилася за флакон з нюхальною сіллю. «Всі проти мене!» – вигукнула вона. «Всі такі бездушні! От уже не думала, що й ви нагадаєте мені про мої тяжкі втрати. Це ж так жорстоко! Та хто там співчуває моєму горю? Хто думає, яка я нещасна? Мала одну єдину дочку. Вона померла. Мала чоловіка, що був мені якраз до пари. А такого знайти нелегко. То і його забрала смерть. А ви зовсім не маєте до мене жалю і так необачно роз'ятрюєте мої нерви. Адже ви знаєте, як тяжко я страждаю. Може, ви й не бажаєте мені зла, і все ж це страшна бездушність. І Марі аж зайшлася риданням. Вона задихалася, раз у раз кликала няню, щоб та повідчиняла вікна, принесла камфору, розстебнула їй сукню і поклала примочку на голову. В кімнаті щинилася звичайна метушня, і міс Офелія тихенько пішла собі геть. Вона з самого початку зрозуміла, що ніякі умовляння не допоможуть, бо Марі була навдивовижу схильна до істеричних нападів, і на саму згадку про чоловікові чи Євні побажання щодо слуг одразу ж пускала їх у діло. Отож міс Офелія вдалася до іншого способу якось зарадити Томові. Вона написала листа до місіс Шелбі, в якому розповіла про його скруту і просила якомога скоріше прислати за нього викуп. Другого дня Тома, Адольфа і ще 50 слуг повели до невільницького ринку, де вони мали дожидати, поки їх разом з іншими рабами виставлять на продаж з торгів. Розділ 30. Невільницький ринок. Невільницький ринок. Певно, декому з наших читачів уже ввижаються страхітливі картини, і вони уявляють собі якийсь темний смердючий вертеп, справжнє пекло. Ні, простодушний читачу. У наш час люди навчилися чинити зло так спритно та майстерно,
що це не вражає зору й чуттів поважної громади. Живий товар має добру ціну, отож його належно годують, чепурять і доглядають, щоб виставити на продаж у щонайкращому вигляді. І невільницький ринок у Новому Орлеані зовні мало чим різниться від інших навколишніх будинків. Там завжди чисто, а під таким собі піддашком, який тягнеться вподовж чільної стіни, щодня стоять ряди темношкірих чоловіків і жінок, зразки товару, яким торгують усередині. Вас гостинно припросять зайти подивитись, і ви побачите силу селенну чоловіків та жінок, братів та сестер, батьків та дітей, що продаються гуртом і вроздріб, на бажання покупця. Усіх цих людей можна купити за готівку і на виплат, заставити, обміняти на бакалію або інший крам, як кому знадобиться чи забагнеться. Не минуло й 2 днів після розмови міс Офелії з Марі, як Тома, Адольфа та ще кількох чоловіків із челяді Сен-Клера припроваджено під ласкаву опіку містера Скегза, доглядача того закладу, дожидати торгів, що мали відбутися наступного дня. Як і більшість його товаришів, Том мав при собі чималу скриньку зі своїм добром. На ніч їх примістили у довгій кімнаті, де вже був великий гурт інших чоловіків різного віку, статури й відтінків шкіри. У тому гурті не вщухав веселий, безтурботний гомін, і раз у раз лунали вибухи реготу. «Еге ж, оце діло! Так, хлопці, так!» – підбадьорив їх містер Скегс. «У мене людові завжди весело. А це твоя робота, Сембо!» – схвально мовив він до здоровенного негра, що своїми грубими штуками викликав увесь той галас. Неважко зрозуміти, що Томові було не до веселощів. Отож, поставивши свою скриньку якнайдалі від галасливого гурту, він сів на неї і прихилився щокою до стіни. Торговці живим товаром завжди навмисне заохочують рабів до таких от бурхливих веселощів, щоб ті не вдавалися в сумні роздуми й забули про свою гірку долю. Відколи негра куплено на північному ринку, і аж поки його привезуть на південь, усі зусилля гуртівника скеровані на те, щоб зробити його нечутливим, бездумним і грубим. Работорговець збирає свій гурт у Віргінії чи Кентуккі, а тоді везе його кудись у затишне здорове місце, щоб негри набрали тіла. Там їх цілими днями напихають їжею, а щоб ніхто не сумував, ще й скрипаля наймають і загадують їм танцювати. А хто не хоче веселитися, кого гнітять думи про дружину, дітей чи рідну домівку, тих вирізняють як лихих та небезпечних і піддають усім знущанням, які тільки може вигадати свавільний жорстокий гуртівник. Неграм весь час товкмачать, що вони мають бути жваві, моторні й веселі, особливо коли їх оглядають, і вони скоряються, почасти з надії потрапити в такий спосіб до доброго господаря, почасти зі страху перед покарою, якщо ніхто не захоче їх купити. «А що там робить отой негр?» – мовив Сембо, простуючи до Тома, коли містер Скегс вийшов із кімнати. Сембо був чорний, як смола, височенний на зріст здоровило, жвавий, балакучий, дотепний до всіляких штук та вихилясів. «То що ти там робиш?» – запитав він, підступаючи до Тома й жартівливо тицяючи його вбік. «Думу, думаєш, а?»
Завтра мене продадуть з торгів, тихо відказав Том. Продадуть з торгів? Хо-хо-хо! Ото сміхота, га, хлопці? Мені б такий талант. Чи не утнув би я їм комедію, а? А це ж як? Уся ваша компанія завтра на продаж? Запитав Сембо, безцеремонно поклавши руку на плече Адольфові. Прошу не займати мене. Визбрівся на нього Адольф, бредливо відхиляючись. Ого, хлопці, та це ж білий негр. Білий, мов сметана. Щоб я так жив, та ще й напахчений, додав Сембо, підступивши до Адольфа і потягнувши носом. Мама рідна, та його б до тютюнника, тютюн напахчувати. Від нього б там геть усе пропахтіло. Відчепись, кажу, чуєш? Розлютився Адольф. Ой-ой-ой, які ми делікатні, білі негри. Ви тільки погляньте на нас. І Сембо кумедно перекривив Адольфа. Гач, як носа дерем. Видно, з пристойного дому. А тож, сказав Адольф, мій хазяїн міг би всіх вас тут купити, як старий мотлох. Ого, ви подумайте лишень, не вгавав Сембо. Який ми великий пан. Я належав родині Сенклерів, гордо промовив Адольф. Та що ти кажеш? Хай мене повісять, якщо вони не раді тебе здихатись. Мабуть, продають тебе разом з битим посудом та всяким іншим непотребом, сказав Сембо, глумливо скривившись. Адольф, не тямлячи себе з люті, кинувся на напасника. Він лаявся і молотив його кулаками, а всі довкола аж за боки бралися з реготу. На те ревище з'явився доглядач. — Що це тут, хлопці? Ану, вгамуйтеся! — гукнув він, заходячи, і замахнувся довгим канчуком. Усі миттю розбіглися хто куди. Тільки Сембо, покладаючись на свої привілеї визнаного блазня, лишився на місці і з гримасами крутив головою щоразу, як доглядач замірявся на нього канчуком. — Та що ви, пане, це ж не ми винні, слово честі. Ми тут усі тихі й сумирні. А оці нові негри, просто якісь розбійники, весь час до нас чіпляються. Доглядач обернувся до Тома й Адольфа і, не заходячи в розпити, вділив кожному по кілька стусанів. Тоді наказав усім лягати спати і пішов собі. Тим часом, як у чоловічій кімнаті відбувається ця сцена, читачеві, можливо, цікаво буде заглянути до такого самого приміщення, призначеного для жінок. Там він побачить велике зборище невільниць усіх відтінків шкіри, між чорним і білим, та будь-якого віку, від малих дівчаток до древніх бабусь, що покотом лежать на підлозі в різних позах. Ось гарненька 10-річна дівчинка. Напередодні продали її матір, і вона цілий вечір плакала, аж поки заснула, та ніхто на неї навіть і не глянув. А ось стара немічна негритянка з кощавими плечима і зашкарублими від тяжкої праці руками. Її продадуть завтра за безцінь, як нікому не потрібний мотлох. А навколо них ще з півсотні жінок, що попростягалися долі, угорнувши голови хто в ковдру, хто в якусь одіж. Та онде в кутку, осторонь від інших, сидять дві невільниці, дуже різні на вигляд. Одна пристойно убрана мулатка,
літами десь між 40 і 50, з добрими очима та приємним лагідним обличчям, високий завій з ясно-червоної індійської хустки та гарно пошита сукня з хорошої матерії свідчать про те, що ця жінка жила у дбайливих господарів. Поруч, пригорнувшись до неї, сидить дівчинка років 15, її дочка. Вона квартиронка, це видно з світлішого кольору її шкіри, хоч загалом вона дуже схожа на матір. У неї такі самі темні лагідні очі, ще й з довшими віями та пишні каштанові кучері. Убрана вона теж дуже добре, а її тендітні білі руки, як видно, ніколи не знали чорної роботи. Цих двох мають продати завтра в одному гурті із слугами Сен-Клера. Обидві ці жінки, назвемо їх Сьюзен і Емілін, були служницями в однієї доброї побожної новоорлеанської дами, що дбайливо доглядала і виховувала їх. Вона навчила їх читати і писати, ретельно навертала на праву путь, і жилося їм так щасливо, як тільки може житися невільникам. Але єдиний син їхньої господині, що розпоряджався всім її добром, через свою недбалість та легковажність заплутався в боргах і врешті збанкрутував. Одним з його найбільших кредиторів була солідна фірма Б. і Компані в Нью-Йорку. Після його банкрутства Б. і Компані надіслали листа своєму повіреному в Новому Орлеані, і той наклав заборону на майно. Головну його вартість становили ці дві жінки та ще невільники, що працювали на плантації, а тоді сповістив про це своїх віродавців у Нью-Йорку. Містер Б., чоловік побожний, громадянин вільного штату, одержавши цю звістку, почув себе трохи ніяково. Він не схвалював работорговлі, аж ніяк не схвалював. Одначе тут йшлося про $30,000, а то були надто великі гроші, щоб поступитися ними задля тих чи інших принципів. Отож, добре все обміркувавши і порадившись з людьми, думку яких він знав наперед, містер Б. відписав своєму повіреному, щоб той залагодив справу на власний розсуд, а виторг надіслав йому. Другого дня після того, як цей лист надійшов у Новий Орлеан, Сьюзен і Емілін забрали з дому і відвезли до ринку дожидати торгів, призначених на наступний ранок. І поки вони сидять там, ледве освітлювані блідим місячним промінням, що пробивається крізь загратоване вікно, ми можемо послухати їхню розмову. Обидві плачуть, але приховуються одна від одної. «Мамо, поклали б ви голову мені на коліна, то, може, трохи поспите?» – каже дівчина, силкуючись удавати спокійно. «Не досну мені, не можу я спати. Може, це остання ніч, що ми з тобою разом? О, мамо, не кажіть такого. А може, нас іще продадуть разом? Хто знає? Якби не ти, я би не турбувалася», – мовила жінка. «Але я так боюся тебе втратити, що мені весь час увижаються самі страхіття». «Чому, мамо? Он і той чоловік казав, що ми обидві гарні на вигляд і що нас охоче куплять». Сьюзен пригадала обличчя та слова того чоловіка. У неї боляче стислося серце на згадку про те, як він роздивлявся руки Емілін, як підняв їй кучері і назвав її першорядним товаром. Як і кожну матір,
Її жахала думка, що її дитину продадуть на безчестя й ганьбу. Та надії вона не мала, захисту ні від кого не сподівалася. «От було б чудово, мамо, якби ми потрапили до якоїсь однієї родини. Ти стала б куховаркою, а я покоївкою чи швачкою. Та, певно, так воно й буде. Приберемо завтра веселого й моторного вигляду, розкажемо про все, до чого ми здатні, то, дивись, нас і куплять обох», – не вгавала Емелін. «Причешеш завтра коси зовсім гладенько назад», – сказала Сьюзен. «Навіщо, мам? Мені ж так буде гірше». «Нехай. Зате попадеш до кращих господарів». «Я тебе не розумію», – мовила дівчинка. «Поважні люди куплять тебе з більшою охотою, коли побачать, що ти порядна, проста з виду, і не намагайся прикрасити себе. Я ж краще знаю їхні звичаї», – сказала Сьюзен. «Гаразд, мамо, я причешуся просто». «І ще, Емілін, якщо відзавтра ми більше не побачимось, якщо мене продадуть кудись на плантацію, а тебе в інше місце, то завжди пам'ятай, чого тебе навчали змалечку, і шануйся». Так промовляє вбита горем мати. Вона знає, що завтра перший ліпший бездушний грубий мугир може стати повновладним господарем її дочки, аби тільки він мав гроші, щоб її купити. То де вже тоді дитині шануватися? Думаючи про це, мати пригортає до себе дочку і гірко шкодує, що дівчина така гарна й приваблива. А думка про те, що її виховано в цноті й доброчесності, аж надзвичайну міру, ще дужче крає материне серце. Та розрада в неї лиш одна – молитва. І скільки таких молитов лине до неба з отих чистих, добре опоряджених в'язниць для рабів. Мирне й сумовите місячне сяйво відкидає на сплячих людей чорну тінь ґрат. Мати й дочка співають тужної пісні, що їй завжди чути на похоронах рабів. «Ой, де ж це наша Мері, ой, де ж це наша Мері, назавжди покинула нас. Вона тепер на небі, вона тепер на небі, назавжди покинула нас». Вони співають тихими сумними голосами, і, здається, то не пісня, а тяжке зітхання, сповнене розпачу та безнадії, лине по темній в'язниці, влад із зворушливими словами: «Ой, де ж це Пол і Сайлас, ой, де ж це Пол і Сайлас, назавжди покинули нас. Вони тепер на небі, вони тепер на небі, назавжди покинули нас». Співайте, бідолашні, співайте. Ніч така недовга, а ранок розлучить вас навіки. Але ось і ранок, і все заворушилося, і шановний містер Скегс уже клопочеться, споряджаючи товар до торгів. Чіпким поглядом озирає вбрання кожного, сипле на всібіч наказами: «Ану жвавіше, ану веселіше». І ось уже всі пошикувалися колом до останнього огляду перед тим, як рушати на торги. Містер Скеглз у пальмовому брилі, сигарою в зубах, походжає всередині кола, накладаючи на свій товар завершальні маски. «А це що таке?» – запитує він, спиняючись перед Сьюзен і Емелін. «Де твої кучері, дівчино?» Дівчина боязко позирає на матір,
А та помірковано й шанобливо, як і годиться невільниці, відказує: то я звеліла їй зачесатися гладенько, щоб не була розпатлана. Так воно поважніше. Дурниці! Владно кидає доглядач і наказує дівчині: ану зараз же йди та зроби собі гарні кучері. І, ляснувши тростинкою, яку держить у руці, додає: та гляди мені, не барися там. А ти йди поможи їй, обертається він до матері. З тими кучерями за неї дадуть на 100 більше. Під високим склепінням по мармурових плитах підлоги походжає різноплемінне панство. Навколо широкої площини стоять невеликі трибуни для торгових розпорядників. З 2 таких трибун у протилежних кінцях залу вже промовляють великотямущі, проречисті добродії. Мішаючи англійські й французькі слова, вони завзято вихваляють свій товар і підохочують покупців накидати ціну. Ще одна трибуна з іншого боку стоїть вільна, але й коло неї вже зібрався гурт людей, що дожидають початку торгів. Тут ми бачимо слуг Сен-Клера, Тома, Адольфа та інших, і тут таки, чекаючи своєї черги, стоять сумні й стривожені Сьюзен та Емелін. Навколо них з'юрмилися глядачі, хто з наміром купити, а хто й просто з цікавості, і роздивляються, мацають, обговорюють кожного так само невимушено, як об'їздники, що складають ціну коневі. «Добрий день, Олфе! А ти що тут робиш?» – мовив якийсь молодий ферт, ляскаючи по плечу другого вичупореного панка, що розглядав крізь лорнетку Адольфа. «Та мені, бач, треба лакея, а я чув, що сьогодні продаватимуть прислугу Сен-Клера. Отож і надумав подивитися». «Боронь мене, Боже, купити когось із слуг Сен-Клера! Розбещені негри, геть усі, нахабні, мов чорти!» – сказав перший. «Ну, цього я не боюся», – мовив другий. «Нехай тільки попадуть до мене, то я їх швидко навчу розуму. Враз дотямлять, що це їм не мосьє Сен-Клер». «Ні, куплю я таки оцього молодика. Мені подобається його статура». «Та ти ж на нього грошей не настачишся. Поглянь тільки, який пишний». «Дарма. У мене цей мілорд не буде пишний. Разів зо 2 пошлю до катівні. Дадуть йому там доброго часу, то він мені прийде до тями. Будь певен, я його перевиховую, ось побачиш. Отже, вирішено, я його купую». Том стояв у зажурі, пильно придивляючись до облич усіх тих людей, що юрмилися довкола, і шукаючи серед них такого, що схотів би назвати його своїм господарем. Якби й вам, шановний пане, колись довелося вибирати з 200 чоловік одного, що мав би стати вашим необмеженим володарем, то, певне, ви, як і Том, зрозуміли б, небагато є таких, щоб спокійно здатися на їхню ласку. Том бачив навколо себе безліч усілякого люду, і дебелих здорованів, і приземкуватих кощавих живчиків, і довготелесих похмурих мовчунів, і ще хто зна скільки непоказних на вигляд грубих людей, для яких невільник важить не більше, ніж тріска на підлозі. Вони однаково байдуже кидають її у вогонь чи в кошик, куди ближче. Але такого, як Сен-Клер, він там не бачив. Незадовго перед тим, як розпочались торги, крізь натовп протиснувся кремезний приземкуватий чолов'яга в розхристаній на грудях картатій сорочці та старих засмальцьованих штанях і, підступивши до невільників,
почав пильно їх оглядати. З першого ж погляду на нього Тома охопив непоборний жах, змішаний з огидою, і чим ближче підходив незнайомець, тим дужчим ставав той жах. Незважаючи на малий зріст, у незнайомці вчувалася величезна сила. Його кругла, мов куля, голова, великі сірі очі під кошлатими білястими бровами, шорстка, наче дріт, зблякла від сонця чуприна, являли, як сказати правду, не дуже привабливе видовище. Його великий грубий рот був напханий тютюном, і час від часу він із силою вивергав ту жуйку на підлогу. Руки в нього були величезні, волохаті, засмаглі на сонці та всіяні ластовинням, до того ж дуже брудні й прикрашені довгими неохайними нігтями. Оцей-то чолов'яга і взявся безцеремонно роздивлятися невільників. Він схопив Тома за щелепу і розтулив йому рот, щоб побачити зуби, тоді звелів засукати рукава і показати м'язи, і нарешті повернув його і загадав поплигати, щоб перевірити ноги. «Звідки ти?» – коротко запитав він, скінчивши цей огляд. «З Кентуккі, пане», – відказав Том і повів очима довкола, неначе шукаючи порятунку. «Що там робив?» «Порядкував у хазяїна на фермі», – сказав Том. «Гач, яке вигадав», – буркнув той чолов'яга і пішов собі. На мить він спинився проти Адольфа, тоді виплюнув на його дбайливо начищені чоботи заряд тютюнової жуйки, презирливо гмукнув і рушив далі. Зупинився перед Сьюзен і Емелін, підняв своє важенне брудне ручисько і притягнув дівчину до себе, обмацав їй шию та груди, поторгав руки, подивився на зуби, а тоді штовхнув назад до матері, чиє стражденне обличчя аж кривилося з болю щоразу, як цей страшний незнайомець торкався її дочки. Перелякана дівчина заплакала. «Ану, замовч ти, стерво!» – гримнув на неї розпорядник. «Нема чого мені тут рюмсити. Зараз починаємо!» І торги розпочались. Адольфа за добрі гроші продали молодому панові, що забажав його купити з самого початку. Інші слуги Сенклера припали різним покупцям. «А тепер ти, негре, чуєш?» – гукнув розпорядник до Тома. Том зійшов на підвищення і неспокійно озирнувся довкола. Усе змішалося в невиразному гаморі, і швидка мова розпорядника, що по-французькому і по-англійському оголошував якості товару, і вигуки покупців, що надбавляли ціну. Здавалося, минула лише мить, і ось уже востаннє грюкнув молоток, лунко розляглося слово «доларів» за останньою ціною, яку назвав розпорядник, і було по всьому. Том мав нового господаря. Його зіпхнули з підвищення. Присадкуватий чолов'яга з круглою головою грубо схопив його за плече, штовхнув у бік і звелів: «Стань отут, ти!» Том ледве тямив, що діється. А тим часом торги тривали. Гомін, вигуки, то по-французькому, то по-англійському. Ось знову грюкнув молоток. «Продано Сьюзен!» Вона сходить з підвищення, зупиняється, зажурено оглядається назад. Дочка простягає до неї руки. Мати з тугою дивиться на того, хто купив її. Це поважний літній чоловік з добрим обличчям. «Ой, пане, зробіть ласку, купіть і мою дочку!» «Та я б з охотою, але боюся,
що вона не по моїх грошах, відказує чоловік. Він з жалем і цікавістю дивиться, як дівчина, боязко озираючись, сходить на підвищення. Її бліді щоки болісно спалахнули, очі гарячково блищать, і мати аж стогне з розпачу, бо в цю мить вона здається ще кращою, ніж будь-коли. Розпорядник теж добачає свою вигоду і велемовно вихваляє товар, мішаючи французькі й англійські слова. Покупці швидко накидають ціну. «Спробую щось вдіяти, поки буде змога», – каже чоловік з добрим обличчям і, протиснувшись ближче, приєднується до торгу. Та дуже скоро ціна перевищує його кошти, і він замовкає. Розпорядник дедалі розпалюється, але торг поступово вщухає. Тепер його провадять лише якийсь старий аристократ і наш круглоголовий знайомець. Аристократ ще кілька разів надбавляє ціну, з погордою озираючи суперника. Так круглоголовий переважає його і впертістю, і гаманом. Суперечка триває недовго, грюкає молоток, і дівчина стає його неподільною власністю. Її господаря звуть містер Легрі. Він власник бавовняної плантації на Червоній річці. Він штовхає дівчину до Тома та ще двох щойно куплених рабів, і вона йде туди, гірко плачучи. Чоловік з добрим обличчям прикро вражений. Але ж такі речі трапляються день у день. Після цих торгів дочки й матері плачуть завжди. І нічого тут не зарадиш. І таке інше. Отож він забирає свою нову власність і йде собі геть. Через 2 дні повірений нью-йоркської фірми Б.І. Компані надіслав своїм віродавцям належні їм гроші. Розділ 31. Подорож. На нижній палубі малого непоказного судна, що пливе червоною річкою, сидить Том. Руки й ноги його закуті в кайдани, та серце йому гнітить тягар ще важчий, ніж залізо. Померхло небо, згасли місяць і зорі, все минуло без вороття, так само, як минають тепер отам за бортом береги та дерева. Рідна домівка в Кентуккі, дружина та діти, добрі господарі, дім Сенклера з його вишуканою пишнотою, золотиста голівка Єви, її променисті очі, гордовитий і веселий, гожий і безтурботний, проте завжди добрий Сенклер, години легкого і приємного дозвілля, все пішло в небуття. А що ж лишається натомість? Однією з найгірших властивостей рабства є те, що негр, чутливий і перейнятливий від природи, живучи у благородних людей, не самохідь засвоює їхні смаки й звичаї, а після того може стати підневільним рабом грубого й бездушного господаря, так само як стіл чи стілець, що колись прикрашав розкішну великосвітську вітальню, зрештою опиняється побитий і пошарпаний у брудній пивничці чи ще в якомусь мерзенному кублі розпусти. Та велика різниця між ними полягає в тому, що стіл чи стілець не мають почуттів, а людина їх має. Адже навіть правомочна постанова, за якою негра можна
взяти силоміць і законним присудом обернути на рухоме майно, не здатна позбавити його душі та маленького особистого світу спогадів, надій, любові, страху та прагнень. Містер Саймон Легрі, новий Томів господар, придбав у різних місцях Нового Орлеана 8 рабів і, скувавши їх подвоє, пригнав на пароплав «Пірат», що стояв біля причалу, готовий вирушити в подорож до верхів'я Червоної річки. Коли вони повантажились і пароплав відчалив від пристані, містер Легрі з притаманною йому пильністю почав обходити й ретельно оглядати своїх підданців. Зупинившись проти Тома, якого вивели на торги в його найкращому суконному костюмі, на крохмаленій сорочці та лискучих чоботах, він коротко звелів: «Устань!» Том підвівся. «Скидай цю одіж». Томові заважали кайдани, і Легрі взявся йому допомагати. Грубо стягнувши з нього сорочку, він запхав її до кишені, потім підійшов до Томової скриньки, яку вже обшукав перед тим, вийняв звідти старі штани та ветху куртку, яку Том надягав до стайні, а тоді зняв з нього наручники і, показавши на закапелок між ящиками, звелів: «Іди туди і надягни оце». Том пішов і за кілька хвилин повернувся. «Скидай чоботи», – наказав містер Легрі. Том роззувся. «Ось тобі», – мовив господар, кидаючи йому пару грубих, важких черевиків, у яких, звичайно, ходять раби. «Взувай». Хапливо перевдягаючись, Том не забув про те перекласти на нове місце свою заповітну Біблію. І добре зробив, бо містер Легрі, знову наклавши на нього кайдани, почав неквапливо обстежувати його кишені. Витяг шовкову хусточку і поклав у власну кишеню. Знайшовши кілька дрібничок, які Том зберігав головним чином через те, що вони подобались Єві, він подивився на них, зневажливо форкнув і жбурнув через плече в річку. Аж ось він знайшов молитовник. Том з поспіху забув його переховати і, взявши в руки, почав гортати сторінки. Святенник? Де ж пак? То ти, як там тебе, ти й до церкви ходиш, а? Так, пане, твердо відказав Том. Ну, я з тебе ці дурощі швидко виб'ю. Не допущу, щоб негри молилися і скиглили, так і знай. І затям собі, додав він, тупнувши ногою і люто блимнувши на Тома своїми гострими сірими очима. Тепер я тобі, церква. Зрозумів? Як я скажу, так і робитимеш. Том мовчав. Але якийсь внутрішній голос у його душі рішуче промовив: «Ні». Та Саймон Легрі не чув того голосу. Він ще якусь мить люто дивився на похнюплене Томове обличчя, тоді повернувся і пішов. Забравши Томову скриньку з чималим запасом чистого одягу, він поніс її на корму, де його враз оточили матроси. Серед гучного посміху, з негрів, що пнуться в пани, всі речі дуже скоро були розпродані в різні руки, внасамкінець пущено з торгів і порожню скриньку. Всім здавалося, що це дуже дотепна витівка, а те, як Том проводжав очима кожну свою річ, тільки додавало веселощів.
Та найкумедніший був торг за скриньку, що викликав зливу веселих жартів. Покінчивши з цим ділом, Легрі неквапно повернувся до своєї живої власності. «От бачиш, Томе, я звільнив тебе від зайвого вантажу. Тепер добре пильнуй свою одіж, бо нову дістанеш не скоро. Я привчаю своїх негрів до ощадливості. Однієї переміни має вистачити на рік». Сказавши це, Легрі пішов туди, де сиділа Емелін, прикута до іншої невільниці. «Ну, моя рибонько», – мовив він, плескаючи її по підборіддю, – «не треба журитися». Огида й жах, що мимоволі відбились у її погляді, не пройшли повз його увагу. Він грізно нахмурив чоло. «Ти, дівчино, на мене не блимай. Будь ласкава усміхатися, коли я до тебе говорю, чуєш? А ти, стара жовта паскудо», – мовив він, штурхонувши мулатку, до якої була прикута Емелін, – «не кривись мені, як середа на п'ятницю. Дивись веселіш, кажу. І ви всі», – додав він, отступаючи трохи назад, – «дивіться на мене, чуєте? Дивіться на мене. У вічі дивіться. Просто у вічі», – приказував він, тупаючи ногою. І всі, мов заворожені, звернули погляди на його розлючені, зеленкувато-сірі очі. «Ну от», – провадив він далі, стиснувши величезний важкий кулачисько, схожий на ковальський молот. «Бачите оцього кулачка? Ану, зваж його», – мовив до Тома, зронивши кулак йому на руку. «Помилуйтесь-но на ці кістки. То от, щоб ви знали, цей кулак добре набитий на неграх. Як залізо став. Я ще не бачив жодного негра, якого не збив би з ніг за першим ударом», – додав він і підніс свій кулачисько так близько Томові до обличчя, що той аж закліпав очима й сахнувся. «У мене немає ніяких бісових доглядачів. Я сам собі за доглядача і бачу все, як є. Будьте певні. І кожен з вас мусить підкоритись моїм звичаям. Ледве щось загадаю, ту ж мить роби хучій. Тільки так можна жити зі мною в злагоді. Попуску від мене не ждіть. Ніколи і ні в чому. Отож затямте собі це, бо жалю я не знаю». Жінки не самохідь затамували віддих. Усі сиділи смутні та пригнічені. Алегрі, повернувшись на підборах, попростував до буфету вихилити чарчину. «Отак я знайомлюся зі своїми неграми», – мовив він до благородного з вигляду чоловіка, що стояв трохи осторонь, слухаючи його настанови. «Мій спосіб з самого початку показати силу, щоб вони знали, чого чекати». «Он як?» – озвався незнайомець, розглядаючи його з цікавістю природознавця, що натрапив на якусь небачену комаху. «Еге ж, отак. Я не з тих слинявих плантаторів-білоруків, яких водять за носа всякі там паршиві управителі. Торкніть на мої м'язи, погляньте на мій кулак. Бачите? Він став наче кам'яний, обкресавшись об негрів. Ось, помацайте». Незнайомець торкнувся пальцем згаданого знаряддя і просто мовив: «Еге ж, твердий. Та я гадаю, — додав він, — що й серце ваше закам'яніло так само, як кулак».
«А тож, маю чим похвалитися», – відказав Легрі, потішено сміючись. «Чого, а м'якосердя в мене й крихти не зосталося. Попуску нікому не даю. Аж ніяк. Жоден негр мене не дійме ні слізьми, ні лестощами. Це вже будьте певні». «Непоганий гурт ви зібрали». «Ваша правда», – погодився Легрі. «Отой Том, як мені казали, просто дивовижа якась. Я за нього навіть трохи переплатив. Думаю зробити його кучером і ключарем. Треба тільки вибити йому з голови дурниць, яких він понабирався раніше. Бо з ним там поводилися так, як з неграми поводитися не годиться. І тоді все буде чудово. А от з тією жовтою бабою я, здається, схибив. Мабуть, вона таки немічна, але свою ціну вона мені відробить. Рік чи два якось протягне. Я не маю звичаю берегти негрів. Витискаю з них усе, а тоді купую нових. Отаке моє правило. І клопоту менше, та й дешевше, зрештою, виходить. Просторікував Легрі, посьорбуючи із склянки. «А наскільки їх, звичайно, вистачає?» – запитав незнайомець. «Та хто зна, це яке в кого здоров'я. Міцні тягнуть по 6-7 років, а негідь конає за 2 чи 3. Спочатку я ще морочився з ними, лікував, коли не здужали, давав їм одіж, ковдри і всяке таке інше. Одне слово, тримав у теплі й добрі. Та все марно. Тільки дурно переводив гроші і не вилазив з халепи. А тепер у мене, бачте, так, хворий ти чи здоровий – роби. Сконає негр – купую нового. Як на мене, то воно з усіх боків і легше, і дешевше». А тим часом на нижній палубі точилась інша розмова. Балакали Емелін і мулатка, з якою вона була скута. Звісна річ, вони розповідали одна одній про своє життя. «Хто був твій хазяїн?» – спитала Емелін. «Містер Еліс. Він живе на Леві-стріт. Може, ти бачила його будинок? Він був добрий до тебе?» «Загалом добрий, поки не заслаб. Він більше як півроку лежав хворий і зробився страшенно нетерплячий. Немов затявся, щоб нікому спочинку не дати ні вдень, ні вночі. Та ще такий став огидливий. Усе йому не так. І що далі, то гірше. Цілі ночі не давав мені спати. Я вже з ніг падала. А то одну ніч була заснула, то, Боже ж ти мій, як він на мене сварився. Кричав, що продасть мене найлютішому хазяїнові, якого тільки знайде. А коли же казав, що як помре, то я буду вільна». «А друзів ти мала?» – спитала Емелін. «Я маю чоловіка, він коваль. Хазяїн завжди віддавав його в найми. Мене забрали з дому так швидко, що я не встигла навіть попрощатися з ним. І діточок маю 4. «Ой, лихо мені, лишенько!» – вигукнула жінка і затулила руками обличчя. Коли чуєш отаку сумну розповідь про чиєсь горе, мимоволі хочеться сказати щось на розраду. Емелін теж хотіла розважити бідолашну жінку добрим словом, але не могла нічого придумати. Та й чим було її розважити? І неначе змовившись між собою, обидві вони з остраху та відрази ані словом не згадували про страшного чоловіка, що був тепер їхнім господарем. А пароплав із своїм живим вантажем
ішов собі далі по рудих каламутних хвилях бурхливої червоної річки. Між стрімких заломистих берегів і сповнені смутку очі знеможено дивилися на ті руді глинясті урвища, що безконечною похмурою смугою пропливали повз них. Нарешті пароплав зупинився біля одного невеликого містечка, і Легрі зі своїм гуртом зійшов на берег. Розділ 32. Похмура місцина. Том і його товариші важкою ступою тягнуться нерівною дорогою слідом за грубим фургоном. Напередку сидить Саймон Легрі, а обох жінок, і досі прикутих одна до одної, запхали в фургон разом з іншим вантажем. Уся та валка прямує до плантації Легрі, що лежить у віддаленій безлюдній місцині. Глуха, занедбана дорога то в'ється серед похмурих, порослих сосняком пусток, де лиш вітер тужно шепоче в галуззі, то заходить у безкраї мочарі, загачені гадками з колод, де над грузьким багнищем стримлять сумні кипариси, пообвішувані жалобними гірляндами чорного моху, а поміж корчів та голого гілля, що тут і там гниє у воді, в ряди годи видніють бридкі отруйні змії. Ця дорога пригнітила б кожного, хто вперше її бачив, хоч би йому і випадало їхати нею в якійсь своїй справі з повним гаманцем і на доброму коні. То якою ж страшною і моторошною мала вона здаватися невільникам, що за кожним кроком віддалялись від усього, що було любе й миле їхньому серцю. Так подумав би кожен, побачивши їхні зажурені чорні обличчя, їхні сумні стражденні очі, які з мовчазною покорою озирали все, що минали в тій гіркій дорозі. Зате Саймон Легрі явно тішився. Він раз у раз діставав з кишені фляжку з горілкою і припадав до неї губами. «Гей ви!» – гукнув він, обернувшись і побачивши ззаду смутні обличчя. «А заведіть на пісню, молодці! Ану!» Невільники мовчки перезирнулися. Та після другого «ану» і добрячого виляску пуги Том заспівав урочистого псалма. «Благословенний край святий, мій любий рідний край, гірку журбу мою розвій, і радість мені дай». «Замовкни ти, чорна падлюко!» – гримнув Легрі. «Ти гадаєш, я слухатиму твої кляті святенницькі співи? Я кажу пісню, веселу, хвацьку. Ану, мерщій!» Інший невільник затягнув одну з тих нісенітних пісень, що їх часто співають раби. Пан Тхора зловить сказав: «Нумо, гей!» А тоді зареготав: «Чи ти місяця видав? Нумо, хлопці, гей! Гей, гей-йо, егей!» Співак, як видно, не дуже дбав про лад і вигукував, що в голову набреде, лиш сяк так дотримуючи ритму, і щоразу весь гурт підхоплював хором: «Нумо, хлопці, гей, гей, гейно, егей!» Вони співали дуже хвацько, намагаючись вдавати з себе веселих, та в тому дикому співі вчувалося більше горя, аніж у найтужнішому голосінні чи найпалкішій мольбі. Неначе їхні нещасні темні душі, зацьковані й поневолені, знайшли собі розраду саме в тих недоладних вигуках і висловлювали в них свої благання. Але Саймон Легрі не чув тих благань.
Він чув тільки бучний спів і тішився з того, що розвеселив своїх молодців. «Ну, любонько», – мовив він, обернувшись до Емелін і поклавши руку їй на плече, – «ми майже вдома». Коли Легрі сварився і лютував, Емелін жахалася, та коли він розмовляв отак, як тепер, і клав своє ручисько їй на плече, вона думала, що краще б він бив її. Від самого його погляду її аж з душі вернуло і наче морозом проймало. І вона мимоволі прихилялася ближче до мулатки, наче то була її рідна мати. «Я бачу, ти ніколи не носила сережок», – сказав Легрі, беручи її маленьке вушко своїми шкарубкими пальцями. «Ні, пане», – відказала Емелін, уся тремтячи і понуривши очі. «Дарма, ось приїдемо додому, то я подарую тобі сережки, якщо будеш добре шануватися. І нема чого тобі отак журитися, до тяжкої праці я тебе не приставлю. Житимеш у мене, мов та пані, аби тільки шанувалася». Легрі так упився, що на нього напала великодушність. Та на той час удалині вже показались його володіння. Колись цей маєток належав заможному і благородному господареві, що дуже піклувався своєю садибою і всіляко прикрашав її. Та помер він неспроможним боржником, і його плантацію вигідно відкупив Легрі, що вживав її, як і все, до чого допадався, лише на одне – витиснути з неї якнайбільше грошей. І тепер усе в тій садибі мало безладний, занедбаний вигляд, який завжди буває там, де дбайливі зусилля колишнього господаря пущено на нівець. Перед будинком, де колись був гарний лужок з мальовничими кущами, тепер буяли бур'яни, лише подекуди біля конов'язей, витолочені кінськими копитами і засмічені битим посудом, кукурудзяними качанами та всілякими іншими покидьками. Пошарпані віти жасмину й жимолості сумно звисали з похиленої декоративної підпори, до неї тепер припинали коней. Великий сад також геть заріс бур'яном, з якого де-не-де ще витикалися кволі тропічні рослини. У теплиці були повибивані всі шибки, а на стрюхлявілих полицях стояло кілька забутих вазонів з пересохлою землею, і у них стримілись сухі тички з рештами листя, що колись теж були квітами. Фургон в'їхав на всипану жорствою, але так само забур'янілу алею, обсаджену з боків гордими меліями. Здавалося, лише ці тонкі дерева з буйними кронами не піддалися загальному занепадові, мов благородні душі, так глибоко пройняті доброчесністю, що вони тільки мужніють у життєвих знегодах. Великий будинок свого часу, гарний і пишний, був споруджений на звичайний південний зразок і обведений кругом широкою двоповерховою верандою на кам'яних підпорах, куди виходили дверима всі кімнати. Але й будинок той мав тепер спустошілий і незатишний вигляд. Деякі вікна були позабивані дошками, в інших бракувало шиб, віконниці хилиталися на поламаних завісах. Усе свідчило про недбальство та байдужість господаря. По всьому двору були розкидані старі дошки, солома, побиті діжки та ящики. На гуркіт коліс, не знати звідки, вихопилось кілька здоровенних лютих собак і кинулось до Тома та його товаришів. Двоє обідраних слуг, вискочивши слідом, насилу одігнали їх. «Ось бачите, що на вас чекає», – мовив Легрі до Тома і його товаришів,
з похмурою втіхою пестячи собак. Ось що на вас чекає, коли надумаєте тікати. Ці пси намуштровані ловити негрів і любісінько загризуть хоч кого. Отож стережіться. Ей, Сембо! Гукнув він до одного з обідранців, що мав на голові бриля без крис, і догідливо ліз йому перед очі. Як тут у вас справи? Чудово, пане. Квімбо! Обернувся Легрі до другого, що так само ревно силкувався привернути його увагу. Ти не забув, що я тобі звелів? Ні, не забув, пане. Ці двоє негрів були головні помічники господаря. Легрі привчав їх до бузовірства й жорстокості, так само ревно, як і своїх волкодавів. І, опанувавши ту науку, вони стали мало чим різнитися від лютих собак. Подібно до багатьох володарів, про яких оповідає історія, Легрі порядкував на своїй плантації за приписом «поділяй і пануй». Сембо і Квімбо люто ненавиділи один одного, а решта негрів на плантації, всі як один, люто ненавиділи їх. І, розпалюючи цей розбрат собі на користь, Легрі був певен, котрась із трьох сторін неодмінно дасть йому знати про все, хоч би там що сталося в маєтку. Людині важко жити, не вступаючи в стосунки з іншими людьми, отож і Легрі часом заохочував своїх чорних посіпак до такого собі простацького панібратства. А втім, це панібратство кожну мить могло обернутися бідою для котрогось із них, бо і той завжди були напоготові за першим знаком господаря вчинити криваву помсту над суперником. Стоячи, як оце тепер перед Легрі, вони здавалися живим свідченням того, що низька, брутальна людина гірша за тварину. Їхні грубі й тупі обличчя, вирячені очі, якими вони злісно блимали один на одного, їхні хриплі звірячі голоси й подерта одіж, що тріпотіла од вітру. Все це навдивовижу пасувало до похмурого і непривітного оточення. «Ей, Сембо», – сказав Легрі, – «відведи-но цих молодців до селища. А оця краля для тебе», – додав він, відчепивши від Емелін мулатку і штовхнувши її до Сембо. «Я ж обіцяв привезти тобі жінку, пам'ятаєш?» Мулатка здригнулася і, сахнувшись назад, квапливо мовила. «Ой, паночку, та я ж маю чоловіка в Новому Орлеані». «Ну то й що? А тут матимеш іншого. Ану, не балакай мені, іди геть», – гримнув Легрі, заміряючись на неї пугою. «А ти, панночко», – обернувся він до Емелін, – «підеш зі мною в дім». У цю мить в одному з вікон будинку майнуло чиєсь безтямне смагляве обличчя, і коли Легрі відчинив двері, почувся жіночий голос, який швидко й владно щось промовив. Том, занепокоєно проводячи очима Емелін, помітив це, а тоді почув, як Легрі сердито відказав: «Припни язика. Як я схочу, так і буде. Хоч би ти мені що». Більше Том нічого не чув, бо мусив іти за Сембо до селища. Воно являло собою ряд грубих халуп, що складали ніби невеличку вулицю у віддаленій від панського будинку частині плантації. Всі вони мали жалюгідний, занедбаний вигляд. У Тома аж серце стиснулось, коли він їх побачив. Адже він плекав думку про окрему хатину, хоч поганеньку, яку міг би опорядити на свій смак і відпочивати там після праці в тихій самотині. Він зазирнув у кілька халуп. То були темні кубла без будь-яких меблів.
За постелі правили купи брудної соломи, навалені на земляній долівці, втоптаній безліччю ніг. «У котрій я житиму?» – покірливо спитав він у Сембо. «А я знаю. Заходь, хоч і оцю», – відказав Сембо. «Може, там ще один втиснеться? У кожній халупі повно негрів. Не знаю вже, куди й пхати». Був уже пізній вечір, коли мешканці халуп стомленою чередою вернулися до селища. Усі ті чоловіки й жінки, понурі, виснажені, вдягнені в брудне дрантя, непривітно позирали на прибульців. Ніде не чути було жодного веселого звуку, лише сердиті горлові голоси, що сварилися за жорна, якими кожен молов свою пригорщу кукурудзяного зерна, щоб спекти собі на вечерю грубий корж, єдину їхню їжу. Від самого світанку ці люди були в полі, тяжко працюючи під батогами наглядачів. На плантаціях стояла найгарячіша пора, і господарі не гребували нічим, щоб примусити кожного працювати до знемоги. «Стривайте», – скаже якийсь безтурботний лежень, «хіба збирати бавовну – то така вже тяжка праця?» А хіба ні? Адже ж не так уже й неприємно, коли тобі на тім'я впаде крапля води. А тим часом серед найстрашніших тортур інквізиції були й оці от краплі, що падали людині на тім'я одна по одній, кожну мить розмірено, безупинно, і всі в одне місце. Отак і праця, не тяжка сама собою, стає нестерпною, коли тебе змушують робити те саме багато годин підряд, не розгинаючись, не відволікаючись на щось інше, і ти позбавлений навіть свідомості того, що робиш цю осоружну роботу з власної доброї волі. Том дивився на людей, що проходили повз нього, і марно шукав очима хоч одне приязне обличчя. Він бачив лише похмурих, отупілих чоловіків і виснажених, занепалих духом жінок, або ж таких жінок, що давно вже втратили жіночу подобу. Дужі тіснили слабосилих, грубе тваринне себелюбство не знало меж. Від цих людей не сподівалися й не хотіли нічого доброго, на них дивились, як на бидло. І вони таки збидліли до краю. До самої ночі не вщухав скрегіт помолу, бо жорен було обмаль, і ті, що не могли опиратися дужчим, тільки тепер дочекалися своєї черги. «Ей, ти!» – мовив Сембо, підходячи до мулатки і кидаючи їй під ноги торбу з зерном. «Як тебе в біса звати?» «Люсі», – підказала мулатка. «То от Люсі, тепер ти моя жінка. Змили оце зерно та зготуй мені вечерю, чуєш?» «Я тобі не жінка і ніколи нею не буду», – раптом осмілівши, з розпачу відповіла мулатка. «Іди собі, звідки прийшов?» «Ось я тобі зараз як дам!» – гримнув Сембо, заміряючись на неї ногою. «А хоч і вбий, та скоріше. Краще вже мені й не жити», – мовила вона. «Ей, Сембо, як будеш калічити рабів, я скажу хазяїнові», – обізвався Квімбо, що порався коло жорен, одігнавши від них кількох змучених жінок, які ще не змололи своє зерно. «А я скажу йому, що ти не даєш жінкам підступитися до жорен». «Бісів ти, негре!» – крикнув Сембо. «Ти повинен чекати своєї черги». Том
так зголоднів за день подорожі, що в нього аж паморочилось у голові. «Ей ти!» – гукнув Квімбош, бурнувши йому торбину зерна. «Це тобі, негре. Та гляди, бережи, бо на цьому тижні більше не дістанеш». Том довго ще чекав, доки звільниться місце біля жорен. Пожалівши двох зовсім знеможених жінок, що не мали сили зрушити жорнівку, він змолов їм зерно, поправив і роздмухав жар, на якому вже було спечено стільки коржів, і лиш тоді взявся готувати вечерю собі. До співчуття на тій плантації не звикли. І хоч яку малу послугу зробив Том жінкам, проте вона знайшла відгук у їхніх серцях і загрубілі обличчя по-жіночому лагідно засвітилися. Вони самі замісили Томові коржа і доглянули, поки він спікся. Том сів біля вогнища і дістав свою Біблію, сподіваючись знайти в ній розраду. «Що це в тебе?» – спитала одна з жінок. «Біблія», – відказав Том. «О, Боже! Це ж я ні разу її не бачила, відколи поїхала з Кентуккі». «А ти родом з Кентуккі?» – жваво запитав Том. «Еге ж. Та ще й з доброго дому. От уже ніколи не думала, що потраплю сюди», – зітхнула жінка. «То що це за книжка?» – спитала друга жінка. «Біблія. А що ж воно таке?» «Як, невже ти не знаєш?» – здивувалася перша жінка. «Моя хазяйка з Кентуккі, було, не раз читала її нам у голос. А тут, де ж би то? Тут нічого не почуєш, крім лайки та ляскоту батогів». «Ану, прочитай щось», – попросила друга жінка, з цікавістю дивлячись, як Том зосереджено схилився над книжкою. Том прочитав: «Прийдіть до мене, всі зморені працею та обтяжені ношею, і я дам вам спочинок». «Гарні слова», – мовила жінка. «Хто це так сказав?» «Бог», – відповів Том. «Якби ж то знала, де його шукати», – сказала жінка, – «я б пішла до нього. Та навряд чи буде мені колись той спочинок. Тіло моє все болить, руки й ноги тремтять, і Сембо весь час на мене свариться, що я не можу робити хучій. А ввечері, поки спечеш собі того коржа, аж глядь уже ніч, отож не встигнеш лягти та очі стулити, як знову ріг гуде і знову вставай. Якби знати, де він, той Бог, я б йому пожалілася». «Він і тут, і скрізь», – мовив Том. «Тут? Так я тобі й повірила. Де вже де, а тут його бути не може», – сказала жінка. Та що там балакати? Піду-но я краще ляжу, поки ще є час поспати». Жінки розійшлися по своїх халупах, і Том лишився сам біля пригаслого вогнища, що кидало йому на обличчя червоний відсвіт. На багряному небі зійшов сріблястий ясночолий місяць і тихо задивився вниз на самотнього чорного чоловіка, що сидів, згорнувши руки на грудях і поклавши на коліна Біблію. «Чи є Бог тут?» – думав Том. Його просту душу роздирали суперечливі почуття. Обурення проти кривди, безрадісна свідомість того, що попереду, аж до скону,
самі злигодні, туга за потоптаними надіями. Усе це нараз зринуло в Томовій душі, так, наче жахливе привиддя мертвих тіл, дружини, дітей і друзів постає на темній хвилі перед очима моряка, що от-от захлинеться і піде на дно. Не знайшовши розради, Том підвівся і почвалав до халупи, призначеної йому за житло. Там було вже повно зморених людей, що покотом спали на долівці. Важкий дух, що стояв у халупі, мало не вигнав його назад, та на дворі було вогко й холодно, і він аж хитався з утоми. Отож він загорнувся в подерту ряднину, ліг на солому і невдовзі заснув. Розділ 33. Кассі. Минуло небагато часу, і Том дізнався, чого можна сподіватися і чого треба стерегтись у його новому житті. Він мав хист до будь-якого діла, і все, до чого брався, робив справно й сумлінно. Такий уже був його звичай. Спокійний і незлобивий від природи, він сподівався своєю щирою працею відвернути від себе хоч би частину тих знегод, що могли спіткати його на плантації. Він бачив навколо чимало кривди й лиха, та хоч серце його обкипало кров'ю, твердо вирішив терпляче зносити все і працювати, не покладаючи рук, а в душі плекав надію на можливий порятунок. Легрі помітив Томову старанність, але не давав того в знаки. Хоч який був Том сумлінний робітник, проте Легрі почував до нього таємну неприязнь, щось на зразок вродженої зневаги лихої людини до людини доброчесної. Він добре бачив, як щоразу, коли він чинив жорстоку розправу над беззахисними людьми, Том з мовчазним осудом дивився на нього, і такий промовистий був той погляд, що Легрі розумів його без слів і ще дужче злостився, бо лихому господареві дошкуляє навіть думка раба. Том у різні способи виказував до своїх стражденних товаришів жаль та співчуття, такі незвичні й дивовижні для них, і це теж не проходило повз пильне око Легрі. Він купив Тома, маючи намір з часом зробити його доглядачем, на якого в ряди годи можна буде звіряти маєток, від'їжджаючи з дому. Така людина, на думку Легрі, мала бути передусім і над усе безжальна. А оскільки Том цій вимозі не відповідав, то Легрі вирішив загартувати його душу і, почекавши кілька тижнів, доки Том призвичається до життя на плантації, взявся до цього діла. Одного ранку, коли невільників зібрали до гурту, щоб вигнати в поле, Том з подивом помітив серед них незнайому жінку, вигляд якої враз привернув його увагу. Жінка була висока, струнка, з тендітними руками й ногами, охайно й пристойно вдягнена. З обличчя вона виглядала років на 35 чи 40, і раз побачивши те обличчя, його не можна було забути. Так виразно промовляло воно про якусь страшну душевну драму. Високе чоло, гарні, мов намальовані брови, рівний правильної форми ніс, тонко окреслені уста, зграбна шия та благородна постава голови – усе свідчило, що свого часу ця жінка була справжня красуня. Та обличчя її помережили глибокі зморшки зневаженої гордості і гірких страждань. Шкіра набула хворобливого жовтого відтінку, щоки позападали,
риси обличчя загострились, і вся вона змарніла. Та найдужче вражали зір її очі, величезні, незглибно чорні, затінені такими самими чорнющими віями і сповнені відчайдушної безнадійної туги. В кожній рисочці її обличчя, в кожному вигині уст та русі тіла вчувалася гордість і рішучість, і тим страхітливішим здавався отой застиглий в очах вираз пекучого, незвичайного болю. Як порівняти його з гордовитою зверхністю усієї її зовнішності? Звідки взялася ця жінка і хто вона така, Том не знав. Він оце тільки вперше побачив її поруч себе в гурті невільників, що тягся дорогою у сірому світанковому присмерку. Але інші, як видно, знали її, бо її поява викликала помітне збудження серед цього нещасного, обідраного і голодного люду. Невільники раз у раз оберталися і поглядали на неї. До цього воно йшлося. «Я дуже радий», – промовив один. «Хе-хе-хе», – обізвався другий. «Скуштуйте, пані, нашого меду». «Побачимо, як вона робитиме. А цікаво, чи мордуватимуть її ввечері, як нас. Ото подивитися, як їй дадуть батогів», – докинув ще один. Жінка не зважала на ці слова, ніби й не чула їх, і з погордою йшла собі далі. Том, який змалку жив серед благородних і вихованих людей, з її вигляду та поведінки підсвідомо відчув, що й вона належить до тих кіл, але як і чому вона опинилась у такому середовищі, було для нього незбагненною загадкою. Жінка ні разу не подивилася на нього і не обізвалась ані словом, хоч усю дорогу йшла поруч. Незабаром Том ревно взявся до роботи. А оскільки та жінка весь час була неподалік, то він в ряди годи позирав на неї. Він одразу помітив, що завдяки природній вправності та гнучкості їй працюється легше, ніж багатьом іншим. Вона оббирала бавовну дуже швидко і чисто, і з обличчя її не сходив зневажливий вираз, неначе вона гидувала і тією роботою, і принизливим становищем, що випало їй на долю. Того дня Том працював поруч мулатки, яку Легрі купив разом з ним. Було видно, що вона зовсім знесиліла. Руки її тремтіли, ноги підтиналися, і Том раз у раз чув її болісний стогін. Він підступив до жінки і мовчки переклав кілька пригорщ бавовни із свого мішка до її. «Ой, не треба, не треба», – мовила жінка, звівши на нього очі. «Щоб не було тобі через мене біди». В ту ж мить до них підскочив Сембо, що мав особливе зло на цю жінку. Замахнувшись батогом, він люто закричав: «Це що таке, Люсі? Махлюєш, га?» Він копнув жінку своїм важким черевиком, тоді обернувся до Тома і оперіщив його батогом по обличчю. Не кажучи й слова, Том знову взявся до роботи. Але жінка, і так до краю виснажена, впала непритомна. «Ось я її швидко підведу», – вишкірившись, мовив наглядач. «Маю такі ліки, що куди там тій камфорі». І, витягши з рукава довгу шпильку, він застромив її в тіло жінки. Жінка застогнала й підвела голову. «Ану, вставай, бидло, та берися до роботи, а то я тобі ще не таке утну». Зробивши над собою надлюдське зусилля, жінка в розпачі підвелась і почала хапливо оббирати бавовну. «Гляди мені,
Не барися, сказав Сембо, бо я тобі ввечері такого гарту дам, що й жити не схочеш. Та я вже і так не хочу, почув Том її кволий голос. Наражаючи себе на ще гірше лихо, він знову підійшов до жінки і переклав їй у мішок усю свою бавовну. Ой, не треба. Вони ж тобі не знаю, що зроблять, мовила вона. Мені легше все знести, ніж тобі, відказав Том і швидко повернувся на місце. Незнайома жінка, яку ми вже описали, на той час була досить близько і почула Томові останні слова. Вона підвела свої похмурі чорні очі, якусь мить пильно дивилась на нього. Тоді взяла із свого коша частину бавовни й поклала йому в мішок. «Ти ще не знаєш, куди ти попав», – промовила вона. «А то не вчинив би такого. Ось поживеш тут з місяць, то не будеш нікому допомагати. Збагнеш тоді, що власна шкура дорожча». «Боронь Боже, пані», – сказав Том, несвідомо звертаючись до цієї збирачки бавовни так само шанобливо, як до високородних людей, що в них жив раніше. «Бог сюди ніколи й не заглядає», – гірко мовила жінка. Замить вона вже старанно працювала далі, і уста її знову кривила зневажлива посмішка. Та наглядач, хоча й був далеко, побачив, що вона зробила, і, махаючи батогом, підбіг до неї. «Он воно як!» – зловтішно вигукнув він. «То й ти махлювати? Ну, тепер я візьму тебе в шори, начувайся. Ти в мене побачиш смаленого вовка». Раптом у чорних очах жінки неначе блискавиця спалахнула. Уста її затремтіли, ніздрі розширились. Вона рвучко випросталась і окинула наглядача лютим, презирливим поглядом. «Ти, тварюко!» – мовила вона. «Ану лиш зачепи мене. Я ще маю тут владу, щоб кинути тебе на поживу собакам, спалити живцем, роздерти на шмаття. Досить мені слово сказати». «То якого ж біса ви тут?» – буркнув наляканий наглядач і похмуро відступив назад. «Я ж і в гадці не мав чогось лихого. Мій Кассі». «Отож знай своє місце», – сказала жінка. І справді, наглядач начебто миттю згадав, що має якісь справи на другому кінці поля, і мерщій подався геть. Жінка знову взялася до роботи і працювала так вправно, що Том аж дивом дивувався. Усе в неї виходило, наче само собою. Ще не скінчився день, а її кіш був ущерть натоптаний, хоч вона ще кілька разів підкладала чималі оберемки з своєї бавовни Томові. Уже споночило, коли знесилені збирачі, примостивши на голову свої коші, довгою низкою поплентались до комори зважувати бавовну. Там уже стояв Легрі з обома наглядачами і про щось з ними розмовляв. «З тим бісовим Томом ще буде нам халепа. Тільки те й робить, що підкладає бавовну в кіш до Люсі. То такий, що всіх негрів з пуття зіб'є. А вони й почнуть нарікати. Йому тільки дай волю», – сказав Сембо. «Ти ба, от чорна падлюка», – мовив Легрі. «Треба буде його провчити, га, хлопці?» Обидва негри хижо вищирили зуби. «А вже ж, нехай пан Легрі сам його провчить. У цьому ділі пан переплюне й нечистого.
озвався Квімбо. От що, хлопці, найкращий спосіб привести його до тями – це загадати йому самому когось відбатожити. Буде йому наука. Ой, матиме пан мороку, щоб приставити його до цього діла. Дарма укоськаю, сказав Легрі, перекочуючи в роті тютюнову жуйку. А ще я хочу сказати про Люсі. То найвредніше й найпаскудніше бабисько на плантації, провадив далі Сембо. Гляди мені, Семе, я ж знаю, чого ти на неї таким чортом дихаєш. Та певно ж пан знає, що вона не послухалась панського слова і не схотіла мене за чоловіка, як пан сказав. Я б вибив з неї цей дур, мовив Легрі, спльовуючи. Та от пора тепер гаряча, і, мабуть, не варто позбуватися робочих рук. Вона кощава, а кощаві бабиська вперті, як чорти, їх треба бити смертним боєм, щоб вони скорилися. Ця Люсі така бісова ледацюга. Вона однаково нічого не робить, тільки ходить та стовхне. А працює за неї Том. Он як? Ну що ж, тоді нехай він сам її і відшмагає. І йому користь буде, і мені, адже він не вибиватиме з неї душу так, як ви, бісове поріддя. Хо-хо-хо! Ха-ха-ха! Заіржали обидва негідники. В тому моторошному реготі й справді було щось бісівське, що цілком підтверджувало визначення Легрі. Але ж, пане, Том і міс Кассі змовилися між собою і напхали їй кіш. То, певне, вага буде справна. Я сам важитиму, значливо сказав Легрі. Обидва наглядачі знову зайшлися своїм бісівським реготом. Отже, мовив Легрі, міс Кассі свою роботу зробила. Вона працювала, мов сатана, з усіма чортами. Скидається на те, що в ній і справді сидить сатана, сказав Легрі і, брутально вилаявшись, пішов до вагарні. Стомлені й понурі, невільники мляво заходили до комори і з острахом ставили свої коші на вагу. Поруч з вагою була грифельна дошка з іменами, і Легрі позначав на ній, хто скільки зібрав за день. Томів кіш заважив належне, і тепер він занепокоєно дивився, чи поведеться жінці, якій він допомагав. Хитаючись з утоми, вона виступила наперед і поставила свій кіш. Він заважив скільки треба, і Легрі добре це бачив, але, вдавши розлюченого, закричав: «Ах ти ж, ледаче бидло! Знову не вистачає! Ану, стань отут, це тобі так не минеться!» Жінка застогнала з розпачу і знеможено повалилася на лаву. Тепер до ваги підійшла жінка, яку звали міс Кассі, і з гордовитим, недбалим виглядом поставила свій кіш. Легрі глузливо, хоча й трохи запобігливо, зазирнув їй в лице. Жінка пильно подивилася на нього своїми чорними очима, губи її ледь помітно заворушились, і вона сказала щось по-французькому. Ніхто не знав, що вона сказала, проте Легрі аж посатанів на виду і навіть підняв був руку, наче хотів її вдарити. Жінка окинула його гнівним, презирливим поглядом, повернулась і пішла геть. «А тепер, — мовив Легрі, — іди-но сюди, Томе. Пам'ятаєш, я вже казав колись, що купив тебе не для чорної роботи. Я хочу тебе підвищити і поставити за
доглядача. Отож сьогодні і почнеш наламувати руку в цьому ділі. Ану, бери оцю негідницю та провчи її як слід. Ти ж не раз уже бачив, як це робиться. Нехай пан мені дарує, сказав Том. Тільки я дуже прошу не ставити мене до такого діла. Я до нього незвичний. Ніколи цього не робив і не здатен робити. Аж ніяк не здатен. Не робив, то навчися. А ні? То я швидко вкорочу тобі віку. Гримнув Легрі і, схопивши канчука з волової шкіри, щосили оперіщив Тома по обличчю. За першим ударом безупину посипалися ще й ще. «Отак», – мовив Легрі, спинившись, щоб звести дух. «Може, ти й тепер скажеш, що не здатен цього робити?» «Так, пане», – відказав Том, утираючи кров, що збігала в нього по обличчю. «Я ладен працювати день і ніч аж до скону, але такої кривди чинити не можу. Ні, пане, я ніколи цього не робитиму. Ніколи». Том завжди говорив тихо й лагідно, тримався шанобливо, і Легрі вважав його за легкодуха, якого неважко буде скорити. Та коли Том проказав останні слова, всі, хто був при цьому, вражено завмерли. «О, Боже!» – сплеснувши руками, вигукнула нещасна жінка. Всі мимоволі перезирнулись і затамували віддих, ніби перечуваючи страшну грозу. Легрі на якусь мить аж остовпів, та потім люто загорлав. «Що? Ах, ти ж мерзенне чорне бидло! Ти смієш казати мені, що я велю чинити кривду? Де ж би та вам, нікчемній худобі, розумувати про такі речі? Ось я покладу цьому край. Та за кого ти себе маєш, пане Томе? Мабуть, за велику персону? Коли вже берешся навчати свого хазяїна, де правда, а де кривда? То ти кажеш, що відбатожити цю негідницю буде кривда? По-моєму, кривда, пане, відповів Том. Бідолашна жінка квола й недужа. Це буде жорстоко, несправедливо, і я ніколи такого не вчиню. Краще вбийте мене, пане, коли ваша воля, але щоб я підняв на когось тут руку? Ні, ні за що. Я краще помру. Том говорив тихо, але в голосі його вчувалася непохитна рішучість. Легрі аж трусився з люті. Його зеленкуваті очі палали ненавистю, і, здавалося, навіть чуприна загрозливо настовбурчилась. Та подібно до хижого звіра, що бавиться зі своєю жертвою, перше ніж її розірвати, він погамував свою нетерплячку і глумливо заговорив. «Ач, який превелебний собака завітав нарешті до нас, грішних! Ну, чисто тобі святий, та ще й панського роду! З'явився, бач, навертати нас, грішників, на праву путь! О, він, певне, велика цяця! Гей ти, святений дурисвіте! А ти ніколи не читав у тій своїй Біблії, що слуга повинен коритися своєму панові? А хіба не я твій пан? Хіба не я виклав $1200 готівкою за все, чим напхана твоя клята чорна шкура? Хіба не мені тепер належить і тіло твоє, і душа? І він люто стусонув Тома своїм важким чоботом. Ану, кажи.
Перемагаючи нестерпний біль, Том випростався і, звівши догори залите кров'ю та слізьми лице, вигукнув: «Ні, ні, ні! Моя душа належить не вам, пане. Ви не купували її, не можете купити. І хоч би що ви робили, вам не заподіяти мені зла». «Он як!» — глузливо скривився Легрі. «А ось ми побачимо. Ей, Сембо, Вімбо! Ану, відчухрайте цього собаку так, щоб він мені місяць рачки повзав». Два здоровенних негри, що з лиховісною радістю накинулись на Тома, були справжнім уособленням темної сили. Нещасна мулатка злякано зойкнула. Всі, немов у єдиному пориванні, схопилися на ноги, а ті двоє грубо потягли Тома геть, хоч він і не чинив ніякого опору. Розділ 34. Історія квартиронки. Настала ніч. Стогнучи й спливаючи кров'ю, Том лежав у старій занедбаній коморі серед поламаного реманенту, куп негодящої бавовни та іншого мотлуху. Ніч була вогка й душна, і в густому повітрі роїлися хмари москітів, ще дужче роз'ятруючи Томові рани, а пекуча жага, що була чи не найстрашнішою мукою, довершувала його нестерпні страждання. «О, Боже! Зглянься на мене, дай мені сили все здолати!» — у відчаї шепотів він. Раптом почулася чиясь хода, і в очі йому сяйнуло світло ліхтаря. «Хто там? Ой, Бога ради! Дайте хоч ковток води!» То була жінка, яку звали Кассі. Вона поставила на підлогу ліхтар, налила з бутля води і, підвівши Томові голову, дала йому пити. Він пив спрагло, гарячково, спорожняючи кухоль за кухлем. «Пити — оце все, що тобі треба», — мовила жінка. «Мені не первина носити ночами воду таким бідолахам, як ти». «Дякую, пані», — обізвався Том, угамувавши спрагу. «Не називай мене пані. Я така сама жалюгідна невільниця, як і ти. Та де? Ще й нікчемніша за тебе», — гірко сказала жінка. «А тепер», — додала вона, притягнувши від дверей невеликий солом'яник і постеливши на ньому змочену холодною водою тонку ряднину, «спробуй, сердего, пересунутись сюди». Весь у ранах та синцях, Том на превелику силу зрушив з місця. Та коли нарешті ліг на солом'яник, йому одразу полегшало від холоднуватої вологи, що діткнулась його зраненого тіла. Тим часом жінка, що віддавна звикла допомагати жертвам таких от звірячих розправ і знала чимало засобів полегшувати їхні страждання, заходилася прикладати щось до Томових ран, і незабаром біль трохи вщух. «Ну от», — сказала вона, підмощуючи йому під голову замість подушки оберемок бракованої бавовни, «це й усе, що я можу для тебе зробити». Том подякував їй. Жінка сіла на підлогу і, обхопивши руками коліна, втупила перед себе тужний похмурий погляд. Чіпець її сунувся назад, і з-під нього, облямувавши
загадкове скорботне обличчя вибилися хвилясті й довгі чорні коси. «Все даремно, мій бідний друже», – нарешті обізвалася вона. «І всі твої поривання марні. Ти тримався хоробро, і правда була за тобою, але все це ні до чого. Отож і не думай боротись. Ти в лабетах диявола, він сильніший за тебе, і ти мусиш скоритися». Скоритися? Чи не те саме нашіптували йому щойно людська слабість і пекучий біль? Том здригнувся. Ця похмура жінка з нестямними очима й сумовитим голосом раптом здалась йому втіленням спокуси, якій він так запекло опирався. «О, Боже, Боже!» – простогнав він. «Як я можу скоритися?» Марно волати до Бога, він нічого не чує, – спокійно мовила жінка. Здається мені, що його і немає, того Бога. А коли навіть є, то він проти нас. Усі проти нас, і небо, і земля. Почувши ті лихі безбожницькі слова, Том заплющив очі і аж здригнувся з жаху. «Ти же ще нічого тут не знаєш», – сказала жінка, – «а я знаю. Цілих 5 років прожила я під владою цього чоловіка і ненавиджу його, як самого диявола. Щоб ти знав, це глуха, далека плантація, і на 10 міль навколо нема жодної іншої, лиш самі мочарі. Тут нема ні одної білої людини, що посвідчила б у суді, якщо тебе спалять живцем чи кинуть в окріп, покремсають на шматки чи віддадуть на поталу собакам, повісять чи засічуть до смерті. Тут нема ні Бога, ні закону, нема нікого, хто зробив би тобі чи будь-кому з нас хоч крихту добра. А цей чоловік немає в світі такої мерзоти, якої він не здатен вчинити. Коли б я розповіла, що я тут бачила і що знаю, то, мабуть, у багатьох би волосся дибом стало, і жишки затрусились. І опиратися марно. Чи ж я сама хотіла жити з ним? Адже я була добропристойна і делікатна, а він? О небо, хто він такий? І все ж я прожила з ним 5 років. І проклинала кожну мить цього життя, день і ніч проклинала. А тепер він привіз собі нову, молоденьку, 15-літню дівчину. Вона каже, що її виховували побожною та благочестивою. Добра господиня навчила її читати Біблію, і вона привезла цю Біблію сюди. Нехай їй аби що. І жінка засміялася гірким нестримним сміхом, що моторошною луною розлігся по старій напівзруйнованій коморі. Том згорнув руки. Кругом була пітьма й страхіття. Жінка суворо провадила далі. А оті жалюгідні, низькі тварі, з якими ти працюєш, чи варті вони того, щоб ти страждав за них? Та кожен з них зречеться тебе при першій же нагоді. Вони всі підлі й жорстокі один до одного, і ні до чого тобі терпіти муки, щоб урятувати їх від побою. «Нещасні створіння», – сказав Том. «А що зробило їх жорстокими? І якщо я скорюся, то теж помалу звикну до цього і стану, зрештою, такий самий, як вони. Ні, пані, я втратив усе – жінку й дітей, рідний дім і доброго хазяїна, що відпустив би мене на волю, коли б йому судилося прожити ще хоч 1 тиждень. Усе втратив я на цьому світі. І все ж я
не можу стати лихим та бездушним. Ой, годі вже, мовила Кассі, не від тебе першого таке чую. А одначе всіх, хто це казав, кінець кінцем зломили й потоптали. Онде й Емелін намагається опиратись, і ти теж. А що це дасть? Ти мусиш скоритися, а ні, то тебе поволі замордують. Ну що ж, тоді краще померти, сказав Том. Хоч би як повільно вони мене вбивали, а колись я однаково помру, і тоді вже вони нічого мені не заподіють. То нехай буде так. Жінка сиділа мовчки, втупивши свої чорні очі в підлогу. А може, його правда? Прошепотіла вона сама до себе. Адже тим, що скорилися, не залишається жодної надії, жоднісінької. Ми живемо серед мерзоти і так звикаємо до ненависті інших, що починаємо ненавидіти самих себе. Тоді ми жадаємо смерті, але нам бракує духу вкоротити собі віку. І надії нема, нема. А ота дівчина, їй стільки ж років, як було мені. Ось ти бачиш мене тепер, швидко заговорила вона до Тома, бачиш, якою я стала. А я ж виросла в розкошах. Найперші мої спогади, як я зовсім маленькою дівчинкою бавилась у пишній вітальні. Мене завжди одягали, як лялечку, і всі, хто мене бачив, аж умлівали наді мною. Вікна вітальні виходили в сад, і в тому саду, під апельсиновими деревами, я гралася в хованки зі своїми братами і сестрами. Потім мене віддали до монастирської школи. Там я вчилася музики, французької мови, рукоділля і ще багато чого. А в 14 років я поїхала на похорон батька. Він помер раптово, і коли взялися до його справ, то побачили, всього, що він мав, навряд чи вистачить на сплату боргів. Кредитори переписали майно і залічили туди й мене, бо мати моя була рабиня. Батько все збирався виправити на мене визвільний лист, але так і не встиг, отож мене й оцінили. Я змалечку знала, хто я така, одначе ніколи про це не замислювалась. Та й де було подумати, що цей здоровий і дужий чоловік отак раптом помре. Ще за 4 години до смерті батько почував себе зовсім добре. Він став однією з перших жертв холери, що спалахнула тоді в Новому Орлеані. Наступного дня, після похорону, його дружина забрала своїх дітей і повернулася до батьків. Я відчувала, що зі мною повелися якось недобре, але до пуття нічого не розуміла. Там був один молодий адвокат, якого лишили залагоджувати справи. Він щодня бував у домі і розмовляв зі мною дуже чемно. Одного разу він привів із собою незнайомого молодика. Такого красення я ще зроду не бачила. Ніколи не забуду того вечора. Ми з ним гуляли в саду, я почувала себе самотньою і нещасною, а він був такий добрий, такий лагідний до мене. Казав, що бачив мене ще перед тим, як я поїхала до школи, що давно мене кохає і хоче бути моїм другом і захисником. Одне слово, хоч він і не сказав тоді, що заплатив за мене $2000 і що я вже належу йому, я радо звірилася на нього, бо покохала його. Покохала, повторила вона і на мить спинилася. Ой, як я кохала його. І тепер кохаю, і кохатиму до віку. Він був такий вродливий, такий великодушний і благородний. Він оселив мене в прекрасному будинку.
Я мала слуг, коней, карети, меблі, вбрання. Він купував мені все, що можна купити за гроші, але мені було до того байдуже. Мені потрібен був тільки він. Я любила його над усе на світі, і навіть, якби хотіла, ні в чому не могла б йому суперечити. Лиш одного я бажала, щоб він одружився зі мною. Я думала, що коли він справді кохає мене так і має за дружину, той сам захоче взяти зі мною шлюб і дати мені волю. Та він переконав мене, що це неможливо, що коли ми будемо вірні одне одному, то воно вже наче шлюб перед Богом. І справді, хіба не була я дружиною цьому чоловікові? Хіба не була я йому вірна? Цілих 7 років я ловила кожен його погляд і порух. Тільки на те й жила, щоб давати йому втіху. А коли він хворів на жовту пропасницю, я 3 тижні не відходила від нього ні вдень, ні вночі. Давала ліки, робила все, що було треба. Потім він називав мене своїм добрим ангелом і казав, що я врятувала йому життя. Ми мали 2 гарних діточок. Перший народився хлопчик, і ми назвали його Генрі. Він був викопаний батько. Такі самі прекрасні очі, високе чоло, буйні кучері. Та й вдачу мав батько, і розум його. А маленька Еліза, казав, батько була схожа на мене. Він часто називав мене найпершою красунею в Луїзіані і дуже пишався мною та дітьми. Він любив, щоб я чепурила дітей, а тоді катався з нами по місту у відкритій колясці і дуже тішився, коли бачив захоплені погляди перехожих. Та й мені вуха протуркав, переказуючи всі ті похвальні слова, які чув про нас від інших. Які то були щасливі дні. Мені здавалося, немає в світі людини щасливішої за мене. Але потім прийшла біда. До Нового Орлеана приїхав його двоюрідний брат, якого він вважав за найпершого друга і ставив над усе. А я тільки-но його побачила, сама не знаю чому, вжахнулася. Як напереду гадала, що він принесе нам горе. Тепер вечорами Генрі йшов із дому разом з ним і часто вертався десь аж серед ночі. Я не сміла сказати ані слова, бо Генрі був дуже гарячкуватий. І я його боялася. Той брат водив його по картярнях, а Генрі з його вдачею, як один раз туди потрапив, то вороття вже не було. Потім той познайомив його з якоюсь іншою жінкою, і я скоро відчула, що він мене розлюбив. Він нічого не казав, але я все бачила, все розуміла, що далі то більше. Серце моє краялося мукою, але дорікнути йому хоч словом я не могла. І тоді той негідник запропонував Генрі продати йому мене з дітьми, щоб сплатити картярські борги, які стояли на заваді його одруженню. І він продав нас. Одного дня він сказав мені, що має поїхати в справах тижнів на 2 чи 3. Говорив він лагідніше, ніж звичайно, обіцяв повернутися. Та мене було важко обдурити. Я знала, що настала страшна година. Я вся неначе скам'яніла, не могла ані слова мовити, ані сльози зронити. Він поцілував мене, пообціловував дітей і вийшов. Я бачила, як він сів на коня, і проводжала його поглядом, аж поки він зник з очей, а тоді впала непритомно. А потім прийшов той триклятий негідник. Прийшов забрати свою власність. Він сказав, що купив мене та дітей, і показав папер. Я прокляла його і відповіла, що краще помру, ніж житиму з ним.
Воля твоя, сказав він, але якщо ти не прийдеш до розуму, я продам обох дітей, і ти їх ніколи більше не побачиш. Він розповів, що давно вже надумав здобути мене від першого ж дня, як мене побачив, і навмисне заплутав Генрі в боргах, щоб той погодився мене продати. І з іншою жінкою звів його навмисне, отож, мовляв, тепер свого він не зречеться, хоч би як я опиралась і плакала. І я скорилася, бо руки в мене були зв'язані. Він мав владу над моїми дітьми, і щоразу, коли я пробувала йому хоч у чомусь суперечити, він погрожував, що продасть їх. Тож я й мусила догоджати йому, як тільки він хотів. А що то було за життя? Жити з розбитим серцем, день у день терпіти гірку муку, на яку обернулося твоє потоптане кохання, коритися ненависній людині і тілом, і душею. Колись я залюбки читала вголос для Генрі, грала з ним, танцювала вальс, співала йому, а все, що я мусила робити для цього чоловіка, було важким тягарем. Проте відмовити йому хоч у чим-небудь я боялася. З дітьми моїми він поводився владно й суворо. Еліза була тиха, боязка дівчинка. Але Генрі мав сміливу й запальну батькову вдачу і ні перед ким не схиляв голови. Господар щоразу вишукував якийсь привід, щоб насваритися на нього, і я не знала ні хвилини спокою. Я умовляла хлопчика бути шанобливим, намагалася тримати його далі від господаревих очей, бо діти важили для мене більше за життя. Та все надаремне. Він продав обох дітей. Одного разу він взяв мене у поїздку, а коли я повернулася, дітей ніде не було. Він признався мені, що продав їх, і показав уторговані за це гроші. Тут я зовсім знавісніла з горя. Я щинила страшенний лемент, проклинала Бога і людей, так, що він навіть злякався. Але від свого не відступився. Він сказав, що тепер, коли дітей продано, тільки від нього залежить, чи побачу я їх знову. І якщо я не схаменуся, їм від того буде лиш гірше. Гай-гай, з жінкою можна вчинити що завгодно. Досить тільки забрати владу над її дітьми. Він змусив мене скоритися, приборкав мене, ще й потішив надією, що, може, викупить їх назад. Отак це тяглося тиждень чи два. Якось я пішла прогулятися й дорогою минала в'язницю. Біля воріт я помітила юрбу людей і почула дитячий голос. І раптом бачу, мій хлопчик, випручавшись із рук якихось чоловіків, з криком біжить до мене і хапається за мою сукню. Ті кидаються слідом за ним, жахливо лаються, і один з них, я ніколи не забуду його обличчя, вигукує: «Ось я покажу тобі, як тікати. Ану, ходімо до катівні, там тебе так проучать, що повік не забудеш». Я молила їх, благала, та вони лише сміялися. Нещасний хлопчик, голосно плачучи, вчепився за мене, зазирав мені у вічі, аж поки вони відірвали його разом з подолом моєї сукні. Вони потягли його геть, а він усе кричав: «Мамо, мамо, мамо!» Там стояв один чоловік, якому начебто було жаль мене. Я попросила його втрутитися, обіцяла віддати йому всі гроші, які мала при собі. Та він похитав головою і відповів, що хлопчик, як каже його хазяїн, дуже зухвалий і неслухняний, отож його треба вгамувати раз і назавжди. Я повернулася і побігла геть, і всю дорогу мені вчувався крик мого хлопчика.
засапана, примчала додому і побачила там Батлера. Я розказала йому все, як було, і стала благати, щоб він пішов та вирятував мого сина. Але він тільки засміявся у відповідь, а тоді сказав, що хлопчисько дістане по заслузі, бо з нього давно треба вибити гонор, і що цього й слід було сподіватися. Тут у мене враз наче розум потьмарився. Я нічого не тямила з люті. Пам'ятаю тільки, як побачила на столі гострий мисливський ніж. Пам'ятаю, як схопила його і кинулося на того негідника. А потім усе кругом огорнула темрява, і я не знаю, що було далі, що було зі мною багато днів. Отямилась я в гарній чепурній кімнаті, але не в своїй. Мене доглядала якась стара негритянка. Приходив лікар, і всі дуже піклувалися мною. Трохи згодом я дізналася, що Батлер десь поїхав, а мене залишив у цьому домі на продаж. Тим-то коло мене так і упадали. Я не хотіла одужувати і сподівалася, що помру. Але всупереч моїй волі гарячка минула, я помалу одужала і зрештою звелася на ноги. Тепер мені щодня загадували пишно вбиратися, і в дім раз у раз приходили покупці. Вони стояли з сигарами в зубах, розглядали мене, про щось питали, обговорювали ціну. Та я була така мовчазна й похмура, що ніхто не хотів мене купувати. Мої доглядачі навіть пристрашили мене побоєм, якщо я не перестану супитись і не постараюся бути люб'язніша. Нарешті одного дня прийшов чоловік на ім'я Стюарт. Він начебто відчув до мене жаль, бо зрозумів, що серце мені крає якась біда, якесь страшне горе. Потім став учащати в той дім, балакав зі мною на самоті й помалу умовив розповісти йому про все. Кінець кінцем він купив мене і пообіцяв зробити все можливе, щоб знайти і викупити моїх дітей. Він пішов до готелю, де служив мій Генрі, але там йому сказали, що хлопчика продано якомусь плантаторові з Перлової річки. І то були останні слова, які я почула про свого сина. Потім Стюарт розшукав мою доньку. Вона жила в якоїсь старої жінки. Він пропонував за неї великі гроші, але господиня не схотіла її продати, а Батлер, дізнавшись, що дівчинку хочуть купити для мене, звелів переказати мені, що я ніколи більше її не побачу. Капітан Стюарт був дуже добрий до мене. Він мав багату плантацію і забрав мене з собою туди. Через рік я народила хлопчика. Ой, моя крихітка, як я його любила. Він так нагадував мені мого нещасного малого Генрі. Але я вирішила, так, твердо вирішила, що більш ніколи не зрощу жодної дитини. Отож, коли маляті минуло 2 тижні, я взяла його на руки, поцілувала, поплакала над ним, а тоді дала йому опійної настойки і пригорнула до грудей, аж поки воно заснуло навік. Як я тужила та плакала за ним. І хто міг подумати, що я дала йому опію навмисне, а не випадково? Та це один з небагатьох моїх вчинків, якими я можу тепер утішатися. І я не шкодую про нього й досі, бо хоч цій моїй дитині не довелося страждати. То що кращого, крім смерті, могла я дати їй, бідолашній? А потім спалахнула пошесть холери, і капітан Стюарт помер. Ті, хто хотів жити,
помирали, а я була на порозі смерті і вижила. Мене знову продали, і так я переходила з рук до рук, аж доки стала в'янути, братися з зморшками. Тоді захворіла на пропасницю, а потім мене купив цей негідник і привіз сюди. І от я тут. Жінка замовкла. Вона розповідала свою історію квапливо, гаряче, то звертаючись до Тома, то ніби розмовляючи сама із собою. І така була палка й несамовита її мова, що Том часом навіть забував про свої болісні рани. Звівшись на лікті, він дивився, як вона збуджено походжає по коморі і як стріпуються за кожним кроком її довгі чорні коси. «Ось ти кажеш, — обізвалася вона знову, — що є Бог і що Він усе бачить. Хто зна, може й так. Сестри в монастирі теж казали, що настане день страшного суду, коли все випливе на світ. Готово було б відомщення нашим кривдникам. Вони ж мають за ніщо і наші муки, і муки наших дітей. Для них воно все дрібниця. А я ходила вулицями, і душу мені пік такий страшний біль, що його, мабуть, вистачило б, щоб спопелити ціле місто. Я бажала, щоб на мене падали стіни будинків, щоб ті вулиці провалювалися в мене під ногами. Так. І в день страшного суду я стану перед Богом і свідчитиму проти тих, хто занапастили мене і моїх дітей, понівечили наші душі й тіла. Замолоду я вважала себе побожною і ревно молилася. А тепер душа моя пропаща. Нею заволоділи демони зла. Вони не дають мені спокою ні вдень, ні вночі, підбурюють на лихе діло. І я таки вчиню його. Скоро вже, скоро, — мовила вона, стиснувши кулаки, і її похмурі чорні очі спалахнули безумним огнем. Я спроваджу цього негідника туди, де на нього давно вже чекають, у самісіньке пекло. І скоро, в одну з найближчих ночей. У занедбаній коморі пролунав її довгий безтямний сміх, та одразу ж після того вона повалилася додолу, і все її тіло струснули конвульсивні ридання. Однак за якусь хвилю цей істеричний напад минув, вона поволі підвелась. «Чим я можу ще допомогти тобі, бідолахо?» уже спокійно запитала вона, підступивши до Тома. «Води дати?» У голосі її бриніли лагідні, співчутливі нотки, особливо дивні після того недавнього дикого спалаху. Том попив води і жалісливо зазирнув їй у вічі. «О, пані, якби ви звернулися до того, хто здатен відживити вашу душу. До кого ж це? Де він і хто він?» «Бог. Дівчинкою я бачила його образ над вівтарем», – промовила Кассі, замислено втупивши перед себе похмурі очі. «Але тут його нема. Тут нема нічого, крім зла та безмірного, нескінченного розпачу. Ой, Леле!» Вона приклала руку до грудей і болісно зітхнула, неначе завдаючи собі на плечі важкий тягар. Том звів на неї очі і хотів сказати щось іще, та вона рішучим жестом спинила його. «Не треба, бідолахо. Помовч. Спробуй заснути, якщо зможеш». І, присунувши до нього бутиль з водою та поправивши йому постіль, Кассі пішла з комори.
Розділ 35. Прикмети. Вітальнею в домі Легрі була простора довгаста кімната з великим каміном. Колись вона була виклеєна гарними дорогими шпалерами, та з часом вони вицвіли, пошарпались і тепер безформними клаптями звисали з вогких стін. У кімнаті стояв той нудотний, нездоровий дух вогкості, бруду й занепаду, який часто можна почути в старих замкнених будинках. На шпалерах видніли плями від пива та вина, а подекуди їх прикрашали якісь записи крейдою і довгі колонки цифр, неначе хтось розв'язував там арифметичні приклади. В каміні стояла жаровня, повна палахкотливого жару. Хоч загалом погода була досить тепла, проте в цій великій кімнаті вечорами завжди відчувалася вогкість і холод. До того ж Легрі потребував огню розкурювати сигари і гріти воду на пунш. Багряний відсвіт жару осявав непривабну картину безладдя. По всій кімнаті були розкидані сідла, вуздечки, всіляка збруя, грапники, пальта й інша одіж, а серед того розгардіяшу отаборилися собаки, про яких ми вже згадували, котрому де до вподоби. Легрі готував собі пунш, наливаючи в склянку гарячу воду, із щербатого чайника з відбитим носиком він бурчав: «Щоб йому добра не було, тому Сембо. Це ж він нацькував мене на нових невільників, а тепер той негр цілий тиждень не зможе вийти в поле, якраз коли сама робота». «А тож, отак у тебе все», — обізвався чийсь голос за його кріслом. То була Кассі, що нечутно зайшла до кімнати. «Ха! Це ти, відьмо? То ти вернулася?» «Еге ж», — холодно мовила вона. «Вернулася, щоб поставити на своєму». «Брешеш, бісова шкапо. Я свого слова не поламаю. Або шануйся, або забирайся до селища й живи та роби, як усі». «Та я б рада жити в найбруднішій халупі, ніж бути в тебе під п'ятою», — сказала жінка. Хоч так, а ти однаково в мене під п'ятою», — промовив Легрі, дико вискалившись на неї. «Отож утішся, Люба. Сідай на мені на коліна та послухай розумної поради», — додав він, поклавши руку їй на стан. «Гляди, Саймоне Легрі!» — вигукнула жінка, дико зблиснувши очима, і в погляді її майнув страхітливий безтямний вогонь. «А, злякався, Саймоне!» — зловтішно докинула вона. «І недаремно. Начувайся, бо в мені сидить сам сатана». Останні слова вона просичала йому в самісіньке вухо. «Іди геть! Ти таки справді сатана, щоб я пропав», — сказав Легрі, відпихаючи її від себе й стривожено дивлячись на неї. «А зрештою, Касі», — заговорив він знову, «чому б нам з тобою не бути друзями, як колись?» «Як колись?» — гірко проказала вона і замовкла. В душі її збурився цілий вир почуттів і давлючим клубком підступив до горла, заважаючи говорити. Як і більшість сильних палких жінок, що можуть дати собі раду з найгрубішим чоловіком, Кассі завжди мала деякий вплив на Легрі. Та останнім часом, доведена до розпачу принизливим становищем невільниці, вона ставала дедалі неспокійніша й дражливіша. Іноді її дражливість оберталася шаленими вибухами люті.
і це дуже страхало Легрі, бо він, як і всі грубі й темні натури, відчував сліпий жах перед божевільними. Коли Легрі привіз у дім Емелін, в зболілому серці Кассі знову спалахнули пригаслі жарини жіночої ніжності, і вона заступилася за дівчину. Між нею і Легрі щинилася запекла сварка. Розлючений Легрі заприсягся, що коли вона не вгамується, він пошле її працювати в поле. Кассі з погордою заявила, що вона сама піде в поле, і, як ми вже знаємо, цілий день працювала разом з невільниками, щоб показати свою зневагу до його погроз. Весь той день душу Легрі точив таємний неспокій, бо він і досі підкорявся впливові цієї жінки і не мав сили його позбутись. Коли Кассі поставила на вагу свій кіш, він подумав, що тепер вона буде поступливіша, і заговорив до неї, хоча й глузливо, але водночас примирливо. Та вона відповіла йому з гнівним презирством. Нелюдська розправа над бідолашним Томом ще дужче збурила її душу, і вона пішла до Легрі в дім з єдиною метою – вичитати йому за жорстокість. «Я хочу, Кассі, – мовив Легрі, – щоб ти поводилася пристойно». «Це ти говориш про пристойність? А сам ти що робиш? Зовсім утратив глузд? Покалічив такого робітника? Та ще й на гарячішої пори? І все через свою гаспецьку вдачу». «Твоя правда, я вчинив дурницю, що допустив до сутички», – визнав Легрі. «Але ж він затявся на своєму. І треба було його приборкати». «Коли хочеш знати, його ти не приборкаєш». «Не приборкаю?» – аж підскочив Легрі. «Ну, це ми побачимо. Не було ще такого негра, який не скорився б мені. Та я йому всі кістки потрощу, але він таки поступиться». В цю мить відчинилися двері, і до кімнати зайшов Сембо. Шанобливо вклоняючись, він наблизився до Легрі і простягнув йому якусь річ, загорнуту в папір. «Що це таке, собако?» – спитав Легрі. «Відьомські чари, пане». «Що?» «Щось таке заворожене. Неграм дають його відьми. Хто має таку штуку, той ніколи не чує болю. Воно висіло в Тома на шиї, на чорному шнурку». Легрі, як більшість безбожних і жорстоких людей, був забобонний. Він з острахом узяв у руки пакуночок і розгорнув його. Звідти випав срібний долар, а за ним довгий золотистий кучерик, що, мов живий, обвинувся Легрі круг пальців. «Прокляття!» – крикнув Легрі, несамовито тупаючи ногами й скидаючи з пальців волосся, неначе воно пекло його. «Де ти його взяв? Забери! Спали!» «Спали!» – репетував він і, схопивши кучерик, кинув його в жаровню. «Нащо ти мені його приніс?» Сембо стояв, вражено роззявивши свого величезного рота. Кассі, що вже не мірялася вийти з кімнати, спинилась і здивовано поглянула на Легрі. «Щоб ти не смів мені більше приносити всякої чортівні!» – крикнув він і замахнувся кулаком на Сембо. Той квапливо відступив до дверей. Легрі підняв з підлоги срібний долар і люто пожбурив його в темряву за вікно. Сембо радий був забратися геть без лиха. Коли він пішов, Легрі нібито засоромився свого переляку. Він похмуро сів у крісло і, взявши склянку з пуншем, почав сьорбати з неї. Кассі непомітно вислизнула за двері і пішла допомогти бідолашному Томові
як ми вже щойно розповіли про те читачам. Що ж таке скоїлося з Легрі? Чому звичайне пасенко волосся так жахнуло цього бездушного чоловіка, що звик давати волю своїм найжорстокішим пориванням? Щоб відповісти на це, нам доведеться разом з читачем звернутися до його минулого життя. Хоч який лихий і бездушний був тепер цей чоловік, а проте свого часу він мав рідну матір, що колисала його біля грудей, молилася над ним і змалечку навертала на добру путь. Далеко в Новій Англії та золотокоса жінка ніжно й дбайливо виховувала свого єдиного сина. Та Легрі пішов слідами грубого й безсердечного батька, якому та лагідна жінка марно віддала стільки зневаженої любові. Зухвалий, розбещений і свавільний, він знехтував усі материні поради і не хотів слухати її докорів. Ледве досягши повноліття, він покинув її і подався шукати щастя в морі. Лиш один раз потім вернувся він у рідний дім. Нещасна мати, чиє серце так жадало когось любити, звернулася до нього з палкими благаннями, прагнучи відрадити його від безпутного життя і напровадити на розум. То був знаменний день у житті Легрі. Його серце відгукнулося на поклик добра, і він уже ладен був піддатися. В зворушеній душі його точилася боротьба, але зло взяло гору, і він з усією силою своєї непогамовної вдачі приглушив голос сумління. Він пиячив і лаявся, став ще несамовитіший і бездушніший, ніж звичайно. І одного вечора, коли мати в останньому пориві розпачу впала на коліна біля його ніг, він грубо відштовхнув її від себе, так що вона впала на підлогу непритомна, і з брутальною лайкою подався він на свій корабель. Відтоді Легрі і не згадував про матір, аж поки одного разу, коли він пиячив у буйній компанії, йому подали листа. Він розпечатав конверт, і звідти вислизнуло довге пасимко кучерявого волосся і враз обвелося в нього круг пальців. У листі сповіщалося, що його мати померла і перед смертю простила і благословила його. Така вже темна сила зла, що воно, мов лихими чарами, обертає все найкраще, найсвітліше для людини на жахливі моторошні привиддя. Блідий образ люблячої матері, що посилала йому своє передсмертне благословення, викликав у запеклій душі Легрі лише страхітливе перечуття гнівного осуду та кари. Він кинув у вогонь і листи волосся, і, побачивши, як його із шкварчанням пожирає полум'я, аж здригнувся від думки про майбутні пекельні муки. Намагаючись відігнати від себе спогади про матір, він ще дужче пиячив, ще лютіше буяв і лаявся, і все ж не раз серед урочистої нічної тиші, коли його лиха душа залишалася наодинці сама із собою, він бачив біля свого узголів'я невиразний материн образ і неначе знову відчував, як оте її волосся м'яко обвивається в нього круг пальців. Тоді його проймав холодний піт, і він з жахом схоплювався з ліжка. «А нехай йому лиха година», – мовив Легрі сам до себе, помалу сьорбаючи пунш. «І де він узяв те волосся? Якби ж то хоч не точнісінько таке саме. Фух, а я вже думав, що все пішло в непам'ять. Щоб я пропав, коли на цьому світі можна щось забути. Де там? Як же мені набридла проклята ця самотина!»
Треба покликати Ем. Вона ненавидить мене, бісова мавпа. Ну й начхати. Не схоче йти, силою приведу. Легрі вийшов у великий передпокій, де починалися сходи нагору. Колись то були пишні, кручені сходи, але нині все тут мало похмурий і неохайний вигляд. Скрізь копичилися якісь порожні ящики та інший непотріб, а голі й брудні східці вели в морок, не знати й куди. Крізь розбите віконце над дверима пробивалося бліде місячне світло. Повітря було вогке й затхле, наче в склепі. Легрі спинився перед сходами і раптом почув, як хтось співає. Дивно й примарно лунав той спів у похмурому старому будинку, а нерви Легрі і без того були до краю напружені. Чорт! Що воно таке? Нестямний, проникливий голос виводив поширений серед невільників гімн. Ой, як плакатимуть, плакатимуть люди, ой, як плакатимуть в день страшного суду. Кляте дівчисько, сказав Легрі, я задушу її. Ем! Ем! Сердито погукав він, та почув у відповідь лиш глузливу луну. Проникливий голос співав далі. Розлучаться діти з батьками, розлучаться діти з батьками і ніколи не стрінуться знов. У безлюдному будинку гучно й виразно лунав приспів. Ой, як плакатимуть, плакатимуть люди, ой, як плакатимуть в день страшного суду. Легрі наче прикипів до місця. Соромно було сказати, але чоло йому зросили великі краплини поту, а серце важко гупало з ляку. Йому навіть здалося, ніби там на горі забовваніло щось біле, і його аж морозом обсипало на думку, що зараз він побачить перед собою покійну матір. «Одне я знаю добре», – промовив він сам до себе, йдучи назад у вітальню і знову сідаючи в своє крісло. «Тепер я того негра і пальцем не зачеплю. І на біса було мені брати в руки його клятий папір. Тепер я, напевне, зачаклований. А вже ж так і є. Весь час мене трусить і піт проймає. Але де він узяв те волосся? Ні, не може воно бути те саме, аж ніяк. Те волосся я спалив, я ж все добре знаю. А то була б штука, якби волосся могло воскресати. Чуєте ви? Гукнув він і, тупнувши ногою, свиснув до собак. Ану, прокиньтеся, то розважте мене. Та собаки лиш сонно блимнули на нього і знову заплющили очі. Покличено я Сембо та Квімбо. Нехай заспівають мені. Утнуть якогось свого бісівського танцю, щоб я позбувся цього страхіття, сказав Легрі. Надягши капелюха, він вийшов на веранду і задудів у ріг, яким завжди прикликав до себе своїх чорних посіпак. Перебуваючи в доброму гуморі, він частенько приводив до вітальні тих двох підпанків і, збадьоривши їх горілкою, розважався тим, що загадував їм співати, танцювати чи битися, коли як йому було до вподоби. Десь о 2-й годині ночі, повертаючись із старої комори, де вона допомагала нещасному Томові, Кассі почула дикий галас, тупотіння і співи, що долинали з вітальні. Час від часу до цього гармидору долучався гавкіт собак. Вона піднялася на веранду і зазирнула у вікно. Легрі та обидва його посіпаки геть п'яні співали, реготали, перекидали стільці й на всі лади гримасували й вискалялись один до одного. Кассі поклала свою маленьку тендітну руку на віконницю
і пильно дивилася на них. Її чорні очі були сповнені гніву, презирства і гіркого смутку. Невже то гріх звільнити світ від такого нелюда? Промовила жінка сама до себе. Вона рвучко відвернулась від вікна, пішла до задніх дверей і, легко збігши сходами, постукала до Емелін. Розділ 36. Емелін і Кассі. Кассі зайшла до кімнати і побачила, що Емелін сидить, забившись у найдальший куток, бліда з переляку. Коли вона відчинила двері, дівчина сполохано підхопилась з місця та, побачивши, хто прийшов, кинулась до неї і схопила її за руку. «Ой, Кассі, це ти! Я так рада, що ти прийшла. А я злякалась, думала, це... Ой, ти собі не уявляєш, який там гвалт унизу цілий вечір». «Добре уявляю», – похмуро мовила Кассі, – «не раз його чула». «Скажи мені, Кассі, чи не могли б ми якось утекти звідси? Про мене хоч куди, нехай і в болото до гадюк, байдуже. Невже не можна вирватися звідси куди-небудь?» «Хіба що в домовину», – відказала Кассі. «А ти ніколи не пробувала втекти?» «Я бачила, як пробували інші, і чим це кінчалося», – сказала Кассі. «Я б краще жила серед боліт і гризла кору з дерев, а гадюк я не боюся. Краще вже жити з гадюками, ніж з ним», – палко промовила Емелін. «Багато хто й до тебе так міркував», – сказала Кассі. «Але на мочарах довго не пробудеш. Тебе вислідять із собаками, притягнуть назад, а тоді... «Що він тоді зробить?» – спитала дівчина, аж дух затамувавши з нетерплячки. «Ти спитай краще, чого він не зробить», – відповіла Кассі. «Він багато чого навчився серед морських розбійників у Вест-Індії. Ти заснути не зможеш, коли я розкажу тобі про те, що бачила і що чула від нього самого. Він часом розповідає про такі речі для забави. Я чула тут такий крик, що він мені потім місяцями з пам'яті не йшов. А отам, за невільницьким селищем, є голе обгоріле дерево, а під ним чорний попіл. Поспитай на кого хочеш, що там робилося, то побачиш, чи зважиться хтось тобі розповісти». «Ой, а що ж воно таке?» «Не хочу я тобі казати. Мені й думати про це страшно. І хто знає, що ми побачимо завтра, коли той бідолаха й далі стоятиме на своєму». «Який жах!» – вигукнула Емелін, уся пополотнівши. «Ой, Кассі, скажи мені, що я маю робити?» «Те саме, що і я. Будь слухняна, роби все, що тобі велять, і втішайся ненавистю та прокльонами». «Він хоче, щоб я пила з ним ту мерзенну горілку», – мовила Емелін. «Я й духу її боюся». «Краще буде, як питимеш», – сказала Кассі. «Я теж її духу боялася, а тепер жити без неї не можу. Потрібна хоч якась розрада, а коли вип'єш, усе наче не таке жахливе». «Мама казала мені, щоб я ніколи до рота її не брала», – промовила Емелін. «Мама тобі казала», – з гірким притиском промовила за нею Кассі. «А яка користь з отих материнських напучень? Вас купують, платять за вас гроші, і ви належите своїм господарям, хоч би хто вони були. Такий уже звичай. Отож кажу тобі, пий, пий скільки можеш, і тобі полегшає на душі». «Ой, Кассі, пожалій мене». «Пожаліти? А хіба я тебе не жалію? Хіба я сама не маю дочки? Хто зна, де вона тепер і кому належить?
Мабуть, їй судилася така сама доля, як і її матері, та й дітям її теж. Нема кінця краю цьому прокляттю. О, краще б мені й світу не бачити, вигукнула Емілін, заломлюючи руки. Цього і я не раз бажала, сказала Кассі. Я б уже давно наклала на себе руки, та ніяк зважитись не можу, додала вона і втупила очі в темряву за вікном. На обличчі її, як завжди, в хвилини спокою, застиг вираз безнадійної розпуки. Заподіяти собі смерть — то велике зло, сказала Емілін. Чому ж? Певно, не більше, ніж те, серед якого ми живемо. Емілін відвернулась і затулила руками обличчя. Тим часом, як у кімнаті на горі точилася ця розмова, внизу, у вітальні, п'яного Легрі зморив сон. Легрі не був гірким п'яницею. Здоровий і дужий, він міг пити до такої міри, за якої хтось слабкіший, напевне, сконав би чи збожеволів. Та якась підсвідома обачність утримувала його від надуживання хмільним, і він рідко напивався до непам'яті. Однак того вечора, гарячково силкуючись погамувати гризоти сумління, що прокинулись в його душі, він дозволив собі перебрати міру. Отож, відіславши геть своїх чорних поплічників, він повалився на лаву і заснув непробудним сном. Легрі спав. У важкому нездоровому сні його привиділося, що поруч нього стоїть якась жінка, запнута покривалом. Ось вона поклала йому на чоло холодну м'яку руку, і хоч обличчя жінки не було видно, він упізнав її і сіпнувся з жаху. Потім він відчув, як те волосся обвивається в нього круг пальців, тоді ковзає до шиї, бере її в зашморг і душить. Усе дужче, дужче, аж йому вже не сила дихнути. І раптом він почув шепіт. Почув і весь похолов. А тоді побачив себе перед страхітливою безоднею. Переборюючи смертельний жах, він силкувався вдержатись на її краю, а звідусіль до нього тяглися чорні руки і штовхали його вниз. І Кассі теж була там, вона сміялась і собі підштовхувала його в те провалля. Потім перед ним знову з'явилася та сама велична, запнута покривалом постать. Жінка відкрила обличчя. То була його мати. Вона одвернулася від нього, і він полетів у безодню. Він летів і летів, а довкола розлягався стогін, зойк та дикий бісівський регіт. І Легрі прокинувся. До кімнати вже пробивалися тихі рожеві промені світанку. Урочиста вранішня зоря стояла високо в просвітлілому небі, і, мов ясне око, дивилася вниз на того запеклого лиходія, серед якої осяйної величі та краси народжується кожен новий день. Усе наче промовляє до темних душ: дивіться, ще не пізно, зверніться до світла, до добра. Той голос лунає скрізь, усіма мовами та говірками. Проте Легрі не чув його. Він прокинувся з лайкою та прокльонами на устах. Що було йому до багряно-золотого чуда світанку? Що було йому до ясної, непорочної зорі? Схожий на дикого звіра, він дивився на все та й нічого не бачив. Насилу підвівшись, він налив собі склянку горілки і за одним духом вихилив половину.
Ото була пекельна ніч, хай їй чорт, мовив він до Касі, що тільки но зайшла в кімнату. У тебе попереду ще не одна така ніч, сухо озвалася вона. Що ти хочеш цим сказати, паскудо? Постривай, побачиш, відповіла Касі тим самим тоном. Слухай, Саймоне, я хочу дати тобі одну пораду. До біса твої поради. Я раджу тобі, незворушно провадила Касі, беручись прибирати в кімнаті, щоб ти дав спокій Томові. А тобі що до того? Що? А й сама не знаю. Коли ти платиш за невільника $1200 і в таку гарячу пору не знаходиш йому кращого вжитку, ніж зганяти на ньому свою лють, то мені до цього справді байдуже. Я тільки допомогла йому по змозі. А не як? А хто просив тебе стромляти свого носа в мої справи? Звісно, що ніхто. Я вберегла тобі не 1000, щоразу доглядаючи твоїх невільників. І оце таку маю дяку. А чи не ти програєш свій заклад, якщо збереш гірший від інших урожай? Чи не тобі утре носа, Томкінс? І чи не твої грошики заплачуть, а? Я вже наперед уявляю собі, як ти труситимеш гаманом. У Легрі, як і у багатьох інших плантаторів, чистолюбство мало лише один вихід – зібрати найбільший в окрузі врожай. І він, як звичайно, побився об заклад з кількома фермерами в сусідньому містечку на цьогорічний збір. Отож Кассі із суто жіночою проникливістю зачепила чи не єдине його вразливе місце. Ну, гаразд, досить з нього того, що він дістав, мовив Легрі. Тільки нехай він мене перепросить і дасть слово виправитись. Він не буде перепрошувати, сказала Кассі. Не буде? Он як? Еге ж, не буде, повторила Кассі. А дозвольте вас спитати, чому, шановна пані? Глумливо мовив Легрі. Бо він правий. І він добре це знає, і ніколи не скаже, що був неправий. Кого це в біса обходить, що він знає? Цей клятий негр скаже те, що я йому звелю, або він не зможе вийти в поле, а ти збереш менший бавовни і програєш заклад. І все ж він поступиться. Неодмінно поступиться. Чи я не знаю негрів? Сьогодні ж буде плазувати переді мною, як собака. Не буде, Саймоне. Ти не знаєш таких людей. Можеш роздерти його на шматки, але ні слова каяття ти з нього не вирвеш. Побачимо. Де він зараз? Спитав Легрі уже від дверей. У старій коморі, відказала Кассі. Хоч як рішуче розмовляв Легрі з Кассі, проте коли він вийшов з дому, душу йому точила незвична тривога. Моторошні привиддя минулої ночі, укупі з розважливими осторогами Кассі, змусили його замислитись. Він визнав за краще поговорити з Томом віч-навіч, і коли не вдасться упокорити його погрозами, відкласти розправу до слушного часу. «Ну що, друзяко?» – спитав він, зневажливо пхнувши Тома носаком. «Як ти тут? Чи не казав я, що можу тебе дечого навчити? То як тобі моя наука, га? Чи до душі прийшлася? Ти вже не такий гордий, як звечора. Не будеш читати проповіді бідному грішникові?» Том мовчав. «Ану встань, бидло!» – гримнув Легрі і знову штурхонув його ногою.
То було нелегко для побитої, ледве притомної людини, і, спостерігаючи, як Том силкується звестись на ноги, Легрі зловтішно реготав. Ну й моторний же ти сьогодні, Томе. Чи, бува, не застудився вчора ввечері? Нарешті Том підвівся і з незворушним обличчям став перед господарем. «То ти, бісова душа, ще й стояти можеш», – сказав Легрі, оглядаючи його з голови до ніг. «Здається, мало тобі всипали. Ну от що, Томе, падай на коліна і проси пробачення за вчорашні гріхи». Том не ворухнувся. «На коліна, собака!» – крикнув Легрі і оперіщив його гарапником. «Містере Легрі, пане», – промовив Том, – «я не можу просити пробачення. Я вчинив так, як вважав за справедливе, і чинитиму так завжди. Хай буде, що буде, а на лиходійство я не здатен». «Так-то воно так, але ж ти не уявляєш собі, що може бути, містере Томе. Певно, гадаєш, що вчора звідав усе? Та щоб ти знав, це ще далеко не все, і взагалі дріб'язок. А от як тобі сподобається, коли тебе прив'яжуть до дерева і палитимуть на малому вогні? Приємна буде штука, га, Томе?» «Пане», – відказав Том, – «я знаю, ви здатні на страшні діла, одначе…» Він випростався і згорнув руки на грудях. «Одначе, пане, я ані трохи не боюся вмерти. Ви можете сікти мене, морити голодом, огнем палити. Це тільки наблизить жадану смерть. Але перед тим я тебе в баранячий ріг скручу», – гукнув розлючений Легрі. «Не скрутите, пане», – сказав Том. «Я матиму допомогу». «Який же це біс тобі допоможе?» – глумливо запитав Легрі. «Всемогутній Господь», – відповів Том. «Ах ти ж, кляте поріддя!» – гримнув Легрі і ударом кулака збив його з ніг. В ту ж мить Легрі відчув дотик холоднуватої м'якої руки. Він обернувся і побачив Кассі. Але той холодний м'який дотик нагадав йому нічні кошмари. Перед очима враз, наче осяяні ясним спалахом, постали моторошні привиддя, і його знов охопив жах. «Невже ти вчиниш таку дурницю?» – мовила Кассі по-французькому. «Дай йому спокій. Полиш його на мене, і він швидко вернеться в поле». «А що? Хіба не по-моєму вийшло?» Кажуть, навіть крокодил та носоріг, хоч який міцний у них панцир, і то мають вразливі місця. І в запеклих бездушних лиходіїв є своє вразливе місце – марновірний страх. Легрі відвернувся. Він подумав, що встигне ще поставити на своєму. «Ну, гаразд, хай буде так», – буркнув він до Кассі. «А ти мені гляди», – погрозив Томові. «Поки що я тебе не займатиму, бо врожай не жде, і мені потрібен кожний робітник. Але я не забуду. Все залічу тобі на карб, і ти мені заплатиш своєю чорною шкурою, так і знай». Легрі повернувся і вийшов. «Іди, йди», – мовила Кассі, похмуро зиркнувши йому вслід. «Настане і для тебе день розплати». «Ну, як ти тут, мій бідний друже?» «Господь Бог послав мені ангела, і він затулив пащу левові», – отказав Том.
Цього разу так, сказала Касі, але тепер він на тебе лютим чортом дихатиме. Він не дасть тобі спокою ні на мить, мов той собака пильнуватиме, як би вчепитися в горлянку. Всю кров із тебе виточить по краплі. Я ж його добре знаю. Розділ 37. Воля. Залишмо на час бідолашного Тома в руках його напасника і вернімося знову до Джорджа та його дружини, яких ми бачили востаннє в колі друзів у фермерському будинку край дороги. Там таки лишився й Том Локер, що стогнав і шарпався у незаймано білому ліжку під материнським доглядом тітоньки Доркас, і був, на її думку, таким самим неспокійним пацієнтом, як, приміром, хворий буйвіл. Уявіть собі високу на зріст, поважну, сірооку жінку в охайному квакерському чепці, що прикриває хвилясті сиві коси, розчесані на проділ над широким ясним чолом. На ній сніжно-біла шийна хустка, кінці якої рівненько з'єднані на грудях, та коричнева шовкова сукня, що шелестить, коли вона ходить по кімнаті. «О, чорт!» – обізвався Том Локер, збиваючи на собі укривала. «Я прошу тебе, Томасе, не вживати таких слів», – мовила тітонька Доркас, спокійно поправляючи постіль. «Гаразд, стара, от тільки не знаю, чи зможу», – відказав Том. «Та як не лайнутися, коли така бісова спекота?» Тітонька Доркас зняла з ліжка теплу ковдру, знову поправила укривала і підіткнула їх під Тома, так що він став схожий на кокон. Роблячи це, вона сказала: «Я хотіла б, друже, щоб ти перестав лаятись і подумав про свої манери». «Якого біса я маю думати про такі дурниці?» – обурився Том. Що, а це мене найменше обходить, хай йому чорт. І він знову почав соватись, аж поки зовсім збив постіль. «А той молодик із жінкою ще тут?» – трохи помовчавши, запитав він. «Еге», – відказала Доркас. «Нехай рушають до озера», – сказав Том, – «і чим скоріше, тим краще». «Певно, так вони й зроблять», – озвалася Доркас, не зводячи очей від плетива. «Щоб ти знала», – вів далі Том, – «у Сандаскі ми маємо спільників, і вони наглядають за всіма пароплавами. Тепер мені начхати, хай усі знають. Я й сам хочу, щоб ці двоє таки втекли. Назло отому клятому Мерксові, нехай йому 100 чортів». «Томасе», – мовила Доркас, – стара, якщо заткнути мене надто міцно, я можу розірватись, мов та пляшка», – сказав Том. «І ще про ту жінку. Скажи їм, нехай якось її перевдягнуть, щоб ніхто не добачив. У Сандаскі знають її прикмети». «Щось то придумаємо», – сказала Доркас так само незворушно. А оскільки на цьому ми попрощаємося з Томом Локером, то додамо, що, пролежавши 3 тижні в квакерській оселі, хворий на ревматичну гарячку, яка долучилася до всіх його ушкоджень, Том устав з ліжка трохи розумніший, ніж був перед тим. Він облишив лови на негрів, подався до одного з нових селищ і знайшов кращий вжиток своєму хистові, полюючи ведмедів, вовків та іншу лісову звірину, чим і здобув собі добру славу в цілій окрузі. І він завжди з пошаною згадував квакерів. «Хороші люди», – не раз сказав він. «Усе хотіли навернути мене на праву путь, але нічого не вийшло. Та щоб ви знали, чоловіче, хворих вони доглядають знаменито. Це вже як є. І юшки та пироги в них чудові.
Довідавшись від Тома Локера, що в Сандаскі на них чатуватимуть переслідувачі, наші втікачі визнали за краще поділитися. Джим із своєю старою матір'ю вирушили перші, а через 2 дні до Сандаскі таємно перевезли Джорджа та Елізу з дитиною і влаштували в одному гостинному домі, де вони мали підготуватися до переїзду через озеро. І ось минула ніч, і над ними зійшла ясна вранішня зоря, зоря волі. Воля. Чудодійне слово. Яка сила прихована в ньому? Що вирізняє його з-поміж інших наймень і красних висловів? Скажіть, американці, чому серця ваші починають битися дужче, коли ви чуєте це слово, за яке проливали кров ваші батьки, а ваші хоробрі матері посилали на смерть своїх любих синів? Та коли це слово таке заповітне і дороге для цілої нації, то чи не таке саме воно й для кожної людини? Що означає воля для нації, як не ту ж таки волю для всіх її громадян? Що таке воля для цього от молодика, в жилах якого є домішка африканської крові, а в очах палає чорний огонь? Для Джорджа Гарріса. Для ваших батьків воля означала право нації бути незалежною. Для нього вона – право людини бути людиною, а не худобою, право називати рідну дружину своєю і захищати її від свавілля, право захищати і виховувати свою дитину, право мати власну домівку, власну віру, власні, ні від кого незалежні погляди. Ось які думки вирували у душі Джорджа, поки він сидів, замислено підперши голову рукою, і спостерігав, як його дружина припасовує до своєї тендітної постаті чоловіче вбрання. Вони вирішили, що так їй буде найбезпечніше їхати через озеро. «А тепер, кучері», – мовила Еліза, стоячи перед дзеркалом і розпускаючи свої пишні шовковисті коси. «Трохи навіть жаль, правда, Джордже?» – додала вона, грайливо піднімаючи їх рукою. «Шкода відрізати, еге ж?» Джордж сумно всміхнувся, але нічого не відповів. Еліза повернулася до дзеркала. Зблиснули ножиці, і її довгі кучері один по одному стали падати додолу. «Ну от і все», – сказала вона, беручи в руки головну щітку. «Тепер лише трохи причепурити. Подивись, який гарненький хлопчина». Зі сміхом обернулася вона до чоловіка, проте обличчя її трохи зашарілось. «Ти завжди гарненька, хоч як уберися», – відказав Джордж. «Чого ти такий невеселий?» – спитала Еліза, ставши на одне коліно поруч нього, і взяла його за руку. «Кажуть, завтра вранці ми будемо в Канаді. Всього 1 день і 1 ніч переїзду озером, а тоді... О, тоді!» «Ох, Елізо», – озвався Джордж, пригортаючи її до себе. «Отож то і воно. Усе моє життя тепер залежить від цього переїзду. Дістатися так близько, майже бачити мету і раптом усе втратити. Я цього не пережив би, Елізо». «Не бійся», – з надією в голосі мовила вона. «Коли вже доля сприяла нам добратися аж сюди, вона не зрадить нас до кінця». «Ти просто чудо, Елізо», – вигукнув Джордж, рвучко обнімаючи її. «Та скажи мені, а невже нам судилося таке щастя? Невже скінчаться ці довгі роки страждань, і ми будемо вільні?» «Я певна, що так, Джордже», – відказала Еліза, зводячи на нього затінені довгими віями очі, в яких блищали сльози радості й надії. «Я чую всією душею, що вже сьогодні ми вирвемося
з неволі. Я вірю тобі, Елізо, мовив Джордж, швидко підводячись. Ходімо, час вирушати. А справді, додав він, трохи відхиливши її від себе і захоплено дивлячись на неї, з тебе вийшов пригарний хлопчина. Ці короткі кучері тобі до лиця. Ану, надягни капелюха. Так. Трохи не бакир. Ніколи ще ти не була така гарненька. Але от має приїхати фургон. Цікаво, чи місіс Сміт уже спорядила Гаррі? Двері відчинились, і до кімнати зайшла статечна літня жінка, ведучи за руку малого Гаррі, перевдягнутого в дівчинку. «Ач, яке гарненьке дівча!» – мовила Еліза, повертаючи його на всі боки. «Будемо звати його Гарріет. Добре підходить, правда ж?» Хлопчик стояв, похмуро дивлячись з-під темних кучерів на дивно одягнену матір, і не озивався ані словом, лише подеколи тяжко зітхав. «Гаррі впізнає свою мамуню?» – запитала Еліза, протягаючи до нього руки. Малий боязко вчепився за жінку, що привела його. «Годі, Елізо, не треба ластитись до нього. Ти ж знаєш, що його повезуть окремо від нас», – сказав Джордж. «Твоя правда, це нерозумно», – погодилась Еліза. «І все ж мені прикро, що він від мене відвертається. Ну, ходім. Де мій плащ? Ага, ось де. Як його надягають, Джордж?» «От так», – сказав чоловік, накинувши плащ їй на плечі. «Ага, так», – мовила Еліза, наслідуючи його рух. «Крім того, я маю тупати ногами, широко ступати і удавати хвацького парубка». «Не треба занадто старатися», – сказав Джордж. «Трапляються часом і скромні юнаки. Мабуть, краще тобі і такого і удавати. А рукавички?» «Горе, та й годі», – сказала Еліза. «Мої руки зовсім у них потонули». «Добре пильнуй, щоб вони весь час були на тобі», – застеріг її Джордж. «Твої малі лапоньки можуть виказати нас усіх. А ви, місіс Сміт, не забувайте, що тепер ви наша тітонька і їдете під нашою опікою». «Я чула», – обізвалася місіс Сміт, «що якісь люди на пристані попереджають усіх капітанів щодо чоловіка з жінкою та маленьким хлопчиком». «Он як», – мовив Джордж. «Ну що ж, коли ми таких побачимо, то дамо їм знати». До будинку вже під'їхав найманий фургон, і гостинна родина, що прихистила у себе втікачів, обступила їх, щоб попрощатися. Як і радив Том Локер, утікачі прибрали невпізнанного вигляду. На їхнє щастя, місіс Сміт, поважна жителька того самого канадського містечка, до якого вони вирушали, теж чекала пароплава через озеро і погодилася зіграти роль тітоньки малого Гаррі. Щоб привчити хлопчика до неї, його на ті 2 дні цілковито доручили її турботам, і з допомогою лагідного поводження, підкріпленого маківниками та цукерками, вона здобула неабияку прихильність того юного джентльмена. Фургон спинився біля пристані. Обидва молодики, як вони тепер виглядали, зійшли сходнями на пароплав. Еліза галантно вела під руку місіс Сміт, а Джордж клопотався речами. Коли Джордж стояв у дверях капітанської конторки, купуючи квитки, він почув голоси 2 чоловіків, що розмовляли осторонь. «Я обдивився кожного, хто сходив на борт», – казав один. «На нашому пароплаві їх немає, я певен». То був хтось із пароплавної обслуги, а другий, його співрозмовник, не хто інший, як уже знайомий нам Меркс, що з притаманною йому настирливістю приїхав до Сандаски, плекаючи надію вистежити тут свою здобич.
Жінку важко відрізнити від білої, сказав Меркс. Та й чоловік і дуже світлий мулат. На руці в нього тавро. Джорджева рука, що саме простяглася по квітки та решту, ледь помітно здригнулась, але він спокійно повернувся, зміряв Меркса байдужим поглядом і неквапливо пішов на другий кінець палуби, де його дожидала Еліза. Місіс Сміт з малим Гаррі залишили їх і влаштувалися в жіночій каюті, де смаглява врода гаданої дівчинки викликала чимало похвальних зауважень. Востаннє загув дзвін, і Джордж мав приємність бачити, як Меркс поспішає з пароплава на берег. А коли пароплав відчалив, і віддаль між ними стала непоборна, з грудей у нього вихопилось протяжне полегшене зітхання. Була чудова днина, сині води озера Ері мінились і яскріли в променях сонця. З берега повівав свіжий вітерець, і гордий корабель, розтинаючи хвилі, неухильно простував уперед. Яка то незбагненна річ людське серце, дивлячись на Джорджа, що спокійно походжав по палубі. Із своїм соромливим супутником ніхто б і подумати не міг, яка буря почуттів вирує в його грудях. Заповітна мета, до якої він дедалі наближався, здавалась надто прекрасною та високою, і він аж не вірив собі. Його ні на мить не залишав чіпкий страх. А що, коли виникне якась негадана перепона і не дасть йому досягти мети? Проте пароплав ішов усе вперед, минали години, і ось уже виразно постав у далині благословенний берег Канади, берег, наділений могутньою чарівною силою, що здатна вмить розвіяти всі закляття рабства, будь-якою мовою проголошені та будь-якою владою стверджені. Джордж і його дружина стояли, взявшись за руки, а тим часом пароплав підходив до невеличкого канадського містечка Амгерстберга. У Джорджа уривався віддих, очі застилав туман. Він мовчки потиснув тендітну ручку, що злегка тремтіла в його руці. Загув дзвін, і пароплав спинився. Немов у вісні, Джордж узяв свої речі, зібрав супутників, і весь невеличкий гурток зійшов на берег. Вони стояли на пристані, доки пароплав відчалив, а тоді, зі слізьми на очах, кинулись в обійми одне одному. Місіс Сміт відвела втікачів до одного доброго чоловіка, який оселився там, щоб допомагати всім гнаним та безпритульним, які шукали захисту на цьому березі. Чи здатен хтось висловити все блаженство першого дня волі? Чи не прекрасніше та вище оте чуття від будь-якого з решти 5 людських чуттів? Рухатись, розмовляти, дихати, іти куди хочеш, знаючи, що ніхто за тобою не стежить, що ти в безпеці. З якою любов'ю та ніжністю дивилася мати на личко своєї сплячої дитини, що після всіх лихих пригод стала їй ще дорожча. То чи можна було заснути, коли душа повнилася таким блаженством? Щоправда, наші втікачі не мали ані клаптя землі, ані власної покрівлі над головою. Вони витратили всі свої гроші до останнього долара. Та хоча й були бідні, мов дикі птахи чи польові квіти, все ж не могли заснути від щастя. Розділ 38.
Перемога. Хіба мало хто з нас, почуваючи втому від життя, думає часом про те, що вмерти було б куди легше, ніж жити далі? Коли подвижника приречено хоч не які страшні тортури, йому додає чимало сили та снаги вже сама жорстокість присуду. Граничне збудження, запал, надпорив – ось що допомагає людині знести найтяжчі муки і тим здобути собі вічну славу. Та жити день у день під гірким, нестерпним, осоружним гнітом рабства, коли все єство пригноблене й уярмлене, коли всі почуття поступово глухнуть, пригнічені неволею, а душа щодня, щогодини помалу спливає кров'ю, таке нескінченне виснажливе страдництво є чи не найвищим, що найсправжнішим випробуванням для людини. Поки Том стояв віч-навіч із своїм напасником, слухав його погрози і думкою готувався до смерті, серце його билося сміливо, і він був певен, що знесе і тортури, і вогонь, знесе будь-що. Та коли Легрі пішов, і те збудження вляглося, він знову відчув біль у побитому знеможеному тілі. До нього повернулася свідомість його жалюгідного, вкрай гіркого і безнадійного становища. І цілий день він лежав з тим важким тягарем на серці. Томові рани ще й трохи не загоїлись, як Легрі зажадав, щоб він виходив у поле на рівні з іншими, і для нього знову потяглися довгі дні тяжкої виснажливої праці, сповнені до того ж несправедливих образ та принижень, які тільки міг вигадати лихий жорстокий господар. Ті з нас, кому траплялося терпіти сильний біль, хоч це й куди легше за наших обставин, напевне знають, як він розладнує нерви. Тома вже не дивувало те, що його товариші завжди такі вовкуваті. Та він і сам відчував, як його звична спокійна лагідність дедалі поступається місцем тій похмурій дражливості. Приїхавши сюди, він тішив себе надією, що зможе на дозвіллі читати свою Біблію. Але дозвілля тут ніколи не бувало. В гарячу пору Легрі не соромився виганяти всіх своїх робітників у поле навіть і в неділю. А й чого було соромитись? Адже це давало йому змогу зібрати більше бавовни, а отже й виграти заклад. А коли б декілька невільників ісконали від перевтоми, він купив би нових, здоровіших та дужчих. Спершу Том ще вигадував якусь часинку, щоб почитати ввечері біля вогнища. Та після вчиненої над ним жорстокої розправи він повертався з поля такий знесилений, що в голові у нього паморочилось, очі не бачили світу, і він одразу валився на долівку поряд з іншими змученими невільниками. Минав час, і віра та впевненість, що завжди додавали Томові духу, зрештою похитнулися і змінилися болісними сумнівами та чорною безнадією. Він ніяк не міг збагнути однієї страхітливої речі. День у день перед його очима занепадали й гинули людські душі,
перемагала кривда, а Бог мовчав. Довгі тижні й місяці в зболілій душі Тома точилася глуха боротьба. Він думав про лист, який міс Офелія написала його друзям у Кентуккі, і ревно молився, благаючи порятунку. День за днем він чекав, що от-от приїде хто-небудь і викупить його. Та ніхто не приїздив, і його знов обсідали гіркі сумніви. Даремно волати до Бога, Бог не чує його. Час від часу він зустрічав Кассі, а іноді, коли його кликали до панського будинку, михцем бачив змарнілу Емелін. Проте розмовляти з ними йому майже не випадало, та й не мав він тепер часу на розмови. Одного вечора він сидів у знемозі та відчаї біля пригаслого вогнища, дожидаючи, поки спечеться його грубий корж. Підкинувши на жар хмизу і роздмухавши вогонь, він витяг з кишені свою пошарпану Біблію і розгорнув її. Там були позначені місця, що віддавна хвилювали й надихали його. Але чи слова ті втратили свою силу, чи стомлені очі й зболіла душа не знаходили тепер у них розради? І Том, тяжко зітхнувши, поклав книжку назад до кишені. Із задуми його вивів хриплий регіт. Він звів очі і побачив Легрі, що стояв проти нього. «Ну що, приятелю?» – мовив Легрі. «Я бачу, твоя віра не дуже тебе рятує. Я так і знав, що кінець кінцем утовкмачу це в твою дурну голову». Цей грубий посміх дошкулив Томові дужче, ніж голод, холод і злидні. Та він промовчав. «Ти йолоп!» – вів далі Легрі. «Я купив тебе з добрими намірами. Ти міг би жити куди краще від Сембо чи Квімбо, не гнути горба, а замість того, щоб день через день бути битим, був би сам собі пан і бив інших. А в ряди годи ще й зігрівався б доброю чарчиною. Тож подумай, чи не краще тобі схаменутися? Кидай на вогонь отой свій мотлох і приставай до моєї віри». «Боронь мене, Боже!» – палко озвався Том. «Ти ж бачиш, твій Бог і не думає тобі допомагати. Якби він був, то не віддав би тебе на поталу мені. Вся твоя релігія – паскудна брехня. Хто, а я це знаю. Отож держися краще мене, бо я щось таки важу і маю якусь владу». «Ні, пане», – відказав Том, – «я держатимуся своєї віри. Хоч помагає мені Бог, хоч ні, а я її ні за що не зречуся». «Ну й дурень!» – крикнув Легрі, презирливо плюнув на Тома, а тоді вдарив його ногою. «Постривай, я ще не так тебе скручу. А все одно приборкою, ось побачиш». І Легрі пішов геть. Коли людині вже не змога терпіти страшний тягар, що гнітить її душу, вона останнім несамовитим зусиллям усього свого єства скидає з себе той тягар, і тоді безмірний розпач поступається місцем припливу радості та відваги. Так сталося і з Томом.
Зміна була така очевидна, що її помітили всі. До Тома враз повернулася колишня жвавість та бадьорість, і душу його огорнув тихий спокій, якого не могли похитнути знущання й приниження. «Який це біс зайшов у Тома?» – спитав Легрі у Сембо. «То був наче дохлий, а тепер он який жвавий став». «Не знаю, пане. Може, збирається шкурнути?» «Хотів би я подивитися», – мовив Легрі, хижо вискаливши зуби. «А ти, Сембо?» «А як же? Хо-хо!» – догідливо засміявся той чорний лакиза. «Ото була б сміхота. Побачити б, як він буде грузнути в болоті і дертися крізь хащі. А собаки за ним. Пригадую, я мало не луснув з осміху, коли ми ловили Моллі. Думав, уже не встигну відігнати собак, як вони її геть пошматують. На ній ще й досі рубці видно». «Та, мабуть, і до гробу залишаться», – мовив Легрі. «Але гляди мені, Сембо. Добре пильнуй. Якщо цей клятий негр спробує тікати, хапай його за ноги». «Хай пан за мене не турбується», – відказав Сембо. «Від мене далеко не втече. Хо-хо-хо!» Однієї ночі, коли всі в Томовій халупі вже поснули, він раптом прокинувся і побачив у прорізі між колодами, що правив за вікно, обличчя Кассі. Вона мовчки дала йому знак вийти на двір. Том вийшов. Була 2:00 ночі. Тиху околицю осявав місяць. Його бліді промені впали на обличчя Кассі, і Том помітив, що очі її дико блищать, і в них немає звичайного застиглого розпачу. «Іди сюди, Томе», – мовила вона, кладучи йому на зап'ясток свою маленьку руку і тягнучи його за собою з такою силою, наче та рука була сталева. «Іди сюди, я маю щось тобі сказати». «Що таке, міс Кассі?» – занепокоєно спитав Том. «Томе, ти хочеш бути вільний?» «Дасть Бог, колись я стану вільний, пані», – відказав Том. «Та ні. Ти можеш стати вільний сьогодні», – з несподіваним запалом мовила Кассі. «Ходім». Том вагався. «Ходім», – мовила вона знов. «Іди зі мною». «Він спить, міцно спить». Я підсипала йому в горілку снотворного зілля. Шкода, що не мала більше, бо тоді обійшлася б без тебе. Ходімо ж. Задні двері не замкнені. Там є сокира, я поклала. Його кімната теж відчинена. Я покажу тобі дорогу. Я б і сама все зробила. Та в мене руки надто слабкі. Ходімо ж. «Ні за що в світі, пані», – рішуче відказав Том, спиняючись і намагаючись удержати її, хоч вона й поривалася вперед. «Але ж подумай про всіх цих нещасних», – сказала Кассі. «Ми могли б визволити їх, податися десь на мочарі, знайти там сухе місце і жити собі. Я чула, що таке вже не раз було. Хоч би як жити, а все ж краще, ніж тут». «Ні», – твердо сказав Том. «Ні. Зло ніколи не породить добра. То я краще відрубаю собі руку». «Тоді я сама», – шарпнулася Кассі. «О, міс Кассі!» – вигукнув Том, швидко заступаючи їй дорогу. «Бога ради, не занапащайте»,
своєї душі. Нічого, крім лиха, з цього не буде. Ми повинні терпіти і чекати свого часу. Чекати, мовила Кассі. А хіба я не чекала? Чекала, аж поки в мене геть зболіло серце і скаламутився розум. Скільки горя він мені заподіяв! А чи не точить він кров з тебе самого? Ні, всі ті загублені душі волають про помсту. Настала його черга, і я таки випущу з нього кров. Ні, ні, ні. Вигукнув Том, хапаючи її за руки, аж посудомлені з люті. Ні, бідна заблудла душе, ти не вчиниш цього. Молися Богові, щоб він дав тобі силу перемогти себе. Чи не казала я тобі, що мене переслідують демони зла? Не можу я молитися, Томе. Хотіла б, та не можу. Відтоді, як продали моїх дітей, я ніколи більше не молилася. Я не можу молитися. Можу тільки ненавидіти і проклинати. Касі замовкла. З її понурених очей падали великі, важкі сльози. Том якусь хвилю мовчки дивився на неї. Тоді нерішуче сказав: «Міс Кассі, якби вам утекти звідси, якби таке можливе, то я радив би вам з Емелін спробувати. Тільки, звісно, так, щоб не пролити крові. А ти не підеш з нами, Томе?» «Ні», – відказав Том. «Був час, коли і я пішов би, але тепер залишуся серед цих нещасних і нестиму свій хрест до кінця. Ви – інша річ. Вам усе це над силу, тож тікайте, якщо є змога». «Я не знаю, куди звідси можна втекти, крім домовини», – сказала Кассі. «Кожна тварина, кожен птах знаходить собі якийсь притулок, навіть змії та крокодили мають свої лігва. Тільки для нас ніде нема місця. І в найтемніших болотяних хащах нас винюхають і знайдуть їхні собаки. Всі і все проти нас, навіть тварини. То куди ж нам тікати?» Том мовчав. Кассі не раз уже годинами обмірковувала всілякі плани втечі і один по одному відкидала їх, як безнадійні чи нездійсненні. Та в цю мить у голові її сяйнув новий задум, такий простий і певний, що в ній ураз прокинулась надія. «Томе, я спробую», – раптом мовила вона. «Помагай вам, Боже», – сказав Том. Розділ 39. Хитромудра вигадка. Горище в домі Легрі, як і більшість горищ по всіх домах, являло собою велику пустку, вкриту порохом, запнуту павутинням і завалену всіляким непотребом. Багата родина, що жила в цьому домі за кращих його днів, свого часу придбала чимало розкішних меблів. Частину їх вона забрала з собою, деякі й дотепер стояли занедбані в спустілих покоях, а решту позносили на горище. Там таки лишилися й два величезні ящики, в яких привезли ті меблі. Крізь мутні запорошені шибки маленького віконця ледь пробивалося тьмяне світло і лягало на стільці з високими спинками та припалі порохом столи, що знали колись іншу долю.
Одне слово, то було темне, похмуре місце, що мимоволі навіювало думки про нечисту силу та привиди, а перекази, які ходили серед забобонних негрів, тільки додавали йому моторошної слави. Років зо 2 тому там було замкнено на кілька тижнів одну негритянку, яка чимось не догодила Легрі. Що з нею сталося, сказати ми не можемо, та й самі негри про це лише догадувались, але відомо, що одного дня мертве тіло нещасної винесли з горища і поховали. Відтоді пішли поголоски, що на старому горищі ніч у ніч лунають страшні прокльони, якесь гупання, тяжкий стогін і зойк. Ті балачки випадково почув Легрі і, посатанівши з люті, заприсягся, що перший ліпший, хто й далі потякатиме про горище, матиме добру нагоду побачити все те сам. Бо він, Легрі, закує його в кайдани і посадить туди на цілий тиждень. Такої погрози було досить, щоб розмови припинилися, хоч віра у правдивість тієї історії, звісно, ані трохи не похитнулась. З часом усі в домі стали уникати і східців, що вели на горище, і навіть того місця, звідки вони починалися. А оскільки кожен і досі боявся хоч словом прохопитися про горище, то вся та історія помалу відходила в непам'ять. І раптом Кассі спало на думку скористатися з марновірного перестраху Легрі, щоб визволитися самій і визволити свою товаришку по недолі. Кімната Кассі містилася біля самих сходів на горище. І от одного дня, не спитавши Легрі, вона покликала кількох невільників і звеліла їм попереносити звідти меблі та всі її речі до іншої кімнати у протилежному кінці будинку. Коли Легрі повернувся з поїздки, носії з великим запалом бігали й метушилися, щинивши в домі страшенний шум. «Гей, Кассі!» – гукнув Легрі. «Що це тут діється?» «Нічого. Просто я надумала переселитися в іншу кімнату», – похмуро озвалася Кассі. «А це ж навіщо?» – спитав Легрі. «Так мені хочеться», – відказала Кассі. «Хай тобі чорт, навіщо?» «Щоб хоч іноді спокійно поспати». «Поспати? А хто ж тобі не дає?» «Я б сказала, коли маєш охоту слухати», – сухо мовила Кассі. «Кажи, паскудо», – звелів Легрі. «Та пусте, тобі воно, мабуть, не вадило б. Ото й тільки, що від півночі до ранку на горищі чути стогін, і якісь люди там наче б'ються чи качаються долі». «Люди на горищі?» – спитав Легрі, силовано сміючись. «Хто ж вони такі, Кассі?» Кассі звела свої гострі чорні очі і втупила їх у Легрі з таким виразом, що його аж до самих кісток дійняло. «А тож, Саймоне, хто вони такі?» «Я думала, ти мені скажеш. Чи, може, не знаєш?» Легрі вилаявся і замірився на неї гарапником, але вона ухилилася, шаснула в двері і, визираючи звідти, сказала: «Ось заночуй у тій кімнаті, то сам усе знатимеш. Спробуй». І, хряпнувши дверима, замкнулася на ключ. Легрі казився й лаявся, погрожував висадити двері, але, як видно, передумав і з неспокійною душею подався до вітальні. Кассі зрозуміла, що її стріла влучила в ціль,
і відтоді вже не припиняла розпочатого натиску. Вона знайшла в стіні горища кругле вічко і застромила в нього шийку від старої пляшки, так що від найменшого подуву вітру звідти линули протяжні сумовиті звуки, схожі на тихе квиління, а коли вітер дужчав, те квиління переходило в справжній лемент, і марновірному вуху неважко було дочути в ньому жах та розпач. Час від часу ті звуки чув хтось із невільників, і всі враз пригадали давній переказ про той привид на горищі. Чіпкий забобонний жах охопив усіх в маєтку. І хоч ніхто не зважувався й натякнути на це при Легрі, але він теж не самохідь дихав тим жахом, яким просякло навіть навколишнє повітря. Той вплив, який мала на нього Кассі, був досить дивний і незвичайний. Легрі був її повновладний господар, утисник та мучитель, і добре знав, що вона проти нього цілком безпорадна. Однак і найзапекліший негідник, живучи поруч з сильною вдачею жінки, мимоволі підпадає під її вплив. Коли Легрі купив її, вона була, як казала сама, добропристойна і делікатна, а він безжально розтоптав її душу своїм грубим чоботищем. Але з часом, коли повсякденне приниження та гіркий розпач загартували її лагідну жіночу душу і роздмухали в ній полум'я лютої ненависті, вона й сама забрала над ним якусь владу, так що Легрі, повсякчас утискаючи її, почував перед нею дедалі більший острах. Особливо посилився цей вплив відтоді, як Касі неначе потьмарило розум, і в мові її частенько стало прохоплюватись щось таємниче, лиховісне і незбагненне. Днів через 2 Легрі сидів у старій вітальні біля вогню, що кидав довкола мерехтливі зблиски. Був один з тих непогожих, вітряних вечорів, коли старі занедбані будинки виповнюються безлічу химерних звуків, деренчали шибки, хляпали віконниці, вітер бурхав, гоготів і стугонів у димарі, щоразу дмухаючи з каміна куревом та попелом, неначе там гарцювало хто зна яке збіговисько чортів. З годину чи 2 Легрі перевіряв рахунки, тоді читав газети, а тим часом Кассі сиділа в кутку, похмуро дивлячись на вогонь. Нарешті Легрі відклав газету і, побачивши на столі пошарпану книжку, яку перед тим читала Кассі, взяв її до рук і почав гортати сторінки. То був дешевенький, грубо розмальований збірник оповідок про криваві злочини, про духів, привиди та інші надприродні явища, і все ж історії ті якимось чином захоплювали кожного, хто починав їх читати. Легрі форкав, тьхукав, а проте читав далі, перегортаючи сторінку за сторінкою. Нарешті він вилаявся і пожбурив книжку на підлогу. «Ти ж не віриш у привиди, правда, Касі?» – промовив він, ворушачи дрова в каміні. «Я думав, у тебе досить глузду, щоб не боятися якогось там гуку». «То байдуже, чи я вірю, чи ні», – буркнула у відповідь Кассі. «Колись, бувало, на морі мене теж пробували страхати такими брехнями», – сказав Легрі. «Та мене не обдуриш. Я не з тих, що дослухаються
до всіляких нісенітниць, дзузьки. Касі пильно дивилася на нього із свого затемненого кутка. В її очах світився загадковий вогонь, що завжди сповнював душу Легрі тривогою. Увесь той гук щиняють пацюки і вітер, провадив Легрі. Пацюки часом зіб'ють тобі такий шарварок, що ой-ой-ой. Я не раз чув, що вони виробляли в корабельному трюмі. А вітер? Та коли бурхає вітер, можна почути все, що хочеш. Це вже як є. Касі знала, що Легрі боїться її незворушного погляду, отож і далі мовчала, втупившись у нього з тим самим дивним виразом. Ну ж бо, жінко, кажи, чи ти не згодна зі мною? Вигукнув Легрі. А що? Хіба пацюки можуть спуститися сходами, перейти коридор і відчинити замкнені на ключ, та ще й стільцем підперті двері? Сказала Касі. А тоді підступити до ліжка і покласти на тебе руку. Отак? Говорячи, Касі пронизувала Легрі своїм палючим поглядом, а він дивився на неї, як заворожений. А коли вона торкнулась його своєю холодною, мов крижаною рукою, він аж сахнувся і люто вилаявсь. Брешеш, паскудо! Не було такого! А тож, звісно, що не було. Хіба я казала, що було? Зневажливо посміхнулася Касі. Але ти справді бачила? Ну що там, Касі, кажи? А ти сам піди і заночуй там, коли хочеш знати, відказала Касі. Він спускається з горища? Він? Хто? Запитала Касі. Ну, те, про що ти казала. Я нічого тобі не казала, похмуро відрубала Касі. Легрі стривожено ходив по кімнаті. Ось я сам усе це з'ясую. Сьогодні ж таки вночі. Візьму з собою пістолі. З'ясовуй, мовила Касі. Переночуй у тій кімнаті. Хотіла б я на тебе подивитися. Стріляй із своїх пістолів, стріляй. Легрі тупнув ногою і люто вилаявся. Не лайся, сказала Касі. Може статися, що хтось тебе слухає? Стривай, що це? Де? Аж здригнувся Легрі. Старовинний годинник у кутку поволі вибив північ. Легрі мовчки прикипів до місця, охоплений сліпим жахом. Касі стояла, глузливо дивлячись на нього, і лічила удари. 12. Ну, тепер побачимо, сказала вона, і, відчинивши двері в передпокій, стала прислухатися. Ану, що там таке? Мовила раптом, піднявши палець. Та всього-навсього вітер, озвався Легрі. Хіба не чуєш, як бурхає? Іди-но сюди, Саймоне, пошепки сказала Касі, беручи його за руку і тягнучи до сходів. А ти знаєш, що ото таке? Слухай. Повітря розітнув дикий зойк. Він долинув з горища. Ноги Легрі підітнулися, обличчя сполотніло з жаху. Чи не взяти тобі твої пістолі? Запитала Кассі з посміхом, від якого Легрі аж морозом пройняло. Саме час усе з'ясувати, а тож. Іди нагору. Вони там. Не піду, відказав Легрі і вилаявся.
Чому ні? Ти ж знаєш, що ніяких привидів нема. Ходім. І Касі легко побігла нагору крученими сходами, тоді, сміючись, озирнулася на нього. Ходім, кажу. Ти таки справді нечиста сила, сказав Легрі. Вернися, відьмо. Чуєш? Касі, не ходи. Але Касі дико засміялась і побігла далі. Легрі почув, як вона відчиняє двері на горище. В ту ж мить сильний порив вітру, війнувши донизу, загасив свічку в його руці, і в темряві розлігся моторошний, нелюдський крик. Легрі здалося, що кричать йому просто у вухо. Не тямлячи себе, він стрімголов кинувся до вітальні. За якусь хвилю туди вернулась і Кассі. Бліда, спокійна й холодна, мов дух помсти. В очах її палав той самий страхітливий вогонь. «Сподіваюся, тепер ти задоволений?» – мовила вона. «Будь ти проклята, Кассі!» – вигукнув Легрі. «За що?» – спитала Кассі. «Адже я тільки піднялася нагору і зачинила двері. Як, по-твоєму, Саймоне, що там діється на горищі?» «Це тебе не обходить!» – гримнув Легрі. «Он як?» «Ну що ж», – мовила Кассі, – «так чи інакше. А я рада, що мені тепер не треба ночувати коло тих сходів». Передбачаючи, що того вечора буде вітер, Кассі заздалегідь піднялася на горище і відчинила віконце. Тож не дивно, що коли вона розчинила двері, війнув протяг і загасив свічку. То була одна з хитрощів, якими Кассі й далі морочила Легрі, аж поки довела його до такого стану, що він краще встромив би голову в лев'ячу пащу, аніж поткнувся на горище. Тим часом ночами, коли всі в домі спали, вона потихеньку зносила туди харчі, а, зібравши достатній запас, помалу перемістила на горище майже весь одяг свій і Емелін. Нарешті все було готове, і вони чекали тільки слушної нагоди, щоб здійснити свій задум. Підлестившись до Легрі і вибравши хвилину, коли той був у доброму гуморі, Кассі умовила його, що він узяв її з собою до сусіднього містечка, яке лежало на самому березі Червоної річки. Майже над людським зусиллям пам'яті вона закарбувала в голові кожний поворот дороги і у думці визначила час, потрібний на те, щоб пройти її пішки. А тепер, коли настала година діяти, нашим читачам, напевно, буде цікаво заглянути за лаштунки і побачити все на власні очі. Наближався вечір. Легрі вдома не було, він поїхав на сусідню ферму. Вже чимало днів Кассі, як ніколи, запобігала перед Легрі, не перечила йому ані словом, і, здавалося, вони чудово ладнали між собою. І ось ми бачимо її в кімнаті Емелін, де вони обидві збирають речі і зв'язують їх у два невеличкі клунки. «Гаразд, цього буде досить», – мовила Кассі. «А тепер надягай капор і ходім. Саме час». «Ще видно. Нас можуть побачити», – заперечила Емелін. «А я того й хочу», – спокійно відказала Кассі. «Треба, щоб вони пустилися за нами в погоню. Хіба ти не розумієш? Ось як усе має бути. Ми крадькома вислизнемо з задніх дверей і побіжимо повз селище. Сембо чи Квімбо, напевне, нас помітять. Вони кинуться за нами. А ми гайнем на мочарі. Тоді вони повернуться,
бо їм треба буде зняти тривогу, зібрати людей, відв'язати собак і все таке. А поки вони метушитимуться і заважатимуть один одному, як це завжди буває, ми з тобою перебіжимо до струмка, що тече за будинком, і вийдемо бродом аж проти задніх дверей. Це зіб'є собак зі сліду, бо у воді духу не залишається. Ми собі шмигнем у задні двері та мерщій на горище. Я приготувала гарну постіль в одному з великих ящиків, бо нам доведеться перебути там деякий час. Адже він усе переверне, аби тільки нас знайти. Ось згадаєш моє слово. Позбирає наглядачів з інших плантацій і влаштує таку погоню, що аж небо зажевріє. Вони винюхають кожен куточок у тих мочарах. Він же любить вихвалятися, що від нього ще ніхто ніколи не втік. Отож нехай собі полює на здоров'я. «Ой, як гарно ти все розміркувала, Кассі!» – сказала Емелін. «Чи міг би хто ще таке придумати?» В очах Касі не було ні вдоволення, ні захвату, тільки відчайдушна рішучість. «Ходім», – мовила вона, беручи Емелін за руку. Утікачки нечутно вислизнули з будинку і, скрадаючись у вечірньому присмерку, пішли повз селище. На небі сяяв сріблястий серпик місяця, не даючи нічній темряві зовсім оповити землю. Як і передбачала Касі, щойно вони дісталися краю навколишніх мочарів, як почули голос, що гукав їм спинитись. Але то був не Сембо, а Легрі. Несамовито лаючись, він гнався за ними. Впізнавши голос, слабкіша духом Емелін враз затремтіла з жаху. Вона вчепилася Касі за руку і пробелькотіла: «Ой, Касі, я зараз зомлію!» «Якщо ти зомлієш, я уб'ю тебе!» – промовила Касі і, витягши невеличкий кинджал, блиснула ним перед очима дівчини. Ця погроза справила належне враження. Емелін не зомліла, а разом з Касі поринула в болотні хащі, такі буйні й темні, що Легрі не було чого й думати переслідувати їх там без допомоги. «Ну що ж, гаразд!» – люто вискалився він. «Вони самі залізли в пастку, ці бісові дурепи. Звідти нікуди не втечуть. Вони мені дорого за це заплатять». Легрі попростував до селища. Невільники саме поверталися з поля. «Гей ви! Сембо, Квімбо! Гей, усі!» – заволав він. «Дві жінки втекли на мочарі. Хто їх спіймає, матиме від мене $5. Спустіть собак, тигра, відьму, всіх спустіть!» Ця звістка враз сполошила всю громаду. Чимало невільників вихопилось наперед, готові до послуг, хто сподіваючись на винагороду, а хто й просто з низької догідливості, що є одним з найбільш згубних наслідків рабства. Щинилася метушня та біганина. Одні хапали соснові гілляки й підпалювали їх, як смолоскипи, інші відв'язували собак, чиє люте, хрипке валування долучалося до загального шуму. «Пане, а застрелити їх можна, якщо не зловимо?» – спитав Сембо, якому Легрі наділив рушницю. «Кассі, можеш застрелити, коли хочеш. Їй давно вже час забратися до свого родича сатани. А дівку не чіпай», – відказав Легрі. «Ну, хлопці, покажіть, які ви молодці. $5 тому, хто їх злапає. І по склянці горілки кожному».
уся та ватага людей і собак, освітлена полум'ям смолоскипів, з диким галасом та гоготом посунула до мочарів. За ними, тримаючись трохи віддалік, слідкувала й хатня прислуга. Отож, коли Касі з Емелін прослизнули назад до будинку, там не було й душі живої. У повітрі й досі лунали вигуки переслідувачів. З вікна вітальні Касі й Емелін побачили ту юрбу із смолоскипами, що саме почала розходитися по краю мочарів. «Дивись», – мовила Емелін, показуючи на неї Касі. «Лови почалися. Поглянь, як мерехтять вогні, а собаки як валують. Чуєш? Коли б оце ми були там, жах навіть подумати. Ой, Бога ради, сховаємося, мерщій». «Нема чого квапитись», – спокійно відказала Кассі. «Вони всі гайнули туди. То буде їм розвага на цілий вечір. Нагору ми ще встигнемо. А тим часом», – мовила вона неквапливо, витягаючи ключ із кишені куртки, яку Легрі поспіхом жбурнув додолу, «тим часом я візьму дещо нам на дорогу». Вона відімкнула шухлядку, дістала звідти жмуток грошей і швидко полічила їх. «Ой, не треба», – мовила Емелін. «Не треба?» – перепитала Кассі. «А це чому ж?» «Як по-твоєму, що краще, сконати з голоду на мочарах? Чи поїхати за ці гроші до вільних штатів? З грішми, дівчино, ніде не пропадеш». І вона сховала увесь жмуток за пазуху. «Але ж це крадіжка!» – в розпачі прошепотіла Емелін. «Крадіжка?» – зневажливо засміялася Кассі. «Нехай спробує це сказати той, хто обкрадає людські душі й тіла. Та кожен папірець у цьому жмутку вкрадено. Вкрадено у нещасних голодних людей, які гнуть горба й конають з надсади, щоб він мав свій зиск. Нехай же він щось скаже про крадіжку. Ну, ходімо вже на горище. Я там запасла свічок і книжки взяла, щоб час гаяти. Можеш бути певна, туди нас шукати не полізуть. А якщо й полізуть, я вдам для них привида». Піднявшись на горище, Емелін побачила, що величезний ящик, в якому колись привезли меблі, стоїть на боці, звернутий отвором до стіни, чи точніш до укосу покрівлі. Касі засвітила маленьку лампу, і, пролізши під укосом, вони опинилися в ящику. Там лежали 2 невеликі матраци і кілька подушок. Поруч стояв менший ящик, напакований свічками, харчами та всіляким потрібним у дорозі одягом, що його Касі позгортала у 2 навдивовижу малих клуночки. «Ну от», – мовила Касі, чіпляючи лампу на гачок, який забила в ящику ще заздалегідь, – «оце й буде поки що наша домівка. Як тобі тут? А ти певна, що вони не шукатимуть на горищі?» «Хотіла б я побачити, як Саймон Легрі сюди полізе», – відказала Кассі. «Ні, він обминатиме горище 10-ю дорогою. А щодо слуг, то вони краще дадуть себе застрелити, ніж поткнуть сюди носа». Трохи заспокоєна, Емелін відхилилася на подушку. «А навіщо ти, Касі, сказала, що уб'єш мене?» – простодушно спитала вона. «Щоб ти не зомліла», – відповіла Касі. «І я таки домоглася свого. Затям собі, Емелін, щоб ти ніколи більш не збиралася зомліти. Нам це зовсім ні до чого. Якби я тебе не відвернула, ти була б тепер у руках
того лиходія. Емелін здригнулася. Деякий час обидві мовчали. Касі взялася читати якусь французьку книжку. Емелін, знеможена втомою, задрімала. Збудили їх голосні вигуки, тупотіння кінських копит і гавкіт собак. Вона підхопилась і злякано скрикнула. — То ловці вернулися, — спокійно мовила Касі. — Не бійся. Виглянь-но в оце вічко. Бачиш? Он де вони, внизу. На сьогодні Саймона досить. Поглянь, як забрьохався в болоті його кінь, та й собаки ледве дихають. А тож, пане господарю, ви ще не раз отак поганяєтесь. А дичина ваша зовсім не там. — Ой, цить, — мовила Емелін. — А що, як вони тебе почують? — Якщо й почують, то це їх ще дужче настрахає, — відказала Кассі. — Нам нема чого боятися. Хоч яку бучу ми щинимо, це буде тільки нам на користь. Нарешті будинок огорнула тиша. Проклинаючи свій лихий талан і присягаючись жорстоко помститися втікачкам, Легрі подався спати. Розділ 40. Страдник. Як найдовша дорога має свій кінець, так і найтемніша ніч поступається світанку. Безупинний і невблаганний плин часу обертає лихий день на вічну ніч, а добру ніч на вічний день. Разом з нашим скромним другом Томом ми довго йшли долиною рабства. Спочатку через квітучі галяви благоденства та добра, далі крізь болісну розлуку з усім, що любе людині. Потім якийсь час були з ним на сонячному острівці, де благородні руки сховали його кайдани під квітами. І ось нарешті бачимо його серед чорного мороку, що поглинув останній промінь надії. Та над верхів'ями гір уже зайнялася вранішня зоря і повіяло свіжим благодатним вітром, то прочинилася брама вічного дня. Втеча Касі й Емелін до краю збурила й без того лиху вдачу Легрі, і, як неважко було передбачити, вся його нестримна лють спала на беззахисну голову Тома. Коли він квапливо оповістив своїх невільників про цю пригоду, повз його увагу не пройшло, як радісно спалахнули Томові очі, і як він вдячно звів руки до неба. Помітив Легрі й те, що Том не приєднався до переслідувачів. Він хотів примусити його силоміць, та, знаючи з досвіду, як уперто цурається Том усякого лиходійства, визнав за краще не гаяти часу на марні спроби. Коли Легрі повернувся з ловів, зазнавши дошкульної невдачі, в душі його з новою силою здійнялася вся довго тамована ненависть до непокірного раба. Хіба не опирався йому цей зухвалий і затятий негр від першого ж дня, як він купив його? Хіба не вчувався в ньому, хоча й мовчазний, але непохитний дух, що пік його Легрі, наче згубним вогнем? «Ненавиджу його!» – вигукнув Легрі, підхопившись серед ночі на ліжку. «Ненавиджу! Хіба він не моя власність? Хіба я не можу зробити з ним, що захочу? Хто мені перешкодить, га?» І він так стиснув кулачиська, неначе в руках у нього було щось таке, що він радо розтрощив би на друзки. Та водночас, як робітник, Том не мав собі рівних, і, хоч Легрі ненавидів його за це ще дужче,
Не зважати на цю обставину він не міг і трохи стишив свій гнів. Отож він вирішив не чіпати Тома другого ранку, а зібрати на сусідніх плантаціях добрячий гурт ловців з рушницями та собаками, оточити мочарі і обшукати там кожну 5. Якщо лови будуть вдалі, тим краще, а як ні, тоді він покличе до себе Тома. І на цю думку він аж зубами заскреготів з люті. І тоді він або поставить цього зухвальця на коліна, або ж... Отаке нашіптував йому лиховісний внутрішній голос, якому радо вторувала його душа. Ось ви кажете, ніби вигода господаря достатня запорука безпеки раба. Та коли людину жере шалена злоба, вона ладна цілком свідомо, не змигнувши оком, занапастити власну душу, аби тільки поставити на своєму. То чи дбатиме вона про безпеку своїх ближніх? Ага, мовила Касі другого дня, визирнувши у вічко на двір. Вони знов вирушають на лови. На площині перед будинком гарцювало кілька вершників. Чужі собаки, люто валуючи, рвалися з повідців один до одного, і негри на силу здержували їх. 2 вершників були наглядачі з навколишніх плантацій, решта — горілчані брати легрі з сусіднього містечка, що приїхали задля потіхи. Важко було уявити собі мерзеннішу ватагу. Легрі щедро частував горілкою і їх, і негрів з інших плантацій, яких теж покликали на допомогу. Так уже було заведено, щоб негри вважали ці лови за свято. Касі притулила вухо до вічка. Вранішній вітерець повівав просто на будинок, і вона чула багато з того, що говорилося на дворі. Її похмуре обличчя викривила гірка посмішка, коли вона почула, як ловці умовляються, хто де шукатиме, вихваляють один перед одним своїх собак, дають настанови помічникам, коли стріляти і що робити з утікачками, заскочивши їх. Кассі відхилилась од вічка і, болісно щепивши руки, вигукнула: «О Боже! Що ми лихого вчинили, щоб отак нас цькувати?» Щоки її палали, голос уривався. «Якби не ти, дитино, — мовила вона, дивлячись на Емелін, — я б сама вийшла до них і подякувала тому, хто застрелить мене. Навіщо мені воля? Хіба вона поверне мені моїх дітей? Хіба зробить мене знов такою, як я була?» По-дитячому простодушна Емелін аж злякалася відчаю Касі і розгублено мовчала. Потім лагідно взяла її за руку. «Не треба», — сказала Касі, намагаючись відштовхнути її руку. «Бо я можу полюбити тебе, а я зареклася когось любити». «Бідолашна Касі», — промовила Емелін, — «не тужи так тяжко. Якщо ми станемо вільні, ти, може, ще й знайдеш своїх дітей. А ні, то я буду тобі за дочку. Я ж ніколи більш не побачу своєї старенької матусі. І я любитиму тебе, Касі, хоч би ти мене й не любила». Лагідна дитяча душа взяла гору. Касі підсіла до Емелін, обняла її і стала гладити її м'які каштанові коси. А Емелін зачудовано дивилася на її прекрасні очі, зволожені слізьми. «Ах, мовила Касі, — як я знудилася за своїми дітьми.
як зболіло моє серце й висохли очі стуги за ними. А отут вона притулила руку до грудей. Нічого вже не лишилося. Сама холодна пустка. Ловці шукали довго, старанно й заповзятливо. Однак нічого не знайшли, і Касі з похмурою зловтіхою бачила, як стомлений, роздратований Легрі злазить з коня. «Ну, Квімбо», – сказав Легрі, розвалившись на канапі у вітальні, – «а тепер іди й тягни сюди Тома та мерщій». Усе воно, напевно, не обійшлося без того старого негідника. Я злуплю його чорну шкуру, але дізнаюся, що і як. Хоч як ненавиділи один одного Сембо й Квімбо, проте їх єднала спільна ненависть до Тома. Ще тільки-но, купивши Тома, Легрі сказав їм, що має намір поставити його за головного наглядача на час своїх відлучок з дому. Відтоді ці підлі лакизи і відчували до нього злість, а коли побачили, що він потрапив у неласку в господаря, зненавиділи його ще дужче. Отож Квімбо залюбки подався виконувати наказ Легрі. Почувши, що його кличе господар, Том серцем збагнув недобре. Він знав, що замислили втікачки і де вони сховалися. Знав і лиху свавільну вдачу людини, перед якою мав зараз стати. Однак він був певен, що йому не забракне духу, краще прийняти смерть, ніж зрадити тих двох бідолах. Поставивши свій кіш додолу, він спокійно підійшов до Квімбо, який грубо схопив його і потягнув за собою. «Ой, начувайся», – сказав дорогою той чорний велетень, – «зараз буде тобі. Хазяїн аж казиться з люті. Цього разу ти вже не відкрутися, ні. Ой, будеш тобі, щоб я так жив. Знатимеш, як пособляти втікачкам. Ось побачиш, що тобі буде». Але його брутальна мова не досягла Томових вух. У душі того нещасного звучали інші слова, і він почував себе сміливим та дужим. Обіч дороги михтіли дерева, кущі, вбогі халупи рабів, і, здавалося, всі ті місця, де він зазнав стільки лиха, стрімко відступали назад, мов краєвид за швидкою коляскою. Душа Тома сповнилася блаженним трепетом. Наставала година визволення. «Ну, Томе», підводячись йому назустріч і аж сіпаючись з люті, процідив Легрі крізь зуби й схопив його за комір. «Чи знаєш ти, що я вирішив убити тебе?» «Мабуть, так воно і є, пане», – спокійно відказав Том. «А тож», – з похмурим, моторошним спокоєм провадив Легрі. «Отак я вирішив, Томе. Якщо ти не розкажеш мені все про тих двох жінок». Том мовчав. «Ти чуєш?» – ривнув Легрі, мов розлючений лев, і тупнув ногою. «Кажи!» «Мені нема чого казати, пане», – твердо і неквапливо відповів Том. «Ти смієш казати мені, чорний святеннику, що ти не знаєш?» – спитав Легрі. Том мовчав. «Відповідай!» – гримнув Легрі, щосили луснув його кулаком. «Знаєш ти що-небудь?» «Знаю, пане, але сказати не можу. Я можу тільки вмерти,
Легрі звів дух і, насилу тамуючи лють, схопив Тома за руку. Подавшись до самого його обличчя, він проказав моторошним голосом: «Слухай, Томе, ти думаєш, що як я попускав тобі раніше, то й тепер просто нахваляюся? Ні, цього разу я твердо вирішив і навіть збиток полічив. Ти завжди чинив мені наперекір, тож тепер я або приборкаю тебе, або ж уб'ю. Одне з двох. Я точитиму з тебе кров краплю по краплі, аж поки ти скоришся». Том звів на нього очі і відказав: «Пане, якби моя кров могла врятувати вашу душу, я радо віддав би всю її до останньої краплі. Ой, пане, не беріть на себе такого гріха. Вас це вразить тяжче, ніж мене. Хоч би що ви вчинили, моїм мукам однаково скоро кінець, а ваші ніколи не скінчаться». Ці схвильовані слова були наче звуки неземної музики між поривами буревію, і в кімнаті на хвилю запала мовчанка. Легрі прикипів до місця і не спускав очей з Тома. Стало так тихо, що чути було розмірене цокання старого годинника. Але так тривало лише мить. А тоді ця мить вагання, нерішучості і сумніву минула, і дух зла повстав з новою, вдесятеро збільшеною силою. Аж запінений шалу, Легрі схопив свою жертву і збив її з ніг. Картини кривавої розправи прикро вражають наші почуття. Людям не вистачає духу слухати про діяння, що їх іншим людям цілком вистачає духу чинити. Не треба розповідати нам про страждання, яких зазнають наші брати, адже це крає нам серце. А тим часом, о мій рідний краю, такі речі відбуваються під захистом твоїх законів. І свята церква теж бачить їх, бачить і мовчить. «Він от-от сконає, пане», – сказав Сембо, мимохідь зворушений стійкістю жертви. «Не спиняйся, доки не заговорить. Надай, надай!» – погукував Легрі. «Усю кров з нього виточу, як не признається». Том розплющив очі і подивився на господаря. «Жалюгідний хробак», – мовив він. «Нічого вже ти мені не заподієш». І знепритомнів. «Здається, таки сконав нарешті», – сказав Легрі, підступаючи ближче, щоб подивитися на Тома. «Еге, так і є. Ну що ж, тепер хоч замкнув свою пельку, і то добре». Але Том ще не вмер. Його дивовижні слова і палкі молитви дійшли до серця навіть отим чорним звірам, що катували його. І як тільки Легрі пішов, вони обидва кинулися до Тома й заходилися приводити його до тями. «Ой, яке лихо ми вчинили», – сказав Сембо. «Нехай спитається за нього з хазяїна, а не з нас». Вони обмили Томові рани, постелили на підлозі бракованої бавовни і поклали його на ту постіль. Потім один з них побіг до будинку і випросив у Легрі горілки, нібито для себе, щоб підкріпитися після тяжкої праці. Він приніс горілку з собою, і вони влили її в рот Томові.
Ой, Томе, промовив Квімбо, ми так тяжко завинили перед тобою. Дарую вам від щирого серця. Ледве чутно озвався Том. Розділ 41. Молодий господар. За 2 дні після того якийсь юнак проїхав легким візком обсаджену меліями алею і спинився перед будинком. Квапливо кинувши віжки на спини коням, він зіскочив на землю і запитав, чи можна побачити господаря. То був Джордж Шелбі. А щоб з'ясувати, як він там опинився, нам треба повернутися трохи назад. На жаль, сталося так, що лист міс Офелії до міс Шелбі пролежав місяців зо 2 в якійсь поштовій конторі, а коли зрештою дійшов до місця призначення, слід Тома вже загубився серед далеких мочарів Червоної річки. Місіс Шелбі взяла ту звістку близько до серця, але швидко вдіяти щось не мала змоги. Вона саме доглядала хворого чоловіка, що лежав непритомний у тяжкій гарячці. Панич Джордж Шелбі, який на той час перетворився з хлопчика на ставного юнака, всіляко допомагав їй і був єдиний, кому вона могла довірити батькові справи. Міс Офелія завбачливо повідомила в листі ім'я адвоката, який розпоряджався майном покійного Сен-Клера, та найбільше, що можна було зробити за тих обставин, це послати йому письмовий запит. А через кілька днів раптово помер містер Шелбі, і їх на час поглинули інші турботи. Містер Шелбі виявив неабияку довіру до ділових здібностей дружини, залишивши її єдиною душеприказницею. І на неї враз навалилася сила селенна складних і клопітних справ. Місіс Шелбі з притаманним їй запалом узялася розплутувати це безладне павутиння, і вони з Джорджем день у день тільки те й робили, що збирали й досліджували рахунки, продавали майно і виплачували борги, бо місіс Шелбі твердо вирішила розквитатися з усіма кредиторами, хоч би якими наслідками це обернулося для неї самої. Тим часом вони одержали лист від адвоката, на якого посилалася міс Офелія. Він написав, що про Томову долю йому відомо лише те, що його продано з прилюдного торгу, а він сам тільки отримав гроші і далі нічого не знає. Така відповідь не задовольнила ні Джорджа, ні місіс Шелбі. І десь за півроку цей молодий господар, вирушаючи в материних справах на південь, вирішив сам заїхати в Новий Орлеан, щоб спробувати знайти Тома й викупити його. По кількох місяцях марних пошуків Джордж цілком випадково зустрів у Новому Орлеані одного чоловіка, що мав потрібні йому відомості. І наш герой із грішми в кишені сів на пароплав і подався до верхів'я Червоної річки, сповнений рішучості знайти й визволити свого давнього друга. Його провели до вітальні, де сидів Легрі. Той прийняв незнайомця з похмурою гостинністю. «Як я чув, – сказав юнак, – ви купили в Новому Орлеані невільника на ім'я Том. Він колись жив у маєтку мого батька, і я приїхав спитати, чи не можна буде його викупити». Легрі насупив чоло й сердито відказав: «Еге ж, купив на свою голову, нехай йому лиха година. Зроду ще не бачив такого непокірного й зухвалого собаки».
підмовляв рабів тікати, позбавив мене 2 негритянок, що коштували по 800, а то й по $1000 кожна. Він сам у цьому признався. А коли я запитав, де вони, він заявив, що знає, але не скаже. І затявся на своєму, хоч я дав йому такого часу, якого ще не давав жодному негрові. То тепер він нібито надумав здохнути, але я не певен, що це в нього вийде. Де він? Нетерпляче вигукнув Джордж. Я хочу його бачити. Щоки юнака розшарілися, очі палали. Однак він стримав себе і нічого більше не сказав. Він отам, у повітці, обізвався чорношкірий хлопчина, що тримав коней Джорджа. Легрі штурхонув хлопчика й гримнув на нього. Та Джордж уже мовчки відвернувся і попростував до повітки. Після того фатального вечора Том пролежав отак уже 2 дні. Він не страждав від болю, бо його змордоване тіло втратило чутливість, і він майже весь час лежав у тихому забутті. Вночі до нього крадькома приходили нещасні злиденні невільники, уриваючи хвилини від свого короткого спочинку, щоб віддячити йому за ті добрі слова розради, яких він ніколи для них не шкодував. Щоправда, ці бідолахи могли принести йому хіба тільки кухоль холодної води, але то було від щирого серця. Кассі, вислизнувши якось із свого сховища, почула про те, як Том пожертвував собою заради них з Емелін, і другої ночі, нехтуючи страшною небезпекою, також прийшла його навідати. Кілька прощальних слів, що їх на превелику силу видобув із себе цей щедросердий страдник, розтопило в її душі багатолітню кригу скорботи й розпуки, і понура, зневірена жінка гірко заплакала. Джордж зайшов у повітку. Голова його туманіла, серце стискалося. «Не може бути! Не може бути!» – вигукнув він, ставши на коліна біля Тома. «Дядечку Томе, бідний мій друже!» Голос його досягнув свідомості вмираючого. Том ворухнув головою і ледь помітно всміхнувся. «Любий дядечку Томе, почнися. Скажи мені щось. Поглянь на мене. Я панич Джордж, твій малий панич Джордж. Хіба ти не впізнаєш мене?» «Панич Джордж», – проказав Том кволим голосом і розплющив очі. «Панич Джордж». У погляді його відбився подив. Та помалу він начебто прийшов до тями. Очі його заблищали, обличчя проясніло. Він згорнув на грудях зашкарублі руки, і по щоках у нього покотилися сльози. Хвалити Бога. Це все, чого я жадав. Вони не забули мене. Як тепло в мене на душі. Як радіє моє старе серце. Тепер я помру спокійно. Хвалити Бога. Ти не помреш. Не треба помирати, не думай про смерть. Я приїхав викупити тебе і забрати додому, палко промовив Джордж. Ах, паничу Джордж, надто пізно. Не вмирай. Я не знесу цього.
У мене аж серце розривається, як подумаю про всі твої муки. І тепер ти лежиш отут, у цьому брудному закутку. Бідний мій друже. Не називайте мене бідним, урочисто промовив Том. Я був бідний, але тепер усе те минулося. Я вже на порозі блаженства. О, паничу Джордж, небо близько. Я здобув перемогу. Сила й пристрасть, що звучали в його уривчастій мові, глибоко вразили Джорджа. Він не відводив очей від Томового обличчя. Том схопив його за руку і провадив далі. Тільки не кажіть, бідолашній Хлої, якого ви мене застали. Їй буде тяжко про це чути. Скажіть їй, що я відійшов спокійно і легко. Ох, бідні мої хлопчики і люба крихітка! Як болісно поривалося до них моє старе серце. Уклоніться за мене панові, і милій добрій пані, і всім у домі. Скажіть їм, що я любив їх усіх. О, паничу Джордже! В цю мить до повітки неквапливо підійшов Легрі. Він похмуро, з удаваною недбалістю зазирнув усередину і відвернувся. Старий гаспид, обурено мовив Джордж. Приплив снаги, що його надихнула умираючого радість зустрічі з молодим господарем, швидко минув, поступившись місцем раптовій знемозі. Том заплющив очі, і на обличчі в нього з'явився той вираз величного спокою, що віщує наближення смерті. Дихав він болісно й хрипло, його широкі груди важко здіймалися і опадали, та на устах був переможний усміх. З тим усміхом він і заснув навіки. Джордж сидів незворушно, охоплений побожним трепетом. Йому здавалося, що тепер це місце стало священним. Він закрив Томові мертві очі і підвівся. Обернувшись, Джордж побачив Легрі, що похмуро стояв позад нього. Видовище смерті трохи погамувало природну юнацьку гарячковість Джорджа. Тепер йому було просто гидко бачити цього чоловіка, і хотілося якнайшвидше покинути його, не заходячи в зайві балачки. Втупивши у Легрі свої гострі темні очі, він сухо промовив, показуючи на небіжчика. Ви взяли в нього все, що могли. Скільки заплатити вам за тіло? Я хочу забрати його і поховати, як годиться. Я не торгую дохлими неграми, похмуро буркнув Легрі. Можете ховати його, де вам заманеться. Хлопці! Владно гукнув Джордж до 3 негрів, що дивилися на небіжчика. Ану, поможіть мені підняти його й однести до візка. І принесіть хтось лопату. Один з них побіг по лопату, 2 інших допомогли Джорджеві перенести тіло. Джордж не озвався до Легрі ані словом, навіть не дивився у його бік, але той не заборонив невільникам виконувати накази приїжджого юнака, лише стояв і посвистував, удаючи байдужого. Тоді хмуро подався за ними до будинку, де Джордж залишив візок. Джордж посунув наперед сидіння, постелив у візку свій плащ і обережно поклав на нього Тома. Тоді обернувся, знову втупив очі в Легрі і промовив:
Я ще не сказав вам, що я думаю про цей мерзенний злочин. Та зараз не час і не місце. Але знайте, сер, за безневинно пролиту кров ви дасте відповідь перед законом. Я цього вбивства так не залишу. Піду до першого ж, який трапиться судді, і заявлю на вас. Заявляйте, відказав Легрі, зневажливо клацнувши пальцями. Хотів би я побачити, як це буде. Де ви візьмете свідків? Як доведете своє звинувачення? Ну, що скажете? Джордж миттю зрозумів, що Легрі має рацію. В маєтку не було жодної білої людини, а свідчення кольорових у південному суді нічого не варті. Він ладен був розітнути небо гнівним покликом до правосуддя, але знав, що то намарне. Та й чого б то робити стільки галасу через якогось дохлого негра, мовив Легрі. Ці слова були неначе іскра, що впала у пороховий погріб. Обачність була далеко не першою серед чеснот молодого кентукійця. Джордж обернувся і одним шаленим ударом збив Легрі з ніг, а тоді став над ним, палаючи гнівом і зневагою, мов казковий лицар над переможеним драконом. Та деяким людям розправа йде на користь. Зваліть такого з ніг, потопчіть у болото, і він ураз пройметься до вас повагою. Саме до таких людей належав і Легрі. Отож, уставши і обтрусивши з себе пилюку, він шанобливо провів очима візок, що повільно віддалявся від будинку. Навіть і рота не розтулив, поки візок не зник з очей. Виїхавши за межі плантації, Джордж зупинився біля сухого піщаного пагорба з кількома деревами, який запримітив ще їдучи туди. На ньому й викопали яму. А плащ залишити, пане? Спитали негри, коли яма була готова. Ні-ні, покладіть з ним. Це все, що я можу тобі дати, Томе. Отож бери його з собою. Тіло спустили в яму, і негри мовчки закидали її землею. Потім зробили могилку і обклали зеленим дерником. «Ну, ідіть, хлопці», – сказав Джордж, сунувши в руку кожному по чверть долара. Та вони чогось стояли. «От якби молодий пан нас купив», – мовив один. «Ми б так вірно служили панові», – озвався другий. «Тяжко тут жити, пане», – докинув перший. «Купіть нас, пане, зробіть таку ласку». «Не можу. Не можу», – насилу видушив із себе Джордж і махнув рукою, щоб вони йшли. «Це неможливо». Бідолахи похнюпили голови і мовчки рушили геть. «Небом! Присягаюся!» – вигукнув Джордж, упавши на коліна біля могили свого нещасного друга. «Небом присягаюся від цієї години робити все, що в людській змозі, аби тільки очистити мій рідний край від ганебного прокляття рабства». Розділ 42. Правдива історія одного привида. Була дуже поважна причина на те, що віднедавна серед невільників Легрі як ніколи поширились балачки про духів та привидів.
Пошепки переказувалося, що кожної ночі можна почути, як хтось спускається сходами з горища, а тоді бродить по всьому будинку. Даремно було замикати двері. Привид чи то мав у кишені другий ключ, чи то вдавався до споконвічного права всіх духів проходити крізь замкову щілину. Отож він і далі вільно розгулював собі по будинку, наганяючи жах на всіх. Щодо зовнішності привида думки знавців розбігалися, бо в більшості негрів, та й, як ми знаємо, в білих теж, здавна заведено при такій пригоді заплющувати очі і накривати голову ковдрою, спідницею чи будь-чим іншим, що трапиться на похваті. А всім же відомо, що коли тілесні очі так закриті, то навдивовижу зіркі й проникливі стають очі духовні. Тим-то й поширилося в маєтку стільки зображень привида, мальованих із щедрою божбою, які дуже різнилися одне від одного, а з'єднала їх лише одна спільна прикмета, властива всьому потойбічному родові – білий саван. Бідолашні невільники ніколи не вивчали стародавньої історії і не могли знати, що таке вбрання привидів засвідчив сам Шекспір, коли писав «І в савани завинуті мерці з квилінням тужним шастали по Риму». Та, незважаючи на все те, ми маємо свої підстави твердити, що ночами, в уподобані привидами години, по будинку Легрій справді никала висока постать у білому. Заходила в усі двері, несподівано з'являлася то тут, то там, зникала і знову виникала, і нарешті піднімалася темними сходами на лиховісне горище. А вранці всі двері в домі були так само міцно замкнені, як і з вечора. Легрі мимоволі траплялося чути ті балачки, і чим старанніш їх від нього приховували, тим дужче він непокоївся. Він став ще більше пити, ще запекліше лаявся і вдень ходив козирем, але ночами спав погано, і привиддя, що являлися йому до узголов'я, були аж ніяк невтішні. Увечері після смерті Тома він поїхав до сусіднього містечка і пив, гуляв там напропали. Додому повернувся пізно, геть зморений. Замкнув двері своєї кімнати, вийняв ключ і повалився на ліжко. Дурний, хто замикає двері від духів, бо того духа, з яким він так боїться зіткнутися віч-навіч, він носить у власних грудях, і голос його, хоча й притлумлений та заглушений громаддям земної марноти, все ж звучить, мов провіщення страшного суду. Проте Легрі замкнув свої двері і підпер їх стільцем. Тоді поставив на столик у головах засвічену лампу, а поряд поклав пістолі. Нарешті, перевіривши всі гачки та засувки на вікнах, він заприсягся сам собі, що йому начхати на нечисту силу і на всіх, які є духів, і ліг спати. І він заснув, бо був дуже зморений. Заснув міцним сном, та потім крізь сон відчув, що над ним нависла якась тінь, якась моторошна примара, і його враз охопило страхітливе передчуття. Йому здалося, що то погребне покривало його матері, але держала його
Касі держала високо перед собою і показувала йому. Він чув невиразне квиління, стогін, але розумів, що то все у вісні, і силкувався прокинутись. Так наче спав і не спав. Він знав, що хтось заходить у кімнату, чув, як відчинилися двері, але не міг поворухнути ні рукою, ні ногою. Нарешті він рвучко обернувся. Так, двері були відчинені, і він ще встиг помітити, як чиясь рука загасила лампу. У вікна тьмяно світив оповитий хмарами місяць, і тут Легрі побачив оте. Щось біле раптом виникло перед ним. Він почув легкий шелест його покривала. Привиддя тихо стало біля ліжка, і його холодна рука торкнулася руки Легрі, а моторошний голос тричі промовив пошепки. Він лежав, заціпенівши з жаху, залитий холодним потом, і навіть не помітив, як і коли воно зникло. Тоді зіскочив з ліжка і кинувся до дверей. Двері були замкнені. Він упав непритомний. Після того Легрі запив, як ніколи. Він забув усяку обачність, усяку міру і пив несамовито, на відчай душі. Невдовзі по околиці пішов поголос, що він хворий і от-от помре. Він допився до білої гарячки, і йому повсякчас увижалися лиховісні образи страшної кари. Нікому не сила було знести той жах. Хворий кидався, дико кричав, нестямно переказував свої провиддя, і в кожного, хто його чув, аж кров холола в жилах. А коли він помирав, біля його смертельної постелі стояла сувора й невблаганна жінка в білому і раз у раз проказувала: «Ходім, ходім, ходім». Дивний збіг обставин. Після тієї самої ночі, коли до Легрі завітав привид, надвірні двері будинку вранці були відчинені, і дехто з негрів бачив, як удосвіта під'їзною алеєю скрадалися до дороги дві білі постаті. Вже почало займатися на світ, коли Касі й Емелін спинилися на хвильку в невеликому гайку недалеко від містечка. Касі була одягнена, як іспанська креолка, в усе чорне. Густа вуалька, спадаючи з невеликого чорного капелюшка, надійно приховувала її обличчя. Вони наперед умовились, що в дорозі Касі вдаватиме заможну креолку, а Емелін – її служницю. Касі з дитинства жила в благородному домі і мала цілком відповідні до такої ролі поставу, мову та манери, а те, що збереглося в неї від багатого колись гардеробу, разом з деякими прикрасами дало їй змогу прибрати належного вигляду. На околиці містечка вона ще минулого разу побачила крамничку, де продавали валізи. Тепер вона зайшла туди, купила собі гарну валізу і загадала крамареві, щоб він послав з нею носія. І отак у супроводі хлопчика, що віз на тачці її валізу, і Емелін, яка несла за нею кошик та інші речі, Касі вступила до невеличкого заїзду, наче справжня пані. Перший, хто впав їй там в око, був Джордж Шелбі. Він спинився в тому ж таки заїзді, дожидаючи наступного пароплава. Касі запримітила юнака ще з горища, визираючи в оту свою бійницю. Вона бачила, як він забрав тіло Тома, і з мовчазною зловтіхою спостерігала його сутичку з Легрі.
а згодом, розгулюючи по будинку під личиною привида, підслухала розмови негрів і дізналася, хто він такий і що спільного мав з Томом. Отож, виявивши, що Джордж поїде тим самим пароплавом, вона враз почула себе певніше. Вигляд Кассі, її поведінка, мова та, очевидна, заможність надійно відвернули від неї будь-яку підозру в заїзді. Адже люди ніколи не придивляються надто пильно до тих, хто задовольняє їхню головну вимогу – добре платить. Саме це й передбачала Кассі, коли запаслася грішми на дорогу. Десь перед вечором надійшов пароплав, і Джордж Шелбі з притаманною кентукійцям галантністю провів Кассі на палубу і дістав для неї зручну каюту. Поки пароплав ішов Червоною річкою, Кассі, посилаючись на нездужання, не показувалась із своєї каюти, і її дбайливо доглядала служниця. Коли вони дісталися до Міссісіпі, і Джордж довідався, що незнайомка, як і він, їде на північ, він, щиро жаліючи слабовиту жінку і бажаючи хоч чим-небудь їй прислужитися, запропонував дістати для неї каюту на тому самому пароплаві, що й собі. І от ми вже бачимо наших подорожніх на доброму судні Цінціннатті, що, бухаючи парою, повним ходом суне проти течії. Тепер Кассі почувала себе куди краще. Вона сиділа на палубі, виходила до столу, тож усі на пароплаві помітили її і гомоніли проміж себе, що, певне, свого часу вона була неабияка красуня. Ще відколи Джордж уперше побачив Кассі, йому не давала спокою її ледь помітна, невловима подібність до когось знайомого, але до кого він ніяк не міг пригадати. І він мимоволі придивлявся до неї, просто таки з ока її не спускав. Сидячи за обіднім столом чи відпочиваючи біля дверей своєї каюти, Кассі щоразу ловила на собі його пильний погляд. І тільки коли вона давала зрозуміти, що це спостереження їй неприємне, юнак чемно відводив очі. Кассі почала тривожитись, чи не запідозрив він чогось. Та зрештою визнала за краще покластися на його великодушність і розповіла йому всю свою історію. Джордж усім серцем ладен був співчувати кожному, хто втік з плантації Легрі, про яку він і досі не міг згадувати спокійно. Отож із властивою його літам хороброю зневагою до можливих наслідків запевнив Кассі, що нічого не пошкодує задля їхнього з Емілін спокою та безпеки. Поряд з Кассі займала каюту якась француженка на прізвище Дету, що їхала разом з дочкою, дівчинкою років 12. Почувши, що Джордж родом з Кентукі, ця дама явно поставила собі за мету познайомитися з ним ближче. В цьому їй чимало допомогла її гарненька дочка, миле грайливе створіння, що розважало всіх на пароплаві під час нудної двотижневої подорожі. Джордж часто присував свій стілець до самих дверей каюти пані Дету, і Кассі, сидячи біля борту, чула їхні розмови. Пані Дету доскіпливо розпитувала Джорджа про Кентуккі, де, як вона сказала, і сама жила замолоду. На свій превеликий подив Джордж виявив, що її домівка була десь у сусідстві з їхнім маєтком, а своїми запитаннями
Вона виказувала таку обізнаність із тамтешніми людьми та місцями, що він лише кліпав очима. «А скажіть», – запитала одного разу пані Ту, – «чи не знаєте ви в тій околиці чоловіка на прізвище Гарріс?» «Є такий старий поміщик. Живе недалеко від нас», – відказав Джордж. «Та ми з ними ніколи близько не зналися». «Здається, він має багато рабів?» – спитала пані Дету, виказуючи куди більше зацікавлення, ніж їй хотілося б. «Так», – мовив Джордж, здивовано позирнувши на неї. «А ви не знаєте, може, чули коли-небудь випадково, чи не було в нього хлопчика-мулата на ім'я Джордж?» «Ну, звісно, Джордж Гарріс. Я добре його знаю. Він оженився на одній із служниць моєї матері. Тільки тепер він утік до Канади». «Утік?» – швидко перепитала пані Дету. «Хвалити Бога!» Джордж запитливо глянув на неї, але нічого не сказав. Пані Дету похилила голову на руки і заплакала. «Він мій брат», – мовила вона. «Та невже?» – вражено вигукнув Джордж. «Так», – сказала пані Дету, гордо підводячи голову і утираючи сльози. «Містере Шелбі, Джордж Гарріс – мій брат». «Аж не віриться», – мовив Джордж, трохи відсуваючи свій стілець і роздивляючись пані Дету. «Мене продали на пониззя, коли він був ще малим хлопчиком», – сказала вона. «Там мене купив один добрий і великодушний чоловік. Він забрав мене з собою до Вест-Індії, зробив вільною і одружився зі мною. А оце недавно він помер, і я поїхала до Кентуккі, щоб знайти й викупити свого брата. Він розповідав колись, що в нього була сестра Емілі, яку продали на південь», – сказав Джордж. «Он як? То це ж я і є», – мовила пані Дету. «А скажіть, який він тепер?» «Дуже хороший чоловік», – відказав Джордж, «хоча й жив у ганебному ярмі рабства. Чоловік неабиякої вдачі, розумний, благородний. Я все це тому знаю», – додав він, «бо його дружина з нашого дому». «А вона яка?» – жваво запитала пані Дету. «Золото», – відказав Джордж. «Гарна, розумна, привітна, доброчесна. Моя мати її виховала, наче рідну дочку. Вона вміє читати і писати, чудово вишиває і шиє, а ще й співає гарно як». «Вона народилась у вашому маєтку?» – спитала пані Дету. «Ні. Батько купив її в Новому Орлеані, коли їздив туди у справах, і привіз матері в дарунок. Їй було тоді років 8 чи 9. Батько ніколи не казав матері, скільки він за неї заплатив, але не так давно, переглядаючи старі папери, ми знайшли ту купчу. Він заплатив за дівчинку величезні гроші. Мабуть, тому, що вона була навдивовижу гарна». Джордж сидів спиною до Кассі і не бачив, з якою напруженою увагою вона прислухалася до всіх деталей його розповіді. Та в цю мить Касі торкнулась його руки і, побліднувши на обличчі, схвильовано запитала: «А ви не пам'ятаєте прізвища людей, у яких він купив її?» «Здається, продав її якийсь Сімонс, принаймні на купчій значиться таке ніби прізвище». «О, Боже!» – вигукнула Касі і впала непритомна. Джордж і пані Дету кинулись до неї,
хоч вони й гадки не мали, чому вона зомліла, проте щинили метушню цілком відповідно до обставин. Джордж у запалі людяності перекинув глек з водою і розбив 2 склянки. Інші жінки, почувши, що хтось непритомнів, з'юрмилися в дверях каюти і заступили повітря. Одне слово, було зроблено все, що звичайно робиться в таких випадках. Бідолашна Кассі. Опритомнівши, вона відвернула обличчя до стіни і нестримно, мов дитина, заридала. Може, матері здогадаються, що з нею сталося, а може й ні. Та сама вона в ту хвилину була майже певна, що доля зглянулася на неї і що вона знову побачить свою дочку. Так воно й сталося через кілька місяців, коли... А втім, ми забігаємо наперед. Розділ 43. Наслідки. Закінчити нашу розповідь недовго. Джорджа Шелбі, по-юнацькому чутливого й доброго, зворушила та романтична історія, і, маючи людяну душу, він доклав усіх зусиль, щоб якнайшвидше послати Кассі купчу на Елізу. Дата і прізвище на документі цілком збігалися з тим, що знала сама Кассі, отож не лишалося й тіні сумніву, що Еліза справді її дочка. Тепер їй треба було тільки відшукати слід утікачів. Разом з пані Дету, з якою її поєднала спільна доля, Кассі негайно вирушила до Канади. Вони їздили по всіх місцях, де здебільшого оселялися негри, що втекли від рабства, і скрізь розпитували про своїх родичів. В Амгерстберзі вони натрапили на доброго чоловіка, що дав притулок Джорджеві й Елізі, коли ті приїхали до Канади, і від нього дізналися, що подружжя живе в Монреалі. Джордж і Еліза вже 5 років були вільні люди. Джордж мав постійну роботу в майстерні одного статечного механіка і заробляв цілком досить на прожиток сім'ї, до якої на той час додалася ще й дочка. Малий Гаррі, гожий та здібний хлопчик, ходив до пристойної школи і мав добрі успіхи в навчанні. Той добрий пастир з Амгерсберга так зацікавився розповіддю пані Дету і Кассі, що здався на їхні умовляння поїхати з ними до Монреаля. Цю подорож пані Дету взяла на свій кошт. І ось ми з вами в невеличкому чепурному помешканні на краю Монреаля. Вечоріє, в каміні весело виблискує огонь, на столі, засланому сніжно-білою скатеркою, все готове до вечері. В кутку кімнати стоїть ще один стіл, накритий зеленим сукном, на ньому письмове приладдя, папір, над столом полиця з ретельно дібраними книжками. То кабінет Джорджа. Та сама жага знання, що замолоду в дні тяжкої праці й злигоднів спонукала його крадькома осягти заповітну премудрість читання та письма, не залишала його й тепер, і він кожну вільну годину віддає самоосвіті. Ось і в цю хвилину він сидить біля свого столу і, читаючи один з томів сімейної бібліотеки, щось собі занотовує. «Годі, Джордже», – каже Еліза, – «ти ж цілий день не був вдома. Згортай на свою книжку та поговори зі мною, поки я запарюю чай. Ну ж бо». До неї приєднується і Еліза молодша. Вона перевальцем підступає до батька, намагається видерти в нього з рук книжку і, зрештою, вмощується в нього на колінах. «Ах ти ж, мале чортеня», – каже Джордж, скоряючись її волі, як і годиться за таких обставин чоловікові.
От і добре, озивається Еліза, беручись нарізувати хліб. Вона трохи постаріла на обличчі, трохи поповнішала, та й коси тепер зачісує, як статечна жінка, але з усього видно, що вона вдоволена і щаслива. «Ну що, Гаррі, сину мій, розв'язав ти сьогодні ту задачу?» – питає Джордж, гладячи хлопчика по голові. У Гаррі вже немає довгих кучерів, але в нього ті самі очі та вії, те саме гарне ясне чоло. Зашарівшись із гордощів, він відказує: «Розв'язав, тату. Усе сам зробив. Ніхто мені не помагав». «Дуже добре», – каже Джордж. «Завжди робив все сам, сину. Тобі легше, ніж було твоєму батькові». В цю мить у двері хтось стукає, і Еліза йде відчинити. «Ой, це ви!» – радісно вигукує вона. Джордж і собі йде до дверей, і обоє радо вітають доброго чоловіка з Амгерстберга. З ним якісь дві жінки. Еліза запрошує їх сісти. Сказати правду, доброчесний пастир наперед розміркував, як усе воно має бути, і дорогою вони твердо умовились ані на йоту не відступати від того задуму. Тож неважко собі уявити гірке розчарування цього добряка, коли саме в ту мить, як він усадовив жінок і, втерши рота хусткою, зібрався виголосити відповідну до нагоди промову, пані Дету поламала весь його план. Кинувшись до Джорджа, вона обняла його за шию і вигукнула: «О, Джордже, ти не впізнаєш мене? Я твоя сестра, Емілі». Кассі краще володіла собою і, напевно, зіграла б свою роль цілком вдало, коли б перед нею не з'явилася раптом Еліза молодша, що всією своєю подобою, кожною рисочкою та кучериком була викапана її дочка, якою вона запам'ятала її, відколи бачила востаннє. Дівчинка з цікавістю зазирнула їй в обличчя, і Касі, підхопивши її на руки та притиснувши до грудей, із щирою переконаністю мовила: «Любонько, я твоя мама». Їй, право, нелегке це діло влаштовувати отакі врочисті зустрічі, і щоб усе було до ладу. Але, зрештою, добрий пастир усе ж домігся тиші і сказав свою промову, якою намірявся відкрити церемонію. Та ще й так зворушливо, що всіх слухачів аж сльоза пройняла. А цього, напевне, досить, щоб потішити кожного промовця як у минулому, так і в наш час. У записах канадських благодійників, що піклуються про збіглих негрів, можна знайти цілком правдиві історії, дивовижніші за будь-яку вигадку. Та й чи може бути інакше, коли існує устрій, що руйнує сім'ї і розкидає по світу кровних родичів, мов вітер осіннє листя? На цих обітованих берегах часто трапляються отакі радісні зустрічі, коли з'єднуються серця, що довгі роки гірко тужили одне за одним, утративши будь-яку надію. І немає слів розповісти, як радо приймають тут кожного нового прибульця, сподіваючись почути від нього звістку про матір, сестру, жінку чи дитину, чий слід загубився в мороці рабства. Є серед тих записів чимало романтичних історій, але переважають діла героїчні. Скільки втікачів, зневаживши тортури і кинувши виклик самій смерті, з власного почину вирушають назад у похмурий край небезпеки та зла, щоб визволити сестру, матір чи жінку. Нам розповідали про одного юнака,
якого двічі вже ловили і піддавали ганебним екзекуціям, і він двічі тікав знову. І в листі до товариша, уривки з якого ми самі чули, він писав, що вирушає в ту дорогу 3-й раз, щоб нарешті вирвати з неволі свою сестру. Та скажіть, шановний читачу, хто він? Герой чи злочинець? Чи не зробили б ви того самого для вашої сестри? І чи можете ви його осудити? Але повернімося до наших друзів, яких ми залишили, щоб дати їм змогу втерти сльози й трохи отямитися з великої та несподіваної радості. Тепер вони всі сидять коло столу і дедалі жвавіше розмовляють. Тільки Кассі, тримаючи на колінах маленьку Елізу, раз у раз мовчки притискає її до себе, так що та здивовано позирає на неї. До того ж вона вперто відмовляється їсти пиріг, яким дівчинка силкується напхати їй рота. Дуже дивуючи простодушну дитину, вона каже, що не хоче пирога, бо має тепер щось куди краще. І справді, за 2 чи 3 дні з Кассі сталася така переміна, що наші читачі навряд чи впізнали б її. Обличчя її, завжди таке похмуре і скорботне, набуло лагідного, довірливого виразу. Вона швидко ввійшла в сім'ю, неначе весь свій вік у ній жила, і прикипіла серцем до дітлахів, за якими тужила стільки років. Правду кажучи, їй навіть легше було полюбити маленьку Елізу, ніж рідну дочку, бо дівчинка була разюче схожа на ту дитину, з якою колись розлучили Кассі. Та водночас вона міцно поєднала між собою матір і дочку, що завдяки їй знову пізнали і полюбили одна одну. Через кілька днів після того знаменного вечора пані де Ту розповіла братові про всі свої справи. Після смерті чоловіка вона успадкувала чимале багатство і тепер великодушно запропонувала Джорджеві поділитися з його сім'єю. Коли вона запитала, на що він хотів би вжити свою частку того багатства, Джордж сказав: «Дай мені змогу здобути освіту, Емілі. Це моя давня заповітна мрія, а далі я зведуся сам». Добре все обміркувавши, вони ухвалили на кілька років поїхати всією сім'єю до Франції і незабаром вирушили в дорогу, взявши з собою і Емелін. Під час подорожі через океан краса Емелін полонила серце помічника капітана, і незабаром після того, як судно прибуло в порт, вона стала його дружиною. Джордж 4 роки вчився в одному французькому університеті і завдяки своїй працьовитості й наполегливості здобув широку та ґрунтовну освіту. Про решту дійових осіб нашої розповіді нам майже нема чого більше сказати. Згадаємо хіба кількома словами про міс Офелію і Топсі, а прощальний розділ присвятимо Джорджеві Шелбі. Міс Офелія забрала Топсі з собою і привезла її в свій рідний Вермонт на превеликий подив усієї поважної громади, що її в Новій Англії заведено називати словом «наші». Оті «наші» спочатку визнали дівчинку за чудернацький і непотрібний додаток до їхнього добропорядного хатнього побуту, проте міс Офелія, вірна своєму обов'язкові, досягла такого успіху в її вихованні, що дуже скоро дівчинка здобула ласку та прихильність і в родині, і в усьому містечку. Постскриптум. Можливо, деяким матерям приємно буде дізнатися, що пані де Ту після довгих, наполегливих пошуків нарешті знайшла і сина Кассі,
Цей заповзятливий юнак утік на північ на кілька років раніше за свою матір, і тамтешні друзі гноблених дали йому притулок та допомогли здобути освіту. Розділ 44. Визволитель. Джордж Шелбі надіслав матері коротеньку записку, лиш кількома словами сповістивши, коли його чекати додому. Описувати смерть свого вірного приятеля йому забракло духу. Він кілька разів брався за перо, але його душили сльози, і все кінчалося тим, що він роздирав на клапті ледь початий лист і біг геть від столу, щоб трохи заспокоїтись. Того дня, коли мав приїхати молодий господар, у будинку Шелбі панувало радісне піднесення. Місіс Шелбі сиділа в своїй затишній вітальні перед каміном, в якому, розганяючи вогку осінню прохолоду, весело палахкотів огонь. На столі, накритому до вечері, виблискувало срібло та кришталь, а порядкувала коло нього наша давня знайома, тітонька Хлоя. На ній була нова перкалова сукня, чистий білий фартух та ретельно накрохмалений завій, і її лискуче чорне обличчя вдоволено сяяло. Вона неквапливо, аж надто доскіпливо оглядала стіл, аби тільки мати нагоду трохи поговорити з господинею. «Ну, от, тепер начебто все як годиться», – мовила вона. «Ось де я поставила його тарілку, там, де він любить, проти вогню. Наш панич Джордж завжди тягнеться до тепла. А це що таке? Чого ж це Селлі не принесла святкового чайника, отого нового, маленького, що панич Джордж купив для пані на Різдво? Ось я його зараз дістану. А що пані мають якусь звістку від панича Джорджа?» – нарешті запитала вона. «Так, Хлоє, але всього кілька слів. Пише тільки, що як зможе, то приїде сьогодні ввечері. От і все. А про мого старого там нічого нема?» – спитала Хлоя, совуючи на столі чашки. «Ні, немає. Він нічого взагалі не пише. Розкаже про все сам, коли приїде». «Еге ж, він такий, панич Джордж. Все має розказати сам. Я це завжди за ним примічала. Та як на мене, то йде бо то білим людям стільки всякого писати. Воно ж таки морока». Місіс Шелбі всміхнулася. «Мабуть, мій старий і не впізнає тепер своїх хлопців. Та й донечки теж. Вона ж уже, ого, яка величенька наша Поллі. А що вже метка та моторна. Оце лишила їй вдома доглядати пиріг. Саме такий зробила, як мій старий любить. Такісінький був у нас і того разу, коли його забрали з дому. Боже ж ти мій, як тоді крилося мені серце!» Міс Шелбі лише зітхнула на цю згадку і враз відчула в душі якийсь тягар. Ще коли вона одержала синового листа, її огорнув глухий неспокій. Чи не ховає він чогось лихого за тією мовчанкою? «А гроші мої пані приготувала?» – стурбовано запитала Хлоя. «Так, Хлоє, бо я хочу показати своєму старому ті самісінькі, що платив мені кодитор». «Лишилася б ти, Хлою, в мене ще», – каже він. «Дякувати, кажу, хазяїне, я б то й лишилася, але ж мій старий додому вертається, та й пані вже без мене не може». Отак так йому й сказала.
Добрий він чоловік, той хазяїн, Джонс. Хлоя вперто домагалася, щоб господиня зберегла саме ті папірці, які одержала за її роботу в кондитора. Вона хотіла показати їх чоловікові як свідчення її хисту, і місіс Шелбі задовольнила її прохання. А Поллі він таки не впізнає. Це я про мого старого. Де ж пак? Цілих 5 років збігло, як його десь повезли. Вона ж тоді була зовсім крихітна, ще й стояти до ладу не вміла. А як він радів, коли вона тільки почала шкандибати. Ой, доленько моя гірка. З надвору почувся гуркіт коліс. «Панич, Джордж!» – вигукнула тітонька Хлоя і метнулася до вікна. Міс Шелбі побігла до надвірних дверей і за мить опинилася в синових обіймах. Тітонька Хлоя стояла за нею, напружено вдивляючись у темряву. «Бідна тітонька Хлоя», – співчутливо промовив Джордж, спиняючись перед нею і потискаючи обома руками її чорну шкарубку руку. «Я радо віддав би все, що маю, аби тільки привезти його з собою, але він залишив цей світ». Міс Шелбі злякано скрикнула. Тітонька Хлоя не озвалась ані словом. Вони пішли до вітальні. Гроші, якими так пишалася Хлоя, лежали на столі. «Ось де», – сказала вона тремтливою рукою, зібравши їх докупи й простягнувши господині. «Не хочу я їх більше бачити, ані чути про них. Я ж знала, що так буде. Продали його і замордували на тих плантаціях». Хлоя повернулась і гордо пішла до дверей. Місіс Шелбі мовчки подалася за нею, взяла її за руку, всадовила в крісло і сама сіла поруч. «Бідна моя Хлоя», – мовила вона. Хлоя похилила голову на плече господині і гірко заридала. «Ой, пані, ви вже мені даруйте. Розривається моє серце і край». «Я знаю, Хлоє», – відказала місіс Шелбі, не втираючи рясних сліз, що текли і в неї з очей. У кімнаті запала тиша. Всі мовчки плакали. Нарешті Джордж підсів до вбитої горем жінки, взяв її за руку і просто, зворушливо розповів, як помер її чоловік, і переказав його прощальні вітання. Десь за місяць після того всіх невільників Шелбі покликали до панського будинку. З ними хотів говорити молодий господар. Усі дуже здивувалися, коли він вийшов до них з чималою пачкою папірців у руці. То були визвільні листи на кожного негра маєтку. Джордж читав їх по одному, і серед плачу та схвильованих вигуків віддавав тим, кому вони належали. Та було й чимало таких, що, з'юрмившись коло нього, занепокоєно тицяли назад свої папери і вперто просили нікуди їх не відсилати. «Нам не треба більше волі, як ми маємо. Ми ніколи не знали ні в чому нужди. Не хочемо покидати тутешніх місць і хазяїна з хазяйкою, і всіх». «Добрі мої друзі», – сказав Джордж, насилу їх угамувавши. «Та вам і не обов'язково мене покидати. В маєтку потрібно не менше робочих рук,
ніж дотепер. Та й у домі без слуг не обійтися. Але тепер ви вільні люди, і за вашу роботу я призначу вам платню, таку, як ми з вами умовимось. Зате, якщо я заплутаюся в боргах чи помру, адже всяке може статися, ніхто не зможе забрати вас собі чи продати. Але я сподіваюся добре порядкувати в маєтку і з часом навчу вас користуватися з тих прав, що їх дав вам як вільним людям. Бо на це таки, мабуть, потрібен деякий час. Сподіваюсь, ви будете добрими учнями, а я постараюся бути вам добрим учителем. Навколо почулися схвильовані вітання. І ще одне я хочу вам сказати, мовив Джордж, перепиняючи той гомін. Чи ви всі пам'ятаєте нашого доброго старого дядька Тома? Джордж розповів, як помирав Том, і що він просив передати всім своїм товаришам. А тоді додав: і отам, над його могилою, я, друзі, присягнувся, що ніколи в мене не буде жодного раба, якщо я матиму змогу дати йому волю, що ніколи не доведеться через мене розлучатися з рідною домівкою та друзями і помирати десь на далекій плантації, як Том. Отож, радіючи із своєї волі, не забувайте, що ви завдячуєте її цьому доброму чоловікові. І віддайте йому дяку ласкою до його дружини та дітей. Думайте про свою волю щоразу, як бачите хатину дядька Тома. І, згадуючи його, завжди будьте чесні, вірні й людяні, як він.